Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Габріель Гарсія Маркес. 100 років самотності. Роман. Переклад з іспанської Петра Соколовського. Читає Галина Долгозвяга. Колись, через багато років, полковник Ауреліано Буендіа, стоячи біля стіни перед загоном, що мав розстріляти його, згадає той давній вечір, коли батько взяв його з собою подивитися на лід. Макондо було тоді ще невеличким селом, на якісь 2 десятки ліплянок із глини та бамбука на березі річки, що стрімко несла свої чисті води ложем з відполірованих каменюк, білих та здоровенних, мов доісторичні яйця. Світ був іще такий незвіданий, що багатьом речам бракувало назв, і на них доводилося просто вказувати пальцем. Щороку в березні край села напинало свої халабуди обірване циганське плем'я, і під пронизливі звуки свищиків та гуркіт бубенів оповіщало всіх про нові наукові відкриття. Першого разу вони принесли з собою магніт. Огрядний циган з дикою бородою і тонкими скарлюченими, мов пташині лапки, пальцями, котрий назвався Мелькіадесом, приголомшив усіх, показавши оте, як він сам сказав, 8 чудо світу, створене вченими алхіміками Македонії. Він ходив від хатини до хатини, тримаючи в руках 2 металеві бруски, і люди, переймаючись жахом, бачили, як казанки, тази, обценьки та жаровні підхоплювалися зі своїх місць, а цвяхи й шурупи відчайдушно силкувалися видертись із дощок, які аж тріщали від їхніх зусиль. Загублені хтозна коли речі з'являлися раптом саме там, де їх доти найбільше шукали, і безладним гуртом волоклися за чарівними брусками Мелькіадеса. Речі теж по-своєму живі, з різким акцентом проголошував циган. Треба тільки вміти розбудити їхню душу. Хосе Аркадіо Буендіа, чия буйна уява сягала не тільки далі спроможностей творчого генія природи, а й ген за межі чудес і чарів, подумав собі, що це досі пусте наукове відкриття можна використати для добування золота із земних надр. Мелькіадес – чесна людина, застеріг його. Для цього магніт не годиться. Але Хосе Аркадіо Буендіа тоді ще не вірив у чесність циган, тож віддав за магнітні бруски мула і кількох козенят. Урсула Ігуаран, його дружина, яка розраховувала на цю худібку, щоб хоч трохи підняти занепалий добробут родини, марно намагалася відрадити його. «Невдовзі в нас буде стільки золота, хоч підлогу мости», – відповідав їй чоловік. Кілька місяців він уперто намагався справдити свою обіцянку. 5 за 5 обстежував усі околиці, ба навіть річкове дно, носячи з собою оті 2 залізні бруски і знай голосно вигукуючи закляття, що його навчив Мелькіадес. Однак єдине, що йому вталанило видобути з-під землі, це геть укритий рижею обладунок 15-го сторіччя, який при ударі гучно відлунював із середини, мов великий сухий гарбуз, наповнений камінцями. Коли Хосе Аркадіо Буендіа та 4 односельців, що супроводили його в цій експедиції, врешті розібрали обладунок, то знайшли всередині скам'янілий кістяк, а в нього на шиї мідний медальйон з пасмом жіночого волосся. У березні цигани прийшли знову. Цього разу вони принесли з собою підзорну трубу, а також лінзу з добрий бубон завбільшки, і оголосили, що це останні винаходи амстердамських євреїв. Трубу вони поставили перед шатром, а в найдальшому кінці вулиці посадовили циганку. За 5 реалів можна було заглянути в трубу
і побачити циганку ніби на досяг руки. «Наука знищила відстані», – проголошував Мелькіадес. «Незабаром, не виходячи з дому, можна буде бачити все, що діється будь-де в світі». А потім, якось у обідню пору, цигани показали незвичайне видовище з допомогою велетенської лінзи. Поклали посеред вулиці оберемок сухої трави і, навівши на неї лінзою сонячні промені, підпалили. Хосе Аркадіо Буендіа, який ще не заспокоївся гаразд після невдачі з магнітами, миттю загорівся ідеєю застосувати цей винахід як бойову зброю. Мелькіадес і цього разу намагався відраяти його. Однак, зрештою, погодився обміняти лінзу на 2 магнітні бруски та ще 3 золоті монети. Урсула гірко плакала, адже ці гроші було взято зі скриньки з старовинними дублонами, що їх Урсулин батько назбирав за все своє життя у злиднях. Вона тримала золото під ліжком, дожидаючи нагоди вкласти у справді прибуткове діло. Хосе Аркадіо Буендіа і не думав її втішати. Він поринув з головою в свої випробування нової зброї і провадив досліди з самозреченням справжнього вченого, ба навіть ризикуючи власним життям. Намагаючись довести, що лінзу можна успішно застосувати проти ворожого війська, він підставив під сфокусований пучок сонячних променів своє тіло і дістав опіки, які перетворились на виразки й довго не гоїлися. Він уже був би підпалив і власний будинок, якби проти цього рішуче не виступила дружина, вкрай налякана таким небезпечним наміром. Чимало годин провів у своїй кімнаті Хосе Аркадіо Буендіа, обмірковуючи стратегічні можливості найновішої зброї, і навіть написав посібник щодо її застосування, з гідною подиву ясністю викладу і непереборною силою аргументації. Цей посібник разом із доданими до нього численними описами проведених дослідів і кількома аркушами пояснювальних креслень було надіслано властям через гінця, який перейшов гірський хребет, блукав серед непрохідних боліт, плив бурхливими річками, зазнавав постійної небезпеки бути розірваним дикими звірами, померти від туги чи загинути від чуми, аж поки добувся до поштового тракту. Хоча дістатися до столиці за тих часів було майже неможливо, Хосе Аркадіо Буендіа обіцяв вирушити в дорогу на перший виклик властей, щоб показати воєначальникам наочно, як діє його винахід, ба навіть особисто навчити їх складного мистецтва сонячної війни. Кілька років він чекав відповіді. Врешті, стомившись від чекання, поскаржився Мелькіадесові на нову невдачу, і тоді циган у найпереконливіший спосіб довів йому свою чесність. Забрав лінзу, повернув дублони та ще й подарував кілька португальських мореплавних карт і різні навігаційні прилади. Мелькіадес власноруч написав стислий виклад праць ченця Германа і залишив його Хосе Аркадіо Буендіа, щоб той навчився послуговуватись астролябією, бусоллю і сектантом. Довгі місяці дощової пори Хосе Аркадіо Буендіа просидів, зачинившись у маленькій кімнатці, що її він сам обладнав у глибині будинку, і де ніхто не заважав його дослідам. Геть занедбавши свої домашні обов'язки, він цілісінькі ночі проводив на подвір'ї, спостерігаючи за рухом зірок, а якогось дня мало не зазнав сонячного удару, намагаючись знайти точний спосіб, як визначати зеніт. Коли він навчився досконало послуговуватися приладами, то склав собі таке точне уявлення про простір, що міг тепер плавати незнайомими морями, навідуватись на незаселені землі і зав'язувати взаємини з дивовижними істотами, не виходячи зі свого кабінету. Саме тоді він набув звички розмовляти сам із собою, гуляючи оселею і не звертаючи ні на кого уваги. Тим часом, як Урсула і діти гнули спини в полі, пораючись коло бананів і маланги, маніоку і ямсу, ауями й баклажанів. Та невдовзі його бурхлива діяльність зненацька урвалась, і її заступив якийсь чудний стан. Кілька днів він був ніби зачарований,
Знай, щось стиха бурмотів, роблячи дивні здогади, і аж сам собі не йняв віри, що до такого додумався. І врешті, одного грудневого дня, у вівторок, за обідом, нараз відкинув усі свої болючі сумніви. До кінця своїх днів пам'ятатимуть діти, з яким урочистим, ба навіть величним виглядом їхній батько сів на чільне місце за столом і, тремтячи, немов від пропасниці, змучений довгим неспанням та збудженою уявою, оголосив їм своє відкриття. Земля кругла, як помаранча. Урсулі ввірвався терпець. «Якщо ти маєш отут здуріти, то дурій сам», – закричала вона, – «але не смій забивати дітям голови циганськими вигадками». Хосе Аркадіо Буендіа зостався незворушним і не дав себе залякати, коли дружина, знавіснівши в нападі гніву, брязнула в підлогу астролябією. Він змайстрував собі нову. Зібрав у своїй кімнатці всіх чоловіків села і довів їм, посилаючись на теорії, яких ніхто з присутніх так і не второпав, що коли плисти на схід, то врешті повернешся до місця, з якого виплив. Всі односельці не мали жодного сумніву, що Хосе Аркадіо Буендіа схибнувся. Та ось з'явився Мелькіадес і все поставив на свої місця. Він привселюдно уславив розум цього чоловіка, котрий шляхом самих тільки астрономічних спостережень дійшов теоретичного висновку, давно підтвердженого практикою, хоча ще й невідомого жителям Макондо, і на знак свого захоплення зробив Хосе Аркадію Буендіа подарунок, якому випало справити вирішальний вплив на подальшу долю села. Це було устаткування для астрономічної лабораторії. На той час Мелькіадес напрочуд швидко постарів. Коли він уперше з'явився в селі, то видавався ровесником Хосе Аркадіо Буендіа. Однак той усе ще зберігав свою незвичайну силу. Йому було за іграшки звалити коня, вхопивши його за вуха. Тим часом, як цигана, неначе роз'їдала зсередини якась щіпка недуга. Насправді, то був наслідок багатьох і до того ж рідкісних хвороб, які він часто підхоплював, безперестану блукаючи по світу. Як він сам розповів Хосе Аркадіо Буендіа, допомагаючи йому обладнувати лабораторію, смерть усюди ходить за ним, наступаючи йому на п'яти, однак усе ще не наважується доконати його. Він спромігся вирятуватись із усіх лих і катастроф, які терзали людство. Зостався живий, перехворівши пелагрою, Персії, цингою на Малайському архіпелазі, проказою в Олександрії, берібері в Японії, бубонною чумою на Мадагаскарі, пережив землетрус на Сицилії та корабельну аварію в Магеллановій протоці, де загинуло безліч людей. Цей дивовижний індивід, який запевняв, ніби йому відомі таємниці Нострадамуса, був похмурим на вигляд чоловіком, оповитим невеселою славою, чиї азіатські очі ніби бачили зворотний бік усіх речей. Він носив велике чорне сомбреро, широкими, мов розгорнені воронові крила крисами, і оксамитовий жилет, укритий патиною віковічної плісняви. Та попри всю свою неосяжну мудрість і ореол таємничості, Мелькіадес був створений з людської плоті, вага якої тримала його при землі у вічному полоні великих і малих прикрощів та клопотів повсякденного життя. Він скаржився на старечі немочі, страждав через дрібні грошові напасті і вже віддавна перестав сміятися, бо від цинги в нього повипадали всі зуби. Хосе Аркадіо Буендіа вважав, що саме в той задушливий полудень, коли Мелькіадес розкрив йому свої таємниці, і народилась їхня велика дружба. Дітей вразили фантастичні розповіді цигана. А Ореліано, котрому було тоді ще найбільше 5 років, на все життя запам'ятає, як той сидів перед ними, чітко вирізняючись на тлі сліпучого прямокутника вікна. Його низький, подібний до органних звуків голос ніби осявав найтемніші закутки уяви, а його скронями спливав піт, мов розтоплений спекою жир. Хосе Аркадіо, старший брат
Ауреліано, розповість про цей чудовий образ усім своїм нащадкам. На Урсулу, навпаки, відвідини цигана справили найгірше враження. Вона зайшла до кімнати саме тієї миті, коли Мелькіадес ненароком розбив слоїк із сулемою. «Це запах диявола», – мовила вона. «Та що ви», – заперечив Мелькіадес, – «адже відомо, що від диявола тхне сіркою, а тут тільки трошки сулеми». І таким самим повчальним тоном він прочитав цілу наукову лекцію про диявольські властивості цинобри. Та Урсула не схотіла слухати і повела дітей молитися. Віднині цей їдкий запах назавжди буде пов'язаний в її спогадах з Мелькіадесом. Примітивна лабораторія складалась, якщо не рахувати численних каструль, лійок, реторт, фільтрів і сит, із звичайного горна, скляної колби з довгою тонкою шийкою, подоби філософського яйця, та дистилятора, спорудженого самими циганами за новітніми описами перегонного куба з 3 відводами, яким послуговувалась юдейська Марія. Крім усіх цих речей, Мелькіадес іще дав Хосе Аркадіо Буендіа зразки з 7 металів, які відповідали 7 планетам. Формули Мойсея і Зосими для подвоєння кількості золота, а також нотатки і креслення з царини великого магістерію, за допомогою яких той, хто зуміє витлумачити їх, зможе виготовити філософський камінь. Спокушений простотою формул подвоєння золота, Хосе Аркадіо Буендіа кілька тижнів улещував Урсулу, щоб вона дозволила йому взяти ще трохи старовинних монет із скриньки і збільшити їх у стільки разів, наскільки частину дасться розділити ртуть. Урсула, як завжди, поступилася перед несхитною наполегливістю чоловіка. Хосе Аркадіо Буендіа вкинув 30 дублонів у каструлю і розтопив їх разом з аурипігментом, мідними стружками, ртуттю і свинцем. Потому вилив цю суміш у казанок із рициновою олією і кип'ятив на сильному вогні доти, доки утворився густий смердючий сироп, більше схожий на звичайнісіньку патоку, аніж на подвоєне золото. Після відчайдушних і ризикованих спроб дистиляції, переплавлення 7 планетарними металами, обробки герметичною ртуттю і купоросом, повторюваного кип'ятінням в свинячому смальці, оскільки не було редькової олії, від коштовної урсулиної спадщини зосталися самі тільки горілі вишкварки, що їх годі було відшкребти від дна казанка. Коли цигани вернулись, Урсула вже підбила проти них усе село. Та цікавість здолала страх. Цього разу цигани пройшли вулицею під оглушливий шум найрізноманітніших музичних інструментів, а їхній оповісник оголошував, що буде показано найзвичайніше відкриття назіанців. І люди посунули до циганського шатра, де, заплативши по 1 центаву за вхід, побачили Мелькіадеса, але вже помолоділого, здорового, без зморщок, з новими блискучими зубами. Ті, що запам'ятали його беззубі, понівечені цингою ясна, запалі щоки та поморщені губи, вжахнулися, здрівши незаперечний доказ надприродної могутності цигана. Жах перейшов у паніку, коли Мелькіадес вийняв із рота цілісінькі здорові зуби разом з яснами і на якусь коротку мить знов, перетворившись у всіма раніше знаного старезного діда, показав їх глядачам, а тоді вставив назад і всміхнувся в повному розквіті своєї відновленої молодості. Навіть сам Хосе Аркадіо Буендіа спершу був подумав, що Мелькіадес переступив визначену людині межу пізнання. Але коли циган віч-навіч пояснив йому, як зроблено вставні зуби, то Буендіа відчув велику полегкість і посміявся від усієї душі. Ця річ видалась йому такою простою і такою незвичною водночас, що вже назавтра він геть утратив будь-який інтерес до своїх дослідів з алхімії. Засмутився,
Став невчасно їсти і зранку до вечора тинявся без діла по господі. В світі відбуваються неймовірні речі, скаржився він Урсулі. Зовсім поряд, по той бік річки, є безліч найрізноманітніших чарівних пристроїв, а ми тут і далі животіємо, як останні невігласи. Ті, хто знав його з часів заснування Макондо, дивувались, як він змінився під впливом Мелькіадеса. На початку Хосе Аркадіо Буендіа, мов той молодий патріарх, давав поради, як сіяти, виховувати дітей, вирощувати худобу і допомагав кожному, не цураючись фізичної праці, аби тільки гарно йшли справи в громаді. А що тоді господа Буендіа була найкраща в селі, то інші намагались устаткувати свої на її образ і подобу. Будинок мав велику світлу кімнату, їдальню у вигляді тераси, прикрашену вазонами з яскравими квітами, 2 спальні, в патіо красувався велетенський каштан, поряд розкинулося старанно оброблене поле, стояла обора для худоби, де в мирі й злагоді жили кози, свині та кури. І лише бойових півнів не тримали ні в цьому господарстві, ні в усьому селі. Урсула була до пари своєму роботящому чоловікові. Ця діяльна, розважлива, дрібненька жіночка з міцними нервами, яка навряд чи бодай раз заспівала за все своє життя, здавалося, була з ранньої до пізньої ночі відразу в усіх місцях, всюди супроводжувана легким шурхотом своїх накрохмалених спідниць із голландського полотна. Завдяки Урсулі Долівка небілені глиняні стіни та незграбні саморобні меблі завжди були охайні, а від старих скринь, де зберігалась одежа, линув слабкий запах альбааки. Хосе Аркадіо Буендіа, найбільш тямущий чоловік у цьому селі, порадив розташувати будинки в такий спосіб, щоб кожному з сусідів було зручно ходити по воду до річки. І так розумно розпланував вулиці, що у спекотну пору дня кожній оселі діставалась однакова кількість сонячного проміння. Тож уже за кілька років Мокандо стало найчистішим і найвпорядкованішим селищем з усіх тих, які були відомі 300 його жителів. Це було справді щасливе селище, де доти нікому не переступило за 30 і де ще ніхто не помер. Від самого заснування села Хосе Аркадіо Буендіа почав виготовляти сильця та клітки. І незабаром заселив іволгами, канарками, бджолоїдами і вільшанками не тільки свою власну, а й решту осель. Безперервні концерти сили селенної розмаїтого птаства стали такі оглушливі, що Урсула заліплювала собі вуха воском, боячись збожеволіти. Коли вперше з'явилося плем'я Мелкіадеса і почало продавати скляні кульки від головного болю, люди неабияк здивувались, як то цигани спромоглися знайти їхнє маленьке село, загублене серед просторів широчезної, досить таки заболоченої долини. І цигани пояснили, що просто йшли на пташиний спів. Та потяг до діяльності задля громадського добра тривав у Хосе Аркадіо Буендіа недовго. Поступившись місцем магнітній лихоманці, астрономічним дослідженням, мріям про добування золота і бажанню пізнати чудеса світу. Спершу такий заповзятливий і охайний, Хосе Аркадіо Буендіа помалу набув вигляду ледацюги. Одягався абияк, заріс бородою, що її Урсула ледь спромагалася сяк-так підчекрижити кухонним ножем. Багато хто вважав, що він утратив розум, ставши жертвою якихось чарів. Та навіть найбільш переконані в його безумстві кинули своє діло і родину і пішли за ним, коли він, завдавши на спину мішок із ручним знаряддям, попросив громаду допомогти йому прокласти стежку з Мокандо в край великих відкриттів. Хосе Аркадіо Буендіа зовсім не знав географії околу. Знав тільки, що на сході здіймається неприступний гірський кряж, а далі, по той бік гір, лежить старовинне місто Ріоаччо, де колись у давнину, як розповідав його дід, перший Ауреліано Буендіа, сер Френсіс Дрейк,
розважався, стріляючи з гармат по кайманах, яких потім за його наказом латали, набивали соломою і відправляли в дарунок королеві Єлизаветі. Замолоду Хосе Аркадіо Буендіа та інші чоловіки, всі зі своїми жінками, дітьми, худобою і всіляким добром, перейшли цей кряж у пошуках виходу до моря, та зрештою, проблукавши 2 роки і 2 місяці, відмовилися від свого наміру. І щоб не повертатися назад, заснували Макондо. Через це дорога на схід його не цікавила, бо вела тільки в минуле. На півдні розкинулись болота, вкриті віковічним зеленим покривалом, і велика, мов світ, долина, яка, за свідченням циган, не мала кінця краю. На заході долина переходила в безмежний водний обшир, де жили китоподібні істоти з ніжною шкірою, головою і торсом жінки. Чарами своїх неймовірних грудей вони приводили до згуби мореплавців. Цигани пливли тими водами майже півроку, перше ніж дістатись до смуги твердої землі, якою проходили поштові мули. За розрахунками Хосе Аркадіо Буендіа, війти в спілкування з цивілізованим світом можна було тільки прямуючи на північ. Тож він забезпечив лопатами, мотиками, мачете та мисливською зброєю чоловіків, котрі разом з ним заснували Макондо, поклав у торбу свої навігаційні прилади та карти і відважно вирушив у цей ризикований похід. У перші дні вони не зустріли якихось значних перешкод. Спустилися кам'янистим берегом річки до місця, де кілька років перед тим знайшли старовинний обладунок, і стежкою між дикими помаранчевими деревами вступили до лісу. Наприкінці першого тижня вони вполювали оленя, засмажили його, але постановили з'їсти тільки половину, а решту засолити і лишити на наступні дні. Цим застережним заходом вони хотіли відсунути той час, коли знов доведеться харчуватися папугами, чиє синє м'ясо дуже відгонить мускусом. Понад 10 днів вони зовсім не бачили сонячного світла. Ґрунт зробився вологий і м'який, як вулканічний попіл. Рослинність ставала чимраз непролазніша, а крики птахів і пересварка мавп чулись усе далі і далі. Здавалося, ніби світ навіки поринув у тяжкий сум. Супутників Хосе Аркадіо Буендіа почали обсідати якісь невиразні прадавні спогади, коли вони опинились у цьому світі вологої німої тиші, подібному до раю перед первородним гріхом. Тут чоботи провалювались у глибокі ковбані, повні маслянистої паруючої рідоти, а мачете розрубували криваві риси та золотавих саламандр. Цілісінький тиждень, майже не розмовляючи між собою, брели вони вперед, як сновиди. Через цей світ скорботи, ледь осяювані слабенькими миготливими вогниками світлячків, задихаючись від давкого запаху крові. А повернути назад було годі. Стежка, яку вони прорубували, відразу зникала за ними під новою рослинністю, що виростала майже на очах. «Дарма», – казав Хосе Аркадіо Буендіа, – «головне – не згубити напряму». Не відводячи очей від компаса, він і далі вів своїх односельців до невидимої півночі, аж доки вони врешті вийшли з зачарованого лісу. Довкола стояла темна, беззоряна ніч, але пітьма була насичена новим, чистим повітрям. Виснажені довгим походом, люди почіпляли гамаки і вперше за 2 тижні глибоко і спокійно поснули. Попрокидалися, коли сонце вже добряче підбилося вгору, і позастигали з подиву. Просто перед ними, в тихому ранковому світлі, оточений папороттю й пальмами, білий і спорохнявілий, височив велетенський іспанський галеон. Він трохи нахилився на правий борт. Із зовсім цілих щогл, поміж оздоблених орхідеями снастей, звисало брудне шмаття вітрил, а корпус, укритий гладеньким панциром із закам'янілих черепашок і ніжним мохом, міцно врізався в твердий ґрунт. Уся ота споруда ніби займала якийсь свій окреслений простір, осередок самотності й забуття, куди було заказано вхід руйнівному часові та гомінким метушливим пташкам.
Тамуючи хвилювання, наші подорожні обстежили галеону зсередині і не знайшли нічого, крім густих квітучих заростів. Ця знахідка, знак того, що до моря зовсім близько, враз охолодила запал Хосе Аркадіо Буендія. Він розцінив, як злий жар своєї примхливої долі, те, що не знайшов моря давніше, коли справді шукав його ціною незлічених мук і злигоднів, а знайшов тепер, зовсім не шукаючи. Воно стало йому на дорозі нездоланною перешкодою. Через багато років полковник Ауреліано Буендія теж навідається в ці краї, де на той час уже буде прокладено поштовий шлях, і замість галеона побачить самий тільки обгорілий каркас посеред макового поля. І тільки тоді, пересвідчившись, що вся ця історія не була витвором уяви його батька, спитає себе, яким же це побитом галеон міг опинитися так далеко на суходолі? Але Хосе Аркадіо Буендія не став турбувати себе такими запитаннями, коли, помандрувавши ще 4 дні, за 12 кілометрів від галеона побачив море. Всі його мрії вмить розвіялися перед цим морем, пінявим, брудним, сірим, як попіл, і зовсім не вартим страждань та небезпек затіяної ним подорожі. «Чорт забирай!» – закричав він. «Макондо звідусіль оточене водою». Уявлення про Макондо, розміщене на півострові, протрималося досить довгий час завдяки дуже сумнівній карті, що її намалював Хосе Аркадіо Буендія, повернувшись зі своєї експедиції. Він накреслював її з люттю, навмисно перебільшуючи труднощі сполучення з зовнішнім світом, немовби, щоб покарати себе за такий нерозважливий вибір місця. «Ми повік нікуди звідси не виберемося», – гірко скаржився він Урсулі. «Отут і згниємо живцем, так і не пізнавши переваг науки». Ця тверда думка, яку він кілька місяців пережовував у своїй кімнатці лабораторії, привела його до рішення перенести Макондо в зручніше місце. Але цього разу Урсула випередила його, не давши здійснити божевільний задум. Тайкома, наполегливо, мов та мурашка, вона намовила жінок проти легкодумства чоловіків, що вже почали готуватися до переселення. Хосе Аркадіо Буендія не відав, коли саме і завдяки яким супротивним силам його плани заплутались у хащах усіляких зачепок, перешкод і відмовок, поки зрештою перетворились у порожню, марну мрію. Урсула з невинним виглядом спостерігала за ним і навіть трохи пожаліла його, побачивши одного ранку, як він складає в скриньки свою лабораторію, бормочучи свою маячню про переїзд. Вона не заважала йому спакуватися до кінця. Терпляче чекала, і поки він забивав скриньки та, вмочаючи щіточку для гоління в чорнило, надписував свої ініціали, не висловила йому жодного докору, хоч уже зрозуміла, слухаючи його нерозбірливе бурмотіння, що він знає, чоловіки села не підтримають його задуму. Тільки коли він заходився здійматись з завіс двері кімнати, Урсула зважилася спитати, навіщо він це робить. Він відповів їй не без гіркоти. «Ну, якщо ніхто не хоче йти, то підемо самі». Урсула залишилася спокійна. «Нікуди ми не підемо», – відказала вона. «Ми зостанемося тут, бо тут у нас народився син». «Але ж у нас тут досі ще ніхто не умер», – заперечив їй Хосе Аркадіо Буендія. «Людина не прив'язана до землі, в якій не поховано її небіжчика». Урсула мовила лагідно, однак рішуче. «Якщо мені треба буде вмерти, щоб ми залишилися тут, я помру». Хосе Аркадіо Буендія не повірив, що його дружина може бути такою непоступливою. Він спробував спокусити її чарами своєї фантазії, обіцяючи світ чудес, де досить тільки побризкати землю чарівними сполуками, як усе на ній починає родити за волею людини, де за безцінь можна купити найрізноманітніші ліки проти хвороб. Та Урсула залишалася байдужа до його провіщань. «Як ото тинятися, знай ламаючи голову над своїми дурними вигадками. Узявся б краще за дітей», – відказала вона. «Ти тільки глянь, які вони занехаяні, кинуті на призволяще, мов ті цуценята».
Хосе Аркадіо Буендіа сприйняв дружинині слова буквально. Глянув у вікно і побачив на залитому сонячним промінням полі двох босоногих дітлахів. Йому здалося, наче вони це тільки вродилися на світ, викликані Урсулиним закляттям. І тоді щось відбулося у нього всередині, щось таємниче, владне вирвало його з корінням із того часу, в якому він жив, і понесло вплав незвіданими водами спогадів. І поки Урсула мила підлогу в будинку, який вона це впевно знала, не залишить відтепер повік, Хосе Аркадіо Буендіа і далі здивовано споглядав своїх дітей. Врешті його очі затуманилися слізьми, він утер їх тильним боком долоні і глибоко, з покорою зітхнув. «Гаразд», – озвався він, – «скажи їм, нехай прийдуть і допоможуть мені повитягати речі зі скриньок». Старшенькому Хосе Аркадіо сповнилося вже 14. У нього була квадратна голова, кудлата чуприна і свавільна батькова вдача. Та хоч він був такий же силач і заповідався вирости таким же велетом, як і батько, було очевидно, що йому бракує батькової уяви. Він був зачатий і народився на світ під час важкого переходу через гори, перед заснуванням Макондо. Його батьки дякували Богові, пересвідчившись, що в дитини немає жодної тваринної ознаки. Ауреліано, першій людині, народженій в Макондо, мало сповнитись у березні 6 років. Цей був мовчазний і відлюдькуватий. Він плакав у материному лоні і народився з розплющеними очима. Поки різали пуповину, він крутив головою на всі боки, ніби вивчав речі в кімнаті, і розглядав довкола з цікавістю та без жодного страху. Потім, збайдужівши до тих, що підходили подивитися на нього, зосередив усю свою увагу на покрівлі з пальмового листя, яка, здавалося, тот завалиться під могутніми потоками зливи. Урсула згадала цей напружений погляд аж тільки того дня, коли 3-річний Ауреліано зайшов на кухню, де вона саме переносила з плити на стіл горщик із киплячим супом. Малюк, нерішуче потоптавшись біля порога, мовив: «Зараз упаде». Горщик твердо стояв на самій середині столу. Та щойно хлопчик вимовив ці слова, почав невпинно посуватися до краю, ніби його штовхала якась внутрішня сила, а потому брязнув на підлогу, розлетівшись на друзки. Занепокоєна Урсула розповіла про цей випадок своєму чоловікові, але той не зауважив у ньому нічого незвичайного. Так було завжди. Він не цікавився життям своїх синів, почасти тому, що вважав дитячий вік порою розумової недозрілості, а почасти через те, що сам з головою поринув у власні химерні задуми. Але від того вечора, коли він покликав синів, аби вони допомогли йому розпакувати устаткування лабораторії, Хосе Аркадіо Буендіа став присвячувати їм свої найкращі години. У відлюдній кімнатці, де стіни дедалі більше вкривались неймовірними картами і фантастичними кресленнями, він навчав дітей читати, писати, рахувати і розповідав їм про чудеса світу, не тільки в межах справді йому відомих знань, а якнайширше використовуючи можливості своєї багатющої уяви. Отак діти і запам'ятали, що на крайньому півдні Африки живуть розумні і миролюбні люди, які тільки те й роблять, що сидять і думають. Що Егейське море можна перейти пішки, стрибаючи з острова на острів, аж до порту Салоніки. Ці обмарливі уроки так незгладно закарбувалися в пам'яті хлопчиків, що через багато років, за секунду перед тим, як офіцер урядових військ командує солдатам вогонь, полковник Ауреліано Буендіа, стоячи біля стіни, знов переживе подумки той теплий березневий вечір, коли його батько урвав лекцію з фізики і застиг, ніби зачарований, з піднятою рукою і нерухомим поглядом, зачувши вдалині флейти, барабани і тамбурини циган, які знову завітали до села, щоб сповістити про останній карколомний винахід мемфіських мудреців. Це вже були інші цигани. Молоді чоловіки і жінки,
чудові представники свого племені, з лискучою від олії шкірою і спритними руками. Прибульці розмовляли тільки своєю мовою і сповнили вулиці музикою, танцями, панікою галасливих веселощів, показуючи різнобарвних папуг, які виконували італійські романси, курку, що під звуки бубона несла золоті яйця, не менше сотні за один раз, вчену мавпу, яка вгадувала людські думки, складну машину, призначену для пришивання гудзиків, а також для лікування гарячки у хворих, засіб для забування неприємних спогадів, пластир для збування часу і ще силу селенну інших винаходів, таких хитромудрих та небуденних, що Хосе Аркадіо Буендіа охоче винайшов би машину пам'яті, аби запам'ятати їх усі. Село змінилося в одну мить. Приголомшені гамірливим ярмарковим стовписьком, мешканці Макондо боялися заблукати на власних вулицях. Тримаючи за руки дітей, щоб не загубити їх у тисняві, щохвилі наштовхуючись то на лікаря-шарлатана з укритими золотом зубами, то на шестирукого штукаря, задихаючись від змішаного запаху гною та сандалу, що не мхнуло від натовпу, Хосе Аркадіо Буендіа кидався туди й сюди, як навіжений, шукаючи скрізь Мелкіадеса, щоб той ознайомив його з незліченими таємницями цього казкового сну. Він запитував про Мелкіадеса у стрічних циган, але ніхто з них не розумів його мови. Нарешті він добувся до місця, де Мелкіадес, звичайно, напинав своє шатро, і застав там тільки понурого на вигляд вірменського цигана, котрий безперестану торочив іспанською мовою закляття, яке робить людину невидимою. Циган щойно вихилив склянку якогось таємничого напою бурштинового кольору, аж тут Хосе Аркадіо Буендіа проштовхався крізь натовп глядачів, які захоплено споглядали видовисько, і звернувся зі своїм запитанням. Циган окинув його здивованим поглядом і враз перетворився на смердючу паруючу калюжу смоли, над якою ще бриніла відповідь. Мелкіадес помер. Приголомшений цією новиною, Хосе Аркадіо Буендіа закляк на місці, намагаючись перебороти своє горе, аж доки приваблені іншими фокусами глядачі розійшлися, а калюжка від понурого вірменського цигана випарувалась. Пізніше інші цигани підтвердили, що Мелкіадес помер від пропасниці на болотах Сингапура, і його тіло кинули в море біля Яви, в найглибшому місці. Дітей ця новина не зацікавила. Вони просили, щоб батько повів їх до шатра подивитися на новий незвичайний винахід мудреців Мемфіса, який, як повідомляло оголошення, належав самому цареві Соломону. Діти так наполягали, що Хосе Аркадіо Буендіа заплатив 30 реалів і завів їх до шатра, де велет із поголеною головою і волохатим тілом, з мідним кільцем у ніздрі і важенним залізним ланцюгом на щиколотці стеріг піратську скриню. Коли велет підняв віко, зі скрині повіяло пронизливим холодом. Всередині лежала сама тільки здоровенна прозора брила, повна безлічі білих голок, об які вечірнє світло розбивалося на міріади різнобарвних зірочок. Ошелешений, однак знаючи, що діти чекають від нього негайного пояснення, Хосе Аркадіо Буендіа відважився і промимрив. «Це найбільший у світі діамант». «Ні», – поправив його циган, – «це лід». Нічого не зрозумівши, Хосе Аркадіо Буендіа простяг руку до брили, та велетень відвів її. «5 реалів за те, щоб помацати», – мовив він. Хосе Аркадіо Буендіа заплатив 5 реалів, поклав руку на лід і потримав її отак хвилинку, а серце йому повнилося страхом і захватом від доторку до таємниці. Не знаючи, як пояснити дітям свої відчуття, заплатив іще 10 реалів, щоб помацали й вони. Малий Хосе Аркадіо відмовився мацати брилу. А Ореліано, навпаки, сміливо ступив уперед, поклав руку на лід, але враз відсмикнув її. «Ой, воно кипить!» – перелякано вигукнув він. Та батько навіть не звернув на нього уваги. Сп'янілий від явного дива, він тієї миті геть забув,
і про крах усіх своїх божевільних задумів, і прокинути на поживу кальмарам тіло Мелкіадеса. Хосе Аркадіо Буендіа заплатив іще 5 реалів і, урочисто поклавши руку на брилу, як свідок у суді, на Біблію, вигукнув: «Це найвизначніший винахід нашого часу». Коли в 16 столітті пірат Дрейк взяв у облогу Ріоачу, прабаба Урсули Ігуаран була так нажахана бамканням дзвонів і гуркотом гармат, що з переляку сіла просто на розпечену плиту. Відтоді, через сильні опіки, вона зробилася непридатна для подружнього життя. Могла сидіти лише однією половинкою і тільки на м'яких подушках. Та й з ходою в неї видно було щось негаразд, бо вона вже ніколи не зважувалася ходити при чужих. І взагалі відмовилася від будь-якого товариства, одержима думкою, що від неї смердить горілим. Щоночі пробувала в дворі аж до світання, боячись спати в будинку. Їй знов і знов снилося, ніби в вікно лізуть англійці зі своїми злющими собаками і піддають її ганебним тортурам, розпеченим залізом. Її чоловік, арагонський купець, якому вона народила 2 синів, втратив половину свого майна на лікарів та ліки, аби хоч трохи полегшити її муки. Врешті він продав крамницю і завіз родину якнайдалі від моря, в мирне індіанське селище на відрозі гірського хребта. Там він вибудував для дружини спальню без вікон, щоб пірати з її нічних кошмарів не могли до неї залізти. У цьому глухому селищі жив тоді один креол-тютюнник Дон Хосе Аркадіо Буендіа. Урсулин прадід увійшов з ним у дуже прибуткову спілку, і за кілька років кожен з них збив собі гарний статок. А через кілька століть праправнук креола одружився з правнучкою арагонця. То щоразу, втрачаючи самовладання через безглузду витівку свого чоловіка, Урсула перестрибувала одним скоком через 300 літ, повних усіляких подій, і починала клясти на всі заставки ту годину, коли Френсіс Дрейк узяв в облогу Ріоачу. Однак цим вона просто розважала собі душу, бо насправді протягом всього життя її зв'язували з чоловіком узи тривкіші за любов, обопільні докори сумління. Вони доводились одне одному братом і сестрою вперших. Виросли вкупі в старому селищі, яке завдяки працьовитості і доброзичливості їхніх предків стало одним із кращих селищ провінції. Хоча їхній шлюб можна було передбачити, щойно вони вродилися на світ, та все ж, коли хлопець і дівчина вирішили побратися, батьки спробували зашкодити цьому. Вони боялися, що ці здорові нащадки 2 родів, які схрещувалися між собою ось уже декілька століть, можуть зганьбити себе, виплодивши на світ ігуан. Один такий жахливий випадок уже стався. Урсулина тітка вийшла заміж за дядька Аркадіо Буендіа і народила сина, який усе своє життя носив замість вузьких штанів шаровари і помер від кровотечі, проживши на світі 42 роки дівичем, бо народився і ріс із хвостиком, хрещуватим гачком з китичкою на кінці, справжнім поросячим хвостиком, що його він не дав побачити жодній з жінці, який зрештою коштував йому життя, коли приятель-різник на його прохання зласкавився і відтяв йому цю карлючку сокирою для розрубування туш. Хосе Аркадіо Буендіа з усією безтурботністю своїх 19 років розв'язав спірне питання однією однісінькою фразою: «Про мене хай будуть хоч і поросята, аби тільки вміли балакати». Отож вони одружилися, влаштувавши бучне весілля з музикою та феєрверком, і гуляли аж 3 дні. Відтоді молодята жили б щасливо, якби Урсулина мати не залякала доньку всілякими похмурими пророцтвами щодо його майбутнього потомства, і зрештою та рішуче відмовилася завершити одруження в належний спосіб. Побоюючись, що її дужий і твердий на вдачу чоловік може силоміць заволодіти нею сонною, Урсула, перш ніж йти спати, надягала на себе щось на взірець панталонів, що їх мати пошила з товстої парусини, зміцнивши цілою системою перехресних ремінців, які застібалися спереду на масивну залізну пряжку.
Отак подружжя й жило багато місяців. Вдень він ходив коло своїх бойових півнів, а вона вишивала на п'яльцях разом зі своєю матір'ю. Вночі вони по кілька годин борюкалися з жагучим завзяттям, яке згодом ніби стало заступати їм любощі. Зрештою, проникливі односельці здогадалися, що в них щось негаразд, і селищем поповзла чутка, буцімто Урсула вже рік як одружена і досі ще дівчина, бо її чоловік неспроможний. Хосе Аркадіо Буендіа дізнався про це останнім. «Чуєш, Урсуло, що подейкують люди?» – спокійно мовив він до жінки. «Ну і нехай собі плещуть язиками», – відказала вона, «адже ми знаємо, що це неправда». Отак у них велося ще з півроку, аж до тієї нещасної неділі, коли півень Хосе Аркадіо Буендіа побив півня Пруденсіо Агіляра. Розлючений поразкою і збуджений виглядом крові свого півня, Пруденсіо Агіляр відійшов від Хосе Аркадіо Буендіа, але ж настільки, щоб усі присутні чули його слова. «Вітаю тебе!» – гукнув він. «Може, діждемось, що нарешті хоч цей півень гарненько попорає твою жінку?» Хосе Аркадіо Буендіа спокійно підняв з долівки свого півня. «Я зараз прийду», – мовив він, звертаючись до всіх. Відтак кинув Пруденсіо Агілярові: «А ти йди додому і наготуй зброю, бо я прийду тебе вбивати». Через 10 хвилин він повернувся з грубим списом, який належав іще його дідові. На дверях повітки для півнячих боїв, де зібралося майже пів села, стояв Пруденсіо Агіляр. Він не встиг захиститися. Спис Хосе Аркадіо Буендіа, кинутий зі страшною силою і з тією несхибною влучністю, що завдяки їй перший Ауреліано Буендіа повинищував колись усіх ягуарів в околі, пробив йому горло. Цієї ж ночі, коли в повітці для півнячих боїв родина сиділа біля небіжчика, Хосе Аркадіо Буендіа зайшов до спальні і побачив, що дружина саме надягає свої панталони цнотливості. Потрясаючи перед нею списом, він наказав: «Ану, скидай оте». Урсула не стала випробовувати рішучості свого чоловіка. «Ти будеш винуватий, коли щось трапиться», – тихо зауважила вона. Хосе Аркадіо Буендіа застромив списа в долівку. «Якщо тобі судилося народжувати ігуан, то будемо ростити ігуан», – сказав він. «Зате в цім селищі більше ніхто не загине через тебе». Стояла гарна червнева ніч, прохолодна і місячна. Вони не спали до ранку, гуцали на ліжку байдужі до вітру, який линув через спальню, доносячи голосіння родичів Пруденсіо Агіляра. Односельці розцінили цей випадок як двобій честі, та в душах подружжя зосталися докори сумління. Якось уночі, не можучи заснути, Урсула вийшла в патіо напитися води, і там, біля великого череп'яного глека, уздріла Пруденсіо Агіляра. Той був смертельно блідий, дуже сумний на виду, і все намагався заткнути віхтем із клоча заючу рану в горлі. Урсула не злякалася, їй стало тільки жалко його, а коли повернулася до кімнати, розповіла чоловікові про бачене в патіо. Але він не надав її розповіді ніякої ваги. «Мерці не виходять з могил», – сказав він. «Вся річ у тому, що нас гризе сумління». Через 2 ночі Урсула наштовхнулася на Пруденсіо Агіляра в купальні, коли він змивав клочем закипілу кров із шиї. Ще якоїсь ночі вона побачила, як він походжав під дощем. Хосе Аркадіо Буендіа, якому набридли видіння дружини, вийшов у патіо, озброївшись списом. Мрець стояв там, як завше, сумний на виду. «Забирайся к бісу!» – закричав до нього Хосе Аркадіо Буендіа. «Хоч би скільки ти вертався, я тебе однаково щоразу вбиватиму знову». Пруденсіо Агіляр не пішов геть, але й Хосе Аркадіо Буендіа не зважився метнути списа в мерця. Та відтоді він уже не міг спати спокійно. Його мучив спогад про невимовний відчай, з яким мрець дивився на нього крізь дощ, про глибоку тугу за живими в його очах, про неспокій, з яким Пруденсіо роззирався довкола в пошуках води,
щоб змочити свій віхоть клоччя. Певно, він тяжко мучиться, сказав Хосе Аркадіо Буендія Урсулі. Видно, який він самотній. Вона перейнялася до мерця таким жалем, що, зауваживши наступного разу, як він заглядає в горщики на плиті і збагнувши, чого йому треба, розставляла відтоді для нього миски з водою по всьому будинку. А побачивши однієї ночі, що мрець обмиває свої рани в його спальні, Хосе Аркадіо Буендія врешті здався. «Гаразд, Пруденціо», – мовив він, – «ми підемо з цього села якомога далі і більше сюди ніколи не повернемось. А тепер іди собі з миром». Отак і вийшло, що вони розпочали перехід через гірський хребет до моря. Кілька друзів Хосе Аркадіо Буендія, такі ж молоді, як і він, страшенно охочі до пригод, залишили свої домівки і вирушили з жінками і дітьми на землю необітувану. Перше ніж покинути село, Хосе Аркадіо Буендія закопав у дворі списа і одному за одним повідрубував голови своїм чудовим бойовим півням, сподіваючись у такий спосіб дати хоч якесь заспокоєння Пруденціо Агіляру. Урсула забрала з собою тільки валізу з весільним убранням, дещо з домашнього начиння і скриньку зі спадщиною від батька, золотими монетами. Якогось певного шляху наперед не визначили, просто вирішили йти в напрямку від Рюачі, щоб не зустріти знайомих і зникнути безслідно. Безглуздішої подорожі годі було придумати. Через рік і 2 місяці, зіпсувавши собі шлунок мавп'ячим м'ясом та юшкою зі змій, Урсула народила сина, у якого всі частини тіла були цілком людські. Добру половину дороги вона подолала, лежачи в гамаку, підчепленому до жердини, яку 2 чоловіків несли на плечах. У неї опухли ноги, а вени на них повздувалися, мов пухирі. Діти витримували перехід краще, ніж дорослі, і здебільше гралися, хоч на них боляче було дивитися, очі позападали, животи поздувалися. І ось одного ранку, після майже 2 років блукань, їм випало стати першими смертними, які побачили західний схил гірського хребта. З укритої хмарами вершини вони споглядали неосяжний перерізаний ріками обшир, величезну долину, що сягала другого кінця світу. Але до моря вони так і не вийшли. Однієї ночі, проблукавши кілька місяців болотами, забрівши далеко від місць, де востаннє зустріли тубільців, вони стали табором на березі кам'янистої річки, де вода була схожа на застиглий потік рідкого скла. Через багато років, під час Другої світової війни, полковник Ауреліно Буендія спробував пройти тудою, щоб захопити зненацька гарнізон Рюачі, та через 6 днів зрозумів, що ця спроба – справжнє безумство. Проте, хоча тієї ночі, коли отаборились біля річки супутники його батька і скидалися на людей, що зазнали корабельної аварії, та за час переходу їхнє військо кількісно збільшилось, і всі його солдати мали намір дожити і таки дожили до глибокої старости. Вночі Хосе Аркадіо Буендія бачив сон. Ніби на місці їхнього табору виросло гомінке місто, де будинки були із дзеркальними стінами. Він спитав, що це за місто, і йому у відповідь сказали назву, що її він зроду не чув. Зовсім беззмістовну, яка, однак, у вісні була природно звучною – Макондо. Назавтра він упевнив своїх супутників у тому, що їм ніколи не вдасться вийти до моря, і наказав валити дерева та розчищати в найпрохолоднішому місці біля річки галявину. Отут вони і заснували селище. Хосе Аркадіо Буендія ніяк не міг витлумачити собі сон про будинки з дзеркальними стінами, аж доки не побачив лід. Відтоді він став вважати, що збагнув глибокий сенс віщого сну. Йому сяйнула в голові думка, що в недалекому майбутньому можна буде налагодити широке виробництво крижаної цегли з такого звичайного матеріалу, як вода, і вибудувати всім нові будинки. Тоді Макондо не буде розжареним пеклом, де від спекоти перекошуються клямки та віконні завіси, а перетвориться на місто вічної прохолоди.
І коли він уперто не наполягав на негайному здійсненні свого наміру побудувати фабрику льоду, то тільки через те, що саме в той час був весь захоплений вихованням синів, а надто Ауреліано, котрий з самого початку виявив виняткові здібності до алхімії. Знову закипіла робота в лабораторії. Перечитуючи Мелькіадесові нотатки, тепер уже спокійно, без хвилювання від новизни, батько і син довго і терпляче силкувалися видобути урсулине золото з прикипілого до казанкового дна осаду. Молодший Хосе Аркадіо майже не брав участі в цій роботі. Поки там батько вкладав у горно усю свою душу і тіло, його норовливий первісток, що й завжди був завеликий, як на свій вік, перетворився на високого і ставного парубійка. Голос йому змінився на чоловічий. На підборідді став пробиватися молодий пушок. Одного вечора Урсула зайшла до кімнати, де він саме роздягався до сну, і перейнялася змішаним почуттям сорому і жалості. Після чоловіка син став першим мужчиною, якого вона побачила голим, і був так добряче споряджений для життя, аж це їй здалося чимсь ненормальним. Урсула, яка була вагітна вже третьою дитиною, знову горнули страхи, які вона пережила зразу по одруженні. Саме в ту пору до них частенько навідувалась одна жінка, весела, зачіплива, язиката. Вона допомагала Урсулі в усяких домашніх справах, а ще вміла ворожити на картах. Урсула зізналась їй про свою біду з сином. Вона вважала, що його передчасний розвиток така ж протиприродна річ, як ото був поросячий хвостик у її двоюрідного брата. Жінка зайшлася нестямним сміхом, що бринів по всьому будинку, мов кришталевий дзвіночок. Навпаки, відказала вона, він буде щасливим. І щоб потвердити своє провіщення, вона через кілька днів принесла колоду карт і замкнулася з Хосе Аркадіо в комірчині біля кухні. Повагом розкладала карти на старому столярному верстаку, теревенячи про се, про те, а хлопець стояв поряд, радше знуджений, ніж зацікавлений усією процедурою. Зненацька вона випростала руку і доторкнулася до нього. «Ого!» – вигукнула вона з невдаваним переляком. Ото й усе, що вона спромоглася йому сказати. Хосе Аркадіо відчув, як його кістки робляться м'які, мов та губка. Його пройняв гнітючий страх і страшенно захотілося плакати. Жінка нічим його не заохотила, та Хосе Аркадіо шукав її всю ніч, відчуваючи запах диму, що йшов від її паху, і, здавалось, усотувався йому в шкіру. Йому хотілося бути з нею весь час, хотілося, щоб вона доводилась йому матір'ю, щоб вони ніколи не виходили з комірчини, і щоб вона казала йому «Ого!» і знов торкалась його, і знов казала «Ого!». Одного дня він уже не міг далі терпіти таке і подався до неї додому. Відвідини вийшли якісь церемонні і незрозумілі. Він сидів у вітальні і мовчав, ніби йому заціпило. Тепер він її не хотів. Вона йому видалась інакшою, зовсім не схожою на той образ, який викликав у ньому її запах, неначе то була якась інша жінка. Він випив каву і пішов геть у страшенно пригніченому настрої. А вночі, мордуючись безсонням, знову запрагнув її брутальною хіттю. Однак тепер бажав її не такою, якою вона сиділа з ним у комірчині, а такою, якою вона постала перед ним того надвечір'я. Через кілька днів, зовсім зненацька, жінка покликала хлопця до себе додому під тим приводом, що, мовляв, хоче навчити його одного картярського фокуса. І повела з вітальні, де сиділа її мати, просто до спальні. І тут вона доторкнулася до нього з такою безцеремонністю, аж він спершу весь здригнувся. Проте був розчарований, відчувши швидше страх, ніж задоволення. Відтак сказала йому, щоб він прийшов до неї вночі. Він пообіцяв, аби тільки хутчіше втекти звідти, знаючи, що буде неспроможний прийти. Та тієї ночі, повертаючись на своїй жаркій постелі, він зрозумів, що повинен піти, дарма що й неспроможний. Навпомацки вдягався, чуючи в темряві спокійне братове дихання, сухий батьків кашель у сусідній кімнаті, сонне куткудання курей у дворі, дзумотіння москітів, барабанний бій свого серця та весь інший безладний шум світу, що ніколи доти не привертав його уваги.
Потому вийшов на заснулу вулицю. Всім своїм серцем бажав, щоб двері виявились узятими на засув, а не тільки причиненими, як йому пообіцяно. Та вони були не замкнені. Він штовхнув двері кінчиками пальців, і завіси рипнули тужним протяжним стогоном, який крижаною луною відгукнувся у нього всередині. Тієї ж миті щойно ступив до середини, рухаючись боком, намагаючись не щиняти шуму, він відчув той запах. Хосе Аркадіо усе ще був у першій кімнатці, в якій троє братів тієї жінки почепили на ніч свої гамаки. Тільки де і як саме він не знав і не міг визначити в темряві, тож мав навпомацьки перетнути кімнатку, розчинити двері до спальні, а там зорієнтуватися, щоб, бува, не втрапити на інше ліжко. Він рушив уперед і відразу наштовхнувся на узголів'я одного з гамаків, які висіли нижче, ніж він гадав. Чоловік, котрий доти хропів у ньому, перевернувся в вісні на другий бік і промовив дещо розчаровано. То було всереду. А коли хлопець штовхнув двері спальні, то вони шкрябнули по нерівній долівці, на що не було ніякої ради. Опинившись у непроглядній темряві, перейнятий безнадійною тугою, він зрозумів, що зовсім заблудився. В тісному помешканні спали мати, її друга дочка з чоловіком та 2 дітьми і жінка. Вона його, видно, і не чекала. Він міг би йти на запах, якби цей запах не витав усюди, такий невловний і такий виразний водночас, як отой, що його він тепер завжди чув десь у собі. Він довго стояв непорушно, злякано питаючи себе, яким це побитом він утрапив у цю прірву безпорадності. Аж тут чиясь рука, промацуючи випростаними пальцями темряву, наткнулася на його обличчя. Він не здивувався, бо підсвідомо чекав того дотику. А тоді звірився цій руці і в страшенній знемозі дозволив довести себе до невидимого ложа, де його роздягли і почали торсити, ніби лантух з картоплею, повертати туди й сюди у непроглядній пітьмі, серед якої його руки вже стали зайві, і де пахло вже не жінкою, а аміаком. Коли ж він пробував пригадати її обличчя, то перед ним поставало Урсулине. Він невиразно усвідомлював, що робить щось таке, що йому вже давно кортіло робити. Хоч він і гадки не мав, що справді зможе це робити. Він не знав, як саме це робить. Не знав, де в нього голова, де ноги, чия це голова і чиї це ноги. Він тільки відчував, що далі неспроможний опиратись владному потягові в крижах та в тремтінні живота, і був пойнятий палким запаморочливим бажанням утекти і водночас залишитися навік у цій розпачливій тиші, в цій застрашливій самотності. Звали жінку Пілар Тернера. Вона теж була учасницею великого походу, що завершився заснуванням Макондо. Її взяли з собою батьки, щоб розлучити з одним чоловіком, котрий зробив її жінкою, коли їй було 14, і далі жив з нею, аж поки їй виповнилося 22 роки, але ніяк не міг зважитися вступити в законний шлюб, адже був чужаком. Він заприсягся, що піде за нею хоч на край світу. Однак дещо пізніше, коли владнає свої справи, і відтоді вона вже й стомилася ждати його дарма, що карти повсякчас випадали на чоловіків високих і низеньких, білявих і чорнявих, які мали прибути до неї. Той суходолом, той морем, той за 3 дні, той за 3 місяці, а той за 3 роки. Поки вона отак чекала, її стегна втратили силу, а груди – пружність. Вона відзвичаїлась від пестощів, але зберегла нерозтрачений шал свого серця. У нестямному захваті від цієї чудесної іграшки Хосе Аркадіо тепер вирушав щоночі шукати її в лабіринті кімнати. Одного разу двері виявилися замкнутими, і він заходився стукати, знаючи, що коли вже не набрався відваги стукнути 1 раз, то стукай до останку. Після нескінченного чекання вона таки відчинила йому. Вдень, падаючи з ніг від недосипання, він потай тішився спогадами про минулу ніч. Та коли Пілар Тернера заходила до них, весела, безтурботна, балакуча, йому не доводилося докладати ніяких зусиль, щоб приховати своє хвилювання. Ця жінка, чий дзвінкий сміх полохав голубів у дворі, не мала нічого спільного з тією невидимою силою,
яка навчила його тамувати подих і лічити удари свого серця, а також допомогла зрозуміти, чому чоловіки бояться смерті. Він так заглибився в свої переживання, аж навіть не збагнув, чому всі зраділи, коли його батько і брат повідомили, що їм нарешті пощастило розкласти металевий осад і видобути з нього урсулине золото. Вони справді досягли цього після багатьох днів упертих і складних дослідів. Урсула була щаслива і навіть склала дяку Богові за те, що він винайшов алхімію. Мешканці села натовпились у лабораторію, де їх частували коржиками з варенням з нагоди звершеного чуда, а Хосе Аркадіо Бендіа показував усім тигель з вивільненим золотом, і вигляд у нього був такий, немовбито він сам створив те золото. Отак, показуючи його по черзі кожному, він зрештою підійшов до свого старшого сина, котрий останнім часом майже не потикався до лабораторії. Підніс хлопцеві до очей суху жовту золу і спитав: «Ну, то на що воно схоже?» Хосе Аркадіо щиро відповів: «На собаче лайно». Батько вдарив сина по губах тильним боком долоні та з такою силою, аж у Хосе Аркадіо потекла з рота кров, а з очей сльози. Тієї ночі, знайшовши навпомацьки в темряві пляшечку з ліками і вату, Пілар Тернера прикладала до опуху компрес із арніки і зробила все, чого хотілося Хосе Аркадію. Та так, щоб ніщо його не занепокоїло, одне слово, кохала у волю, не завдавши болю. Усе це зблизило їх настільки, що за якусь хвильку, самі того не зауваживши, вони вперше стали тихо розмовляти. «Я хочу бути тільки з тобою», – шепотів він. «Цими днями я всім усе розповім і покладу край цим хованкам». Вона не намагалася відговорити його. «Ото було б добре», – схвально мовила вона. «Коли ми будемо тільки удвох, то засвітимо лампу, щоб бачити одне одного, і я зможу кричати, що мені заманеться, і нікого це не обходитиме. А ти зможеш шепотіти мені на вухо всілякі дурниці, які тобі тільки навернуться на думку». Оця розмова, їдуча злоба проти батька і певність того, що незаконне кохання однаково належатиме йому, сповнили Хосе Аркадіо спокійною відвагою. Отож без усякої підготовки він розповів про все братові. Спершу малий Ауреліано зрозумів лише, що любовні пригоди його брата дуже ризиковані і загрожують йому страшною небезпекою, бо не втямив, що саме так невідпорно вабить брата. Та потроху він також перейнявся тривожним братовим хвилюванням. Він примушував Хосе Аркадіо розповідати найменші подробиці, переймався його стражданнями і втіхами, почувався наляканим і щасливим. Тепер він чекав повернення брата, не засинаючи до світання, без кінця перевертаючись на своїй самотній постелі, мов на ложі з розжареного вугілля. А далі вони розмовляли, поки настала пора вставати. І невдовзі обидва поринули в якийсь напівдрімотний стан, сповнились однаковою відразою і до алхімії, і до батькової вченості, і замкнулися кожен у своїй самотності. «Хлопці ходять, мов оглашенні», – сказала Урсула. «Напевно, у них глисти». І вона наколотила огидного піла з розтертого на порошок мексиканського чаю. Обидва випили ці ліки з несподіваним стоїцизмом, і того дня 11 разів одночасно сідали на горщики, вивергаючи з себе рожевуватих паразитів, яких вони показували всім з великою радістю, адже дістали можливість заморочити Урсулі голову щодо причини їхньої неуважливості і млявості. Ауреліано не тільки розумів, але й сприймав як свої власні братові турботи і переживання. Якось, коли брат детально описував йому механізм кохання, він урвав його запитанням: «А що ти тоді відчуваєш?» Хосе Аркадіо, недовго думаючи, відповів: «Щось таке, як землетрус». Одного січневого дня, у четвер, о 2-й годині ночі, народилася Амаранта. Перше, ніж пустити когось до кімнати, Урсула уважно оглянула дитину. Дівчинка була легка і вертлява, мов ящірка, але все в неї було людське. Ауреліано дізнався про подію тільки коли зауважив, що будинок повен людей. Скориставшися з метушні, він вирушив на пошуки брата, якого не було в ліжку від 11-ї години ночі,
І зробити це він вирішив так зненацька, що навіть не встиг подумати, як йому витягти Хосе Аркадіо зі спальні Пілар Тернере. Кілька годин бродив він довкола будинку, викликаючи брата умовним свистом, доки зрештою наближення світанку не змусило його вернутися додому. В материній кімнаті він побачив Хосе Аркадіо. З виразом цілковитої невинності на обличчі брат бавив новонароджену сестричку. Не минуло ще й 40 днів після Урсулиних пологів, як знову з'явилися цигани. Це були ті самі фіглярі і жонглери, які приносили лід. Дуже швидко виявилося, що на відміну від Мелькіадесового племені ці були не провісники прогресу, а просто торговці видовищами. Навіть тоді, коли вони принесли лід, вони показували його не як щось таке, з чого можна мати пожиток, а просто як цирковий атракціон. Цього разу, крім багатьох інших чудес, цигани принесли з собою летючу мату, але показували її не як вагомий внесок у розвиток засобів сполучення, а просто як забавку. Люди, звісно, видобували свої останні золоті монетки, щоб пронестися над дахами селища. Під захистом чарівної безкарності, що виникла через загальний безлад, Хосе Аркадіо і Пілар тішилися повною свободою. Загубившись у натовпі, вони почувалися щасливими і навіть почали підозрювати, що кохання може бути глибшим і врівноваженішим почуттям, аніж невгамовне, проте скороминуще блаженство їхніх потаємних ночей. Однак Пілар звела на нівець увесь той чар. Розпалена захватом, що його викликало в Хосе Аркадіо її товариство, вона, врахувавши обставини того дня, подумала, ніби все це й справді так, і з одного маху звалила йому на голову цілий всесвіт. «Отепер ти справжній чоловік», – заявила вона. А що він не зрозумів, куди вона хилить, пояснила йому по складах. «У тебе буде син». Кілька днів по тому Хосе Аркадіо не зважувався й носа виткнути з дому. Досить було йому зачути заливчастий сміх Пілар на кухні, як він негайно втікав до лабораторії, де з Урсулиного благословення знову завзято провадилися досліди з алхімії. Хосе Аркадіо Буендіа радо вітав повернення блудного сина і утаємничив його в пошуки філософського каменя, за який нарешті взявся. Якось увечері брати захоплено дивилися на летючу мату, що майнула повз вікно лабораторії з циганом-водієм і кількома сільськими хлопцями, які вітально помахали братам рукою. Але Хосе Аркадіо Буендіа навіть не повернувся до вікна. «Нехай собі бавляться», – зауважив він. «Ми літатимемо куди краще за них, науковими засобами, а не на якійсь жалюгідній підстильці». Попри свій удаваний інтерес до філософського каменя, Хосе Аркадіо так ніколи і не збагнув його могуті, бо для нього він був якоюсь недбало видутою пляшкою, та й годі. Хлопцеві не змога було втекти від гнітючих думок. Він утратив апетит і сон, занудив світом, як це бувало з його батьком після невдачі з якимсь новим задумом. Пригнічений настрій сина так впадав в очі, що Хосе Аркадіо Буендіа звільнив його від обов'язків у лабораторії, вирішивши, що син бере алхімію надто близько до серця. Зате Ауреліано зрозумів, що братове горе не має нічого спільного з пошуками філософського каменя, однак йому не вдавалося вирвати у Хосе Аркадіо бодай якесь зізнання. Брат утратив свою колишню відвертість. Доти приязний й товариський, він тепер зробився замкнутий і ворожий. Прагнучи самотності, отруєний їдкою злобою до цілого світу, він якось уночі знову покинув своє ліжко, однак до Пілар Тернере не пішов, а затисався в натовп довкола циганських наметів. Походивши серед різних хитромудрих атракціонів і жодним із них не зацікавившись, він зауважив дещо невиставлене на огляд – молоденьку циганочку, майже дівчинку, що аж гнулася від ваги скляного намиста. Гарнішої однеї Хосе Аркадіо зроду не бачив. Дівчина стояла в гурті, який споглядав сумне видовище, людину, перетворену в змію, бо не слухалась батьків. Хосе Аркадіо навіть не глянув туди.
Поки натовп розпитував людину-змію про сумні подробиці її історії, хлопець проштовхувався крізь юрбу до першого ряду, де набачив циганку, і став за нею. Потім притиснувся до дівчини. Та спробувала відхилитись, але Хосе Аркадіо ще дужче притиснувся. І тоді вона відчула його, прикипіла до місця, затремтівши з подиву й переляку, не ймучи собі віри, і врешті-решт озирнулася на нього з боязкою усмішкою. Цієї хвилі двоє циган запхнули людину-змію в клітку і віднесли до намету. Циган, що супроводив поясненнями видовище, оголосив: «А зараз, пані й панове, ми покажемо вам страшенний номер». Жінку, якій щоночі о тій самій годині 150 років поспіль рубатимуть голову на кару за те, що бачила таке, чого не повинна була бачити. Хосе Аркадіо і дівчина не були присутні при відтинанні голови. Вони пішли до намету, де цілувалися, охоплені невідпорним бажанням, і водночас скидали з себе одяг. Циганка звільнилася від своїх надягнених один на другий корсажів, від численних спідниць із пожовклого мережева, від непотрібного дротяного корсета, від тягаря намиста, і перетворилася, так би мовити, в ніщо. Ця миршава жабка з недорозвиненими груденятами й худющими ніжками, що видавалися тоншими за руки Хосе Аркадіо, виказала, однак, рішучість і запал, якими надолужувала свою тендітність. Проте Хосе Аркадіо не міг відповісти їй тим самим, бо намет був громадським приміщенням. Туди знай заходили цигани з розмаїтим церковим причандаллям і займалися тут своїми справами, ба навіть умощувались пограти в кості долі біля ліжка. На жердині посередині намету висіла лампа, що яскраво освітлювала усе всередині. В перерві між пестощами голий Хосе Аркадіо безпорадно випростався на постелі, не знаючи, що йому робити, а дівчина все намагалася розворушити його. Дещо згодом до середини зайшла пишнотіла циганка в супроводі чоловіка, який не належав до трупи, але й не був із їхнього села, і обоє почали роздягатися просто перед ліжком. Жінка випадково глянула на Хосе Аркадіо і з палким захватом зміряла його зором чудового сплячого звіра. «Хлопчику», – вигукнула вона, – «нехай збереже його тобі Господь». Подруга Хосе Аркадіо попросила, щоб ті дали їй спокій, і пара вляглася долі обік ліжка. Чужа пристрасть пробудила нарешті хіть у Хосе Аркадіо. При першому його заході кістки дівчини, здавалось, розсипались у різнобіч з безладним стукотом, як купа фішок доміно. Шкіра стала сходити безбарвним потом, очі наповнилися слізьми, все тіло тужливо застогнало і ледь відчутно запахло тванню. Але вона витримала натиск з гідними захоплення твердістю, вдачі й мужністю. І тоді Хосе Аркадіо відчув, що підноситься до райських небес. З його переповненого серця ринули потоком ніжні непристойності, які вливались у дівчину через вуха, а видавались із рота, перекладені її мовою. Це було в четвер. А в ніч на суботу Хосе Аркадіо пов'язав собі голову червоною шматиною та й подався з циганами. Зауваживши, що сина довго немає, Урсула кинулася шукати його по всьому селищу. Там, де щойно стояв циганський табір, вона побачила тільки купи сміття та попіл від загашених багать, який іще димився. Котрийсь із односельців, які порпалися в покидьках, сподіваючись знайти скляне намисто, сказав Урсулі, що минулої ночі бачив її сина серед циганської трупи. Той котив перед себе візок із кліткою людини-змії. «Чуєш? Він пішов у цигани», – гукнула Урсула своєму чоловікові, котрий не виказував ані найменшого занепокоєння через зникнення сина. «Ну, то хай і йде», – відповів Хосе Аркадіо Буендія, товчучи в ступці якусь речовину, уже 100 разів перетовчену й перепалену і знову засипану в ступку. «Так він принаймні стане чоловіком». Урсула розпитала, в який бік пішли цигани. Розпитувала далі дорогою, яку їй вказали, сподіваючись наздогнати табір, і все відходила від селища, аж доки виявила, що зайшла так далеко, що вже й не варто вертати назад.
Хосе Аркадіо Буендіа помітив відсутність дружини тільки о 8 годині вечора, коли поставив речовину грітися на підстилку з гною і вирішив піти подивитися, що там таке з малою Амарантою, котра вже геть захрипла, плачучи. За 2-3 години він зібрав загін добре озброєних односельців, полишив Амаранту на жінку, яка зголосилася бути годувальницею, і подався неходженими стежками шукати Урсулу. А Ореліано він забрав із собою. На світанні рибалки-індіанці, які розмовляли незрозумілою для них мовою, на мигах пояснили їм, що ніхто тут не проходив. По 3 днях марних пошуків вони повернулися до селища. Хосе Аркадіо Буендіа тужив кілька тижнів. Ходив, як мати, коло маленької Амаранти. Купав, міняв пелюшки, 4 рази на день носив до годувальниці, а ввечері навіть співав їй пісень, чого Урсула зовсім не вміла. Одного разу Пілар Тернера зголосилася взяти на себе турботи по господарству до повернення Урсули. А Ореліано, чия загадкова проникливість ще дужче загострилася в біді, пережив наплив ясновидіння. Коли вона завітала до них, тоді він уже не сумнівався, що це вона в якийсь непояснений спосіб стала винною у втечі брата і зникненні матері, і зустрів її з такою мовчазною і затятою ворожістю, що вона більше не потикалася до їхньої господи. Час поставив усе на свої місця. Хосе Аркадіо Буендіа та його сини самі не щулися, як знову опинились у лабораторії, повитирали порох, роздмухали вогонь у горні і знову захопилися дослідами над сплячою речовиною, що кілька місяців простояла без діла на своїй підстилці з гною. Навіть Амаранта, лежачи в своїй корзині з вербової лози, в кімнаті, де повітря було насичене ртутними випарами, з цікавістю спостерігала за впертою роботою батька і брата. А далі, через 2-3 місяці по зникненні Урсули, в лабораторії почали діятися дивні речі. Порожня пляшка, яка давно стояла в одній з шаф, нараз зробилася такою важкою, що годі було зрушити її з місця. Вона в поставленій на робочий стіл каструлі закипіла без вогню і через півгодини геть википіла. Хосе Аркадіо Буендіа і його син не без остраху спостерігали за цими явищами, не можучи нічого пояснити, однак витлумачили їх як призвістку появи нової речовини. Одного разу корзина з Амарантою почала рухатися сама по собі і описала повне коло по кімнаті перед враженим Ауреліано, що поквапився спинити її. Проте батько сприйняв цей випадок спокійно. Він поставив корзину на місце і прив'язав до ніжки столу, певний того, що їхні сподівання от-от здійсняться. Саме тоді Ауреліано й почув, як батько сказав: «Якщо не боїшся Бога, бійся металів». І от через 5 місяців після зникнення повернулася Урсула. З'явилася схвильована, помолоділа, в новому ошатному вбранні, якого в селищі зроду не бачили. Хосе Аркадіо Буендіа мало не збожеволів від радости. «Оце воно і є», – закричав він. «Я так і знав, що це має статися». І він справді так думав, бо під час свого тривалого затворництва в лабораторії, проводячи досліди над речовиною, він у глибині душі благав Господа, щоб сподіваним чудом стало не відкриття філософського каменя, не винайдення способу, як перетворити на золото всі замки та віконні завіси в будинку, а якраз те, що й справдилося – повернення Урсули. Але жінка не поділила його бурхливої радости. Вона обдарувала його звичайним поцілунком, ніби пішла з дому десь понад годину тому, і мовила: «А виглянь лишень у двері». Хосе Аркадіо Буендіа потрібно було чимало часу, щоб отямитись від подиву після того, як він вийшов на вулицю і побачив там цілу юрму людей. То були не цигани, а такі, як і вони, чоловіки і жінки з прямим волоссям і смаглявою шкірою. Вони розмовляли тією ж мовою і скаржилися на ті самі болячки. Поряд стояли мули, нав'ючені харчами, і запряжені волами вози з меблями та домашнім начинням, невинними і простими атрибутами земного існування, що їх безхитрісно виставляли на спродаж торгівці від повсякденної дійсності. Ці люди прийшли з другого кінця долини, лише 2 дні ходи від Маконди,
одначе там були міста, де одержували пошту щомісяця і послуговувалися машинами. Урсула не наздогнала циган, але знайшла ту дорогу, якої не спромігся виявити її чоловік, марно ганяючись за великими відкриттями. Сина Пілар Тернере принесли в оселю його діда і баби через 2 тижні по тому, як він народився. Урсула прийняла внука неохоче, але вона була ще раз переможена наполегливістю свого чоловіка, бо той не міг допустити навіть думки про те, щоб покинути паросток у роду Буендіа на призволяще. Проте поставила умову, щоб хлопчик ніколи не дізнався правди, чий він. Йому дали ймення Хосе Аркадіо, але зрештою стали називати просто Аркадіо, щоб уникнути плутанини. Під ту пору в селі вирувало таке діяльне життя, а в їхній господі була така метушня, що дітьми ніхто не клопотався. Опікуватись ними доручили Вісітасьйон, індіанці з племені Гуахіро, котра потрапила до Макондо разом із своїм братом, рятуючись від страшенної пошесті – безсоння, яке вже кілька років мучило їхніх одноплемінників. Обоє були вельми послужливі і роботящі, і Урсула найняла їх собі помічниками в господарстві. Ось так воно і вийшло, що Аркадіо і Амаранта почали розмовляти мовою гуахіро раніше, ніж іспанською, а також навчилися їсти юшку з ящіркою та павучі яєчка, чого Урсула навіть не помітила, бо саме захопилася виробництвом льодяникових звіряток, яке обіцяло бути дуже прибутковим. Макондо геть перемінилося. Люди, що їх привела Урсула, на весь світ розхвалили родючі землі довкола селища, а також його вигідне розташування в долині. І невдовзі доти скромне сільце перетворилося на пожбавлене містечко з крамницями, майстернями ремісників і постійним торговим шляхом, що ним прийшли перші араби в капцях з сережками в вухах і стали міняти разки скляного намиста на папуг. Хосе Аркадіо Буендіа не мав ані хвилини спочинку. Зачарований довколишнім реальним життям, яке здавалося йому фантастичнішим за безмежний світ його уяви, він утратив будь-який інтерес до алхімічної лабораторії, дав спокій речовині, виснаженій за довгі місяці всіляких дослідів, і знову зробився тим розсудливим, заповзятим чоловіком, котрий колись вирішував, де прокладати вулиці і як ставити нові будинки, щоб нікому не дістались якісь переваги над рештою односельців. Нові поселенці так само почували до нього глибоку повагу і, не порадившись із ним, не закладали жодного підмурка, не ставили жодної загорожі, бо навіть постановили довірити йому розмежування землі. Коли повернулися цигани-штукарі зі своїм пересувним ярмарком, нині перетвореним на велетенський заклад для азартних ігор, то їх вітали радісними вигуками, сподіваючись, що з ними прибув і Хосе Аркадіо. Та Хосе Аркадіо не повернувся. Не привезли вони й людини-змії, яка, на думку Урсули, одна могла вказати, де шукати їхнього сина. Тимто циганам не дозволили зупинитися в Макондо, попередивши, щоб надалі їхньої ноги тут не було, бо тепер їх вважали втіленням жадібності і пороків. Проте Хосе Аркадіо Буендіа недвозначно заявив, що стародавнє плем'я Мелькіадеса, яке стільки долало до звеличення Макондо своєю тисячолітньою мудрістю і чудесними винаходами, завжди буде прийняте тут із розкритими обіймами. Але, як розповідали різні мандрівники і зайди, Мелькіадесове плем'я було стерте з лиця землі за те, що зважилося переступити межі дозволених людям знань. Визволившись бодай на якийсь час із болісних лабет своєї уяви, Хосе Аркадіо Буендіа невдовзі запровадив у містечку впорядковане трудове життя, від якого дозволив сам собі відступитися тільки раз, випустивши на волю птахів, котрі від заснування Макондо звеселяли час своїм мелодійним співом, а замість них поставив у кожному будинку годинника з музикою. То були гарні, дорогі годинники з різьбленого дерева, вимінені на папугу арабів, і Хосе Аркадіо Буендіа
відрегулював їх так точно, що через кожні півгодини вони тішили містечко кількома наступними тактами того самого вальсу, а рівно опівдні грали весь вальс від початку до кінця. Тоді ж таки Хосе Аркадіо Буендіа загадав обсадити вулиці мигдалевими деревами замість акацій. Він же винайшов спосіб, якого нікому так і не розкрив, як зробити ці дерева довговічними. Через багато років, коли Макондо забудувалося дерев'яними будинками з цинковими дахами, на його найстаріших вулицях іще росли мигдалеві дерева, трухляві, з обламаним гіллям, але ніхто вже не пам'ятав, хто їх насадив. Поки батько наводив ладу містечку, а мати зміцнювала добробут сім'ї виробництвом чудових людяникових півників та рибок, що їх, настромлених на бальзамові палички, двічі на день виносили з дому на спродаж, Ауреліано просиджував нескінченні години в занедбаній лабораторії, опановуючи просто з цікавості ювелірну справу. Він так витягся, що невдовзі одежа, яка зосталася після брата, зробилася для нього замала, і він став носити батькову. Однак вісітасьйон доводилось ушивати сорочки і звужувати штани, бо Ауреліано, на відміну від брата, не успадкував батькової огрядності. З юними літами в нього змінився голос. Він зробився мовчазний і остаточно замкнувся в своїй самотності, а в погляді знову з'явився той напружений вираз, що був у нього, коли він народився. Ауреліано так зосереджено займався своєю ювелірною справою, що виходив з лабораторії хіба лише попоїсти. Занепокоєний синовою відлюдькуватістю, Хосе Аркадіо Буендіа дав йому ключі від дому і дещицю грошей, гадаючи, що, може, хлопцеві бракує жінки. Та Ауреліано витратив гроші на соляну кислоту, виготовив царську водку і позолотив ключі. Але його химери годі було зрівняти з дивацтвом Аркадіо і Амаранти. У цих уже почали випадати молочні зуби, а вони й далі цілісінькі дні ходили за індіанцями, учепившись тим за поле, і уперто розмовляли тільки мовою гуахіро, а не іспанською. «Тобі немає на кого нарікати», – сказала Урсула чоловікові. «На дітей переходить божевілля батьків». І вже почала була сама скаржитися на свою лиху долю, висловлюючи впевненість, що, мовляв, безглузді звички її нащадків такі ж жахливі, як і свинячий хвіст. Аж враз Ауреліано втупився в неї поглядом, що неабияк збентежив її. «До нас хтось прийде», – мовив він. Урсула спробувала збити його з пантелику своєю доморощеною і лише їй притаманною логікою, як ото робила щоразу, коли він щось передбачав. Мовляв, цілком звичайна річ, коли хтось і прийде. Десятки чужинців проходять щодня через Макондо, і ніхто цим не тривожиться, ані потребує віщувань. Проте Ауреліано був певен за своє передчуття. «Не знаю, хто прийде», – наполягав хлопець, але він уже в дорозі. І справді, в неділю прийшла Ребекка. Їй було щонайбільше 11 років. Вона здійснила нелегку мандрівку від Мануаре з торговцями шкірою, яким хтось доручив приставити дівчину разом із листом у дім Хосе Аркадіо Буендіа. Торговці так і не спромоглися пояснити до ладу, хто саме попросив їх зробити йому таку ласку. Все її майно складалося зі скриньки з одежею, дерев'яного кріселка-гойдалки, розмальованого яскравими квіточками, та парусинового мішка, звідки все чулося квок-квок-квок. Там лежали кістки її батьків. Лист, адресований Хосе Аркадіо Буендіа, написав у дуже люб'язних висловах хтось, хто, незважаючи на час та відстані, досі палко любив його і почувався зобов'язаним в ім'я простої людяності здійснити цей вчинок милосердя, вирядивши до нього бідолашну, беззахисну сирітку, Урсулину двоюрідну сестру, а отже, родичку і Хосе Аркадіо Буендіа. Щоправда, трохи дальшу, бо ж вона рідна донька його незабутнього друга Никанора Улоа і Ребеки Монтіель, достойної дружини останнього.
Обох їх Господь забрав у своє небесне царство, а їхні кістки прикладено до цього листа, аби їх могли поховати за християнським звичаєм. Обидва імення та підпис під листом було написано цілком розбірливо, проте ні Хосе Аркадіо Буендіа, ні Урсула не могли пригадати собі таких родичів, як і знайомого, котрий би звався так, як автор листа, та ще й проживав у далекому селищі Манауре. Розпитати ж у дівчинки щось докладніше було нелегко і неможливо. Щойно зайшовши до господи, вона відразу сіла в свою гойдалку і заходилася смоктати палець, озираючи присутніх переляканими очима і не подаючи жодної ознаки, що розуміє бодай слово із того, що їй питали. На собі мала пофарбовану в чорне зношену саржеву сукенку та потріскані лаковані черевички. Волосся було зібране за вухами в два пасма і поперев'язано чорними бантиками. На шиї висіла ладанка з образком, що розплився від поту, а на правому зап'ястку ікло хижої звірини на мідному ланцюжку, амулет проти лихого ока. Зеленава шкіра і здутий, твердий, як бубон живіт дівчинки, свідчили про погане здоров'я та постійне недоїдання. Однак, коли їй принесли попоїсти, вона й далі сиділа непорушно і навіть не доторкнулася до поставленої їй на коліна тарілки. Усі вже були подумали, що, може, вона глухоніма, аж доки індіанці спитали її своєю мовою, чи не хоче вона пити. Дівчинка повела очима, ніби впізнавши їх, і ствердно кивнула головою. Її залишили в родині. Іншої ради не було. Вирішили охрестити дівчинку Ребекою, так само, як звали, якщо вірити листу, і її матір, бо ж коли Ауреліано, набравшися терпіння, прочитав перед нею всі святці, вона не відгукнулася на жодне ім'я. Оскільки ж тоді цвинтаря в Макондо не було, адже ніхто ще не встиг померти, то мішок із кістками заховали до того часу, коли з'явиться гідне місце для похорону. І ще довго він потрапляв під руку чи під ноги в найрізноманітніших місцях, там, де його найменше сподівалися знайти, і завжди озивався своїм квок-квок-квок, подібним до голосу квочки, що сидить на яйцях. Минуло чимало часу, перше ніж Ребека прижилася в сім'ї. Спершу вона примощувалася на своїй гойдалці в найтихішому закутку будинку і смоктала палець. Ніщо не привертало її уваги, крім музики годинників. Що півгодини, коли вони починали грати, дівчинка злякано озиралася довкола, ніби сподівалася віднайти звуки десь близько в повітрі. Довгий час її не могли примусити їсти. Ніхто не розумів, як це вона не вмирає з голоду, аж доки індіанці, котрі знали геть усе, бо ходили безперестану нечутними кроками по всьому дому, зауважили, що Ребеці до смаку тільки сира земля в дворі та шматочки вапна, які вона відколупувала нігтями від стін. Очевидно, батьки або ж ті, в кого вона росла, карали дівчину за цю погану звичку, бо землю та вапно вона їла потайки, відчуваючи свою провину. До того ж намагалася відкладати й дещо про запас, щоб поласувати, коли ніхто її не бачитиме. Відтоді за Ребекою було встановлено пильний нагляд. Землю в дворі поливали коров'ячою жовчу, а стіни в будинку натирали пекучим індіанським перцем, гадаючи в такий спосіб вилікувати дівчинку від цієї згубної звички. Та вона виявила такі хитрощі й винахідливість, роздобуваючи собі харч, що Урсула мусила вдатися до сильнішого засобу. Вона виставила на цілу ніч під холодну росу цілу каструлю з помаранчевим соком і ревенем, а вранці перед сніданком дала Ребеці тієї мікстури. Хоч ніхто ніколи не радив Урсулі саме таких ліків проти порочного потягу до землі. Вона зміркувала собі, що будь-яка гірка рідина, влившись у порожній шлунок, викличе кольки в печінці. Попри свій хирлявий вигляд, Ребека показала себе навдивовижу войовничою і дужою. Ото, щоб примусити її проковтнути ліки, довелося підхопити до неї, як до брикливої телиці. Вона тіпалася в корчах, дряпалася, кусалася, плювалася, вигукуючи при цьому всілякі незрозумілі слова, що, як запевняли обурені індіанці, були найбрутальнішою лайкою, яка тільки можлива в мові гуахіро. Дізнавшися про це, Урсула доповнила лікування ударами ременя.
Так ніколи й не встановили, що саме зрештою дало бажаний наслідок. Ревінь, ремінь, а чи те й те вкупі. Відомо одне. За кілька тижнів Ребека почала виявляти перші ознаки одужання. Тепер вона гралася з Аркадіо і Амарантою, що сприйняли її як старшу сестру, і зі смаком їла, вправно послуговуючись виделкою та ножем. А трохи згодом виявилося, що вона розмовляє по-іспанськи так само вільно, як і мовою гуахіро, що вона має неабиякі здібності до рукоділля і співає годинниковий вальс на дуже гарні слова, які придумала сама. Невдовзі всі вважали її ніби новим членом сім'ї. З Урсулою вона була ласкавіша, ніж рідні діти. Амаранту величала сестричкою, Аркадіо – братиком, а Ореліано – дядечком, а Хосе Аркадіо Буендіа – дідусем. Отак Ребекка не менше за інших заслужила право називатися іменням Буендіа, єдиним, яке мала і яке вона з гідністю носила аж до смерти. Якось уночі, уже по тому, як Ребека вилікувалася від порочної звички їсти землю, і її було переселено до кімнати Амаранти і Аркадіо, індіанка, що спала разом з дітьми, прокинулася, зачувши дивний уривчастий звук, який долинав з кутка. Вона злякано підхопилася, подумавши, що, може, до будинку залізла якась тварина, і побачила, що Ребека сидить у гойдалці, тримає пальця в роті, а очі в неї світяться, як у кішки. Заклякнувши від жаху, приголомшена усвідомленням неминучої лихої долі, Вісітасьйон прочитала в цих очах ознаки тієї самої хвороби, загроза якої змусила її і брата навіки покинути стародавнє королівство, де вони були спадкоємцями престолу. У дім прийшло безсоння. Індіанець Катауре покинув Мокандо, не дожидаючи світанку. Його сестра залишилася. Серце фаталістки підказувало їй, що смертельна хвороба однаково переслідуватиме її, хоч би в який далекий закуток землі вона втекла. Ніхто не розумів тривоги Вісітасьйон. «Не будемо спати? Що ж, тим краще», – весело зауважив Хосе Аркадіо Буендіа. «Так ми більше візьмемо від життя». Але індіанка пояснила їм, що найстрашніше в хворобі не те, що неможливо заснути. Тіло від цього зовсім не стомлюється, а те, що згодом, поступово, але неминуче, настає цілковита забутливість. Тобто, коли хворий звикає до безсоння, з його пам'яті починають стиратися спершу спогади, потім назви і призначення речей. Далі він уже не впізнає людей, ба навіть перестає усвідомлювати власну особистість і, врешті-решт, геть відірваний від минулого, переходить у стан, подібний до ідіотизму. Хосе Аркадіо Буендіа мало не вмер від сміху, та дійшов висновку, що, певно, йдеться про одну з безлічі хвороб, вигаданих забобонними індіанцями. Проте обережна Урсула про всяк випадок відокремила Ребеку від інших дітей. Через кілька тижнів, коли переляк Вісітасьйон ніби вже минувся, Хосе Аркадіо Буендіа раптом зауважив якось серед ночі, що крутиться в ліжку з боку набік, не можучи заснути. Урсула, яка також погано спала, спитала, що йому таке, і він відповів: «Я знову думаю про Пруденсіо Агіляра». Вони не заснули ні на хвилину, проте вранці встали зовсім бадьорі і відразу забули про безсонну ніч. За сніданком Ауреліано висловив подив, що почувається чудово, дарма, що цілісіньку ніч просидів у лабораторії, золотячи брошку, подарунок Урсулі на день народження. Нікого не занепокоїли ці дивні явища, аж доки через 2 дні, коли вже час було вкладатися спати, всі відчули, що до них не йде сон, і, подумавши, згадали, що не сплять уже понад 50 годин. «Діти так само не сплять», – зауважила індіанка і докинула з притаманним їй фаталізмом. «Коли ця чума зайшла до господи, ніхто вже від неї не врятується». І справді, всі вони захворіли на безсоння. Урсула, що зналася на цілющих травах, навчившись того від матері, приготувала напій з аконіту і напоїла ним хворих, але й після цього вони не змогли заснути, хоча цілий день снили наяву.
Перебуваючи в дивному стані сонного неспання, вони бачили не тільки образи власних марень, а й ті, що привиджувалися іншим, хто був поряд. Здавалося, що в будинку повно гостей. Сидячи в своїй гойдалці в кутку на кухні, Ребекка бачила, ніби чоловік, дуже схожий на неї в білому полотняному костюмі з золотою запонкою на комірі сорочки, підносить їй трояндовий букет. З ним підійшла жінка з тендітними руками. Вона взяла одну троянду і прикріпила їй до волосся. Урсула зрозуміла, що чоловік і жінка – батьки Ребекки. Проте, хоч як силкувалася, не змогла їх впізнати, а тільки остаточно переконалася, що ніколи доти не бачила їх. Тим часом, через недогляд, що його Хосе Аркадіо Буендіа не міг собі пробачити, виготовлених у домі льодяникових звіряток і далі виносили продавати в місто. Діти й дорослі з насолодою смоктали смачних зелених півників безсоння, чудових рожевих рибок безсоння, солодких жовтих коників безсоння. Тож на світанні в понеділок не спало вже все містечко. Спочатку це нікого не занепокоїло. Навпаки, люди навіть зраділи. Адже тоді в Макондо справ була сила селена, і часу на все не вистачало. Всі так ревно взялися до праці, що за короткий час усе переробили і тепер о 3-й годині ранку сиділи, склавши руки, і рахували, скільки нот у годинниковому вальсі. Ті, що хотіли заснути не від утоми, а скучивши за снами, вдавалися до найрізноманітніших способів, щоб украй виснажити себе. Збиралися в гурти і балакали без угаву. Протягом цілих годин повторювали одні й ті ж анекдоти, розповідали казку про білого каплуна, ускладнюючи її доти, доки впадали в розпач. Це була така нескінченна гра, в якій ведучий питав учасників, чи вони хочуть послухати казку про білого каплуна, і якщо йому відповідали так, то казав, що не просив говорити так, а просив відповісти, чи розповісти їм казку про білого каплуна. Якщо йому відповідали ні, він казав, що не просив говорити ні, а просив відповісти, чи розповісти їм казку про білого каплуна. Якщо всі мовчали, то ведучий казав, що не просив їх мовчати, а просив відповісти, чи розповісти їм казку про білого каплуна. І ніхто не міг піти геть, бо ведучий казав, що не просив їх іти геть, а просив відповісти, чи розповісти їм казку про білого каплуна. І отак без кінця, по замкнутому колу, цілісіньку ніч. Коли Хосе Аркадіо Буендіа зрозумів, що занедужало все місто, то зібрав голів родин, щоб розповісти їм усе, що знав про хворобу безсоння, та обговорити заходи, аби не дати пошесті поширитися на сусідні міста і села. Отоді й познімали з цапів дзвіночки, виміняні в арабів за папуг, і почепили їх при вході до Макондо для тих, хто, нехтуючи поради й благання вартових, наполягав, аби їм дозволили війти до міста. Всі чужинці, які з'явилися в той час на вулицях Макондо, були зобов'язані дзвонити дзвіночком, попереджаючи хворих, що йде здоровий. Під час перебування в місті їм не дозволялося ні їсти, ні пити, бо не було жодного сумніву в тому, що хвороба передається тільки через рот, а вся їжа і питво в Макондо заражені безсонням. Завдяки цим заходам пошесть було ізольовано в межах міста. Карантину дотримувалися дуже суворо, і з бігом часу надзвичайний стан почав сприйматись як звичайна річ. Життя йшло своїм плином, робота йшла своїм трибом, і ніхто не журився тим, що втратив непотрібну звичку спати. І от Ауреліано винайшов засіб, який кілька місяців допомагав усім боротися з провалами пам'яті. Відкрив він його зовсім випадково. Цей хворий на безсоння досвідчений знавець своєї справи, бувши одним з перших заслаблих у місті, досконало опанував ювелірне мистецтво. Якось шукаючи маленьке коваделко, на якому вони з батьком, звичайно, розплющували метали, він ніяк не міг згадати його назви. Батько підказав йому – ковадло. Ауреліано написав слово на папірці і приліпив його до основи коваделка. Так він був певен, що більше цього слова не забуде. Йому й на думку не спало, що то був тільки перший вияв забутливості. Просто подумав, це слово було важко запам'ятати. Однак за кілька днів він зауважив, що на силу пригадує назви майже всіх речей у лабораторії. Тоді він зробив на них відповідні наліпки
і тепер досить було прочитати назву, щоб визначити, що то таке. Коли батько висловив своє занепокоєння тим, що він забуває навіть найяскравіші враження дитинства, Ауреліано пояснив йому свій спосіб, і Хосе Аркадіо Буендіа спочатку застосував його у себе вдома, а потім і в місті. Вмоченим у чорнило пензликом він понадписував усі речі в будинку: стіл, стілець, годинник, двері, стіна, ліжко, каструля. Далі пішов у загорожу для худоби, а потому в поле і позначив там тварин, птахів і рослини: корова, цап, свиня, курка, маніок, банан. Невдовзі, користуючись новим способом пригадувати слова, люди зрозуміли, що може настати такий день, коли, поновивши в пам'яті назву речі за написом, вони будуть неспроможні згадати її призначення. Після цього написи стали докладніші. Наочне уявлення про те, як жителі Макондо силкувались боротися з забутливістю, дає табличка, повішена ними на шию корові. Це корова. Її потрібно доїти щоранку, щоб дістати молоко, а молоко треба кип'ятити, щоб змішати з кавою, і вийшла кава з молоком. Ось так вони і далі жили в химерній дійсності, що вислизала від них. Дійсності, яку за допомогою слова їм удавалося затримати на коротку мить, і яка, однак, мала неминуче й безповоротно зникнути. Тільки-но забудеться значення літер. Там, де шлях із долини заходив до міста, було почеплено плакат із надписом «Макондо», а другий, більший, установили на центральній вулиці, і він проголошував «Бог є». На всіх будинках були поставлені різні умовні знаки, що мали поновлювати в пам'яті речі і почуття. Проте така система вимагала пильної уваги і неабиякої моральної сили. Тимто чимало людей піддалося чарам уявної, вигаданої ними самими дійсності, що було не дуже практично, зате заспокоювало. Найбільше сприяла поширенню цього самообману Пілар Тернер, призвичаївшись читати на картах минуле, як ото вона колись читала майбутнє. Отож, завдяки її хитрому способі безсонні жителі Макондо опинились у світі, створеному з непевних і суперечливих тлумачень карт, де через силу згадували чийогось батька, як темноволосого чоловіка, що прибув на початку квітня, матір, як смагляву жінку з золотою каблучкою на лівій руці, а днем народження виявився останній вівторок, коли на лавровому дереві співав жайворонок. Ущент розбитий цим обрядом утішання, Хосе Аркадіо Буендіа надумав побудувати на противагу йому машину пам'яті, яку він мріяв колись створити, щоб запам'ятати всі чудесні винаходи циган. Її робота мала базуватися на принципі щоденного повторення всієї суми набутих у житті знань. Хосе Аркадіо Буендіа мислив собі цю машину як обертовий словник, яким людина, стоячи на осі обертання, керує за допомогою ручки, і таким чином перед її очима за короткий час проходять усі необхідні для життя знання. Йому вдалося заповнити близько 14 тисяч карток, коли раптом на дорозі з долини, теленькаючи сумним дзвоником тих, хто ще не втратив сну, з'явився дивний на вигляд чоловік з пузатою, перев'язаною мотузками валізою і візком, покритим чорним ганчір'ям. Він прямував до будинку Хосе Аркадіо Буендіа. Відчинивши двері, Вісітасьйон не впізнала прибулого і вирішила, буцімто це мандрівний торгівець, який ще не знав, що в місті, засмоктаному трясовиною забуття, неможливо нічого продати. Прибулий був старий чоловік. Його голос непевно тремтів, а руки ніби сумнівалися в існуванні речей, але було цілком очевидно, що він зі світу, де люди вміють спати і мають пам'ять. Коли Хосе Аркадіо Буендіа вийшов до старого, той сидів у вітальні, обмахуючись поношеним чорним капелюхом, і уважно та співчутливо читав поналіплювані на стіні папірці з написами. Хосе Аркадіо Буендіа дуже шанобливо повітав гостя, побоюючись, що, може, колись знав його, а тепер забув. Але гість розгадав цю хитрість. Він відчув, що його забуто, але не скороминущим забуттям серця, а іншим,
жорстокішим і остаточним, добре йому відомим забуттям смерті. І тут він усе зрозумів. Розчинив валізу, напхану всілякими речами невідомого призначення, і вибрав спосеред них невеличку скриньку з численними пляшечками. Відтак подав Хосе Аркадіо Буендіа одну з рідиною приємного кольору. Хворий випив, і його пам'ять осяяло. Очі в нього налилися слізьми печалі, ще перше, ніж він побачив себе в цій абсурдній кімнаті, де всі речі було понадписувано, перше, ніж він із соромом прочитав пишномовні дурниці на стінах, ба навіть перше, ніж він, майже осліплений спалахом радости, впізнав гостя. Це був Мелькіадес. Поки Макондо святкувало повернення пам'яті, Хосе Аркадіо Буендіа і Мелькіадес стерли порох зі своєї давньої дружби. Циган мав намір залишитися в місті. Він і справді побував на тім світі, але не зміг стерпіти самотності і повернувся назад. Відторгнутий своїм племенем, позбавлений свого надприродного хисту за вірність життю, він вирішив знайти спокійне пристановище в цьому ще невідкритому смерті у закутку землі і присвятити себе дагеротипії. Хосе Аркадіо Буендіа ще ніколи не чув про такий винахід. Та коли побачив себе і всю свою родину зафіксованими навіки вічні на металевій пластинці, що мінилася різними кольорами, то занімів з подиву. До тих часів і належить цей заіржавілий дагеротип, де зображений Хосе Аркадіо Буендіа зі скуйовдженим, уже сивуватим волоссям, сорочці з накрохмаленим комірцем, застебнутим мідною запонкою, з урочистим і здивованим виразом обличчя. Вмираючи з осміху, Урсула запевняла, що він схожий на переляканого генерала. І справді, Хосе Аркадіо Буендіа був наляканий того прозорого грудневого ранку, коли Мелькіадес зробив дагеротип. Він боявся, що коли зображення людини переходить на металеві пластинки, людина потроху витрачається. Хоч як це дивно, але цього разу Урсулі вдалося вибити дурну думку з чоловікової голови, а ще, забувши свою стару неприязнь, вона вирішила, що Мелькіадес залишиться жити у них. Проте Урсула не дозволила зробити з себе дагеротип, бо, як вона сказала, не хотіла залишитися посміховиськом для внуків. Того ранку вона вбрала дітей у найкращу одежу, напудрила їм обличчя і примусила кожного випити по ложці бульйону з мозкових кісток, аби вони змогли простояти непорушно майже 2 хвилини перед чудесною камерою Мелькіадеса. На цьому сімейному дагеротипі, єдиному, який будь-коли існував, Ауреліано в чорному оксамитовому костюмі стоїть між Амарантою і Ребеккою. У нього те саме стомлене обличчя і ясновидющий погляд, з яким через багато літ він стоятиме біля стіни в очікуванні розстрілу. Але тоді він іще не почув поклику долі. Він був тільки вмілим ювеліром, якого жителі долини шанували за мистецьку і сумлінну роботу. У майстерні, що правила водночас і за безглузду лабораторію для Мелькіадеса, Ауреліано майже не було чути. Він ніби перебував в іншому світі, поки його батько і циган голосно сперечалися, тлумачачи пророцтва Нострадамуса, під дзенькіт пляшечок та стукіт кюветок серед лавини нещастя. Ненароком розлитої кислоти, перевернутого ліктем бромистого срібла і спотикань щомиті. Ауреліано працював самовіддано, розумно, з вигодою вів свої справи, тому невдовзі почав заробляти більше, ніж Урсула від продажу саморобного льодяникового звіринця. Люди тільки дивувалися, чому він, уже цілком дозрілий чоловік, досі не знав жодної жінки. І справді, жінки в нього не було. Через кілька місяців у Макондо з'явився Франциско Людина. Старезний волоцюга, якому було вже десь 200 років. Він частенько навідувався до містечка з піснями, які сам складав. У них із найменшими подробицями розповідалося про події, що сталися в селах і містах, розташованих на пісняревій дорозі від Манауари до другого кінця долини. Отож, якщо хтось хотів переказати дещо знайомим або сповістити когось про якусь подію,
то платив 2 сентаво, щоб Франциско Людина включив його послання в свій репертуар. Ось так зовсім випадково, слухаючи ввечері співця, в надії почути щось про сина, Урсула дізналася про смерть своєї матері. Франциско Людина прозваний так за те, що переміг диявола в змаганні на складання пісень. Справжнє його ім'я не було нікому відоме. Зник із Макондо під час епідемії безсоння і ось тепер знову несподівано з'явився в закладі Катаріно. Всі подалися слухати його, аби дізнатися, що нового сподіялось на світі. Разом із Франциско Людиною прибула і жінка. Така гладка, що її несли в ношах аж 4 індіанці. І молоденька, беззахисна на вигляд мулатка, яка парасолькою прикривала гладуху від сонця. Цього разу Ауреліано також вирушив до закладу Катаріно. Посеред кола цікавих поважно сидів Франциско Людина, схожий на велетенського хамелеона. Він співав новини деренчливим старечим голосом, приграючи собі на тім самім старовиннім акордеоні, якого подарував йому в Гуайяні ще сер Уолтер Рейлі, і відбиваючи такт великими ступнями завзятого мандрівника, порепаними від селітри. В глибині приміщення перед дверима до другої кімнати, куди час від часу заходили і виходили чоловіки, сиділа гладка матрона з нож, мовчки обмахуючись віялом. Катаріно з паперовою трояндою за вухом на конкуренцію торгувала тростниковим вином і використовувала будь-який привід, щоб підійти якомога ближче до чоловіків і прикласти руку де не слід. Близько півночі задуха зробилася нестерпна. Ауреліано переслухав усі новини до кінця і не почув нічого цікавого для своєї родини. Він був уже налагодився рушати, аж тут матрона поманила його рукою. «Заходь і ти», – мовила вона. «Це коштує лише 20 центаво». Ауреліано вкинув монету в карнавку, яка стояла на колінах у матрони, і ступив досередини, сам не знаючи нащо. В постелі лежала молоденька мулатка, зовсім гола, і її груди нагадували собачі соски. Того вечора перед Ауреліано в цій кімнаті побувало 63 чоловіків. Повітря, перепущене через стільки легені, насичене запахом поту і зітханнями, зробилося густе, мов багнюка. Дівчина зняла мокре простирадло і попросила Ауреліано взятися за другий його кінець. Простирадло було важке, наче мокра парусина. Вони викручували його, повертаючи кожне за свій кінець, доки воно набуло своєї нормальної ваги. Потім перевернули мату, і з неї теж закапотів піт. Ауреліано палко бажав, щоб ця робота ніколи не закінчувалася. Він знав теоретичну механіку кохання, але коліна в нього тремтіли, він ледве стояв на ногах. Його вкидало то в жар, то в холод. Він мусив негайно полегшити ваготу свого нутра. Коли дівчина поправила постіль і наказала йому роздягатися, Ауреліано став, затинаючись, пояснювати їй. «Мені сказали зайти, звеліли вкинути 20 центаво у карнавку, попросили не затримуватися». Дівчина зрозуміла його стан. «Якщо ти вкинеш іще 20, коли виходитимеш, то можеш побути трохи довше», – тихо мовила вона. Мучений соромливістю, Ауреліано роздягся. Йому не давала спокою думка, що його нагота програє порівняно з братовою. Незважаючи на всі старання дівчини, він почувався чим далі байдужим і страшенно самотнім. «Я вкину ще 20 центаво», – промимрив він у повному розпачі. Дівчина мовчки глянула на нього вдячним поглядом. Її спина була стерта до крові, шкіра туго обтягувала ребра, дихала важко, уривчасто, від глибокої знемоги. 2 роки тому, далеко звідси, вона якось заснула, не погасивши свічки, а коли пробудилася, навкруги палахкотіло полум'я. Будинок, де вона мешкала разом із бабусею, що виховала її, згорів дотла. Відтоді бабуся водила її по містах та селах і за 20 центаво укладала в ліжко з чоловіками, щоб відшкодувати спалений будинок. За підрахунками дівчини,
Вона мала жити отак іще близько 10 років, приймаючи по 70 чоловік за ніч, адже крім сплати боргу, треба було ще оплачувати подорожні витрати, харчування, а також послуги індіанців-носіїв. Коли Матрона вдруге постукала в двері, Ауреліано вийшов із кімнати, так нічого й не зробивши, і насилу стримуючи сльози. Тієї ночі він не міг заснути, бо думав про дівчину зі змішаним почуттям жаги і співчуття. Він палко прагнув любити і захищати її. На ранок, змучений безсонням і гарячкою, твердо вирішив одружитися з нею, щоб визволити її від бабиного деспотизму і самому діставати щоночі всі ті втіхи, які вона давала 70 чоловікам. Та коли він о 10-й годині ранку прийшов до закладу Катаріно, дівчини в Макондо уже не було. Час трохи остудив легковажні наміри хлопця, але зате посилив гіркоту невдачі. Він шукав порятунку в роботі. Примирився з тим, що йому судилося на все життя зостатися чоловіком без жінки, аби приховати ганьбу своєї нездатності. Тим часом Мелькіадес зафіксував на своїх пластинках усе, що було варто зафіксувати в Макондо, і віддав свою лабораторію дагеротипії для божевільних ідей Хосе Аркадіо Буендіа, який вирішив використати її, щоб здобути науковий доказ існування Бога. Він був певен, що за допомогою складного процесу нашарування знімків, зроблених у кількох місцях будинку, він рано чи пізно дістане дагеротипне зображення Бога, якщо той справді існує, або ж раз і назавжди покладе край усім припущенням про його існування. А Мелькіадес заглибився у вивчення Нострадамуса. Сидів допізна, задихаючись у своєму вилинялому оксавитому жилеті, і своєю сухенькою, мов пташина лапка рукою, прикрашеною перснями, що втратили колишній блиск, виводив на папері якісь карлючки. Якось увечері йому здалося, що він натрапив на пророцтво щодо майбутнього Макондо. Воно перетвориться на чудове місто з великими будинками з прозорого скла, і в цьому місті не залишиться й сліду від роду Буендіа. «Дурниці!» – обурено вигукнув Хосе Аркадіо Буендіа. «Не зі скла, а з льоду, як я бачив у вісні, і в ньому завжди буде хтось із Буендіа по вік-віки». Урсула відчайдушно силкувалася внести бодай трохи здорового глузду в цю оселю диваків. Вона вибудувала велику піч і на додаток до виробництва людяникових звіряток почала вночі випікати цілі кошики хліба та безліч розмаїтих пудингів, тістечок, бісквітів. Усе це за кілька годин розкуповувалось на дорогах, що вели в долину. Хоча Урсула вже досягла віку, коли людина дістає право відпочити, вона з літами робилася діяльнішою. Була так захоплена своїм успішним підприємством, що якось увечері, неуважно глянувши в вікно, поки індіанка засипала цукор у казан, здивувалася, побачивши на подвір'ї двох незнайомих дівчат, молодих і вродливих, що вишивали на п'яльцях у м'якому світлі присмерку. То були Ребекка і Амаранта. Вони щойно зняли жалобу, яку 3 роки носили за бабусею. І барвисті сукні зовсім змінили їх. Ребека несподівано була гарніша за Амаранту. Великі спокійні очі, прозора шкіра і чарівні руки. Здавалось, вони завжди вишивають по канві на п'яльцях невидимими нитками. Амаранті, молодшій, трохи бракувало граціозності, але вона успадкувала від покійної бабусі вроджене благородство і почуття власної гідності. Поряд з ними Аркадіо, дарма що в ньому вже відчувалася фізична могуть батька, здавався дитиною. Він вивчав ювелірну справу під керівництвом Ауреліано, який до того ж навчив його читати і писати. І Урсула враз усвідомила, що в її оселі повно дорослих людей, що її діти незабаром поодружуються, понароджують дітей, і родині доведеться розділитися, бо всі в будинку просто не помістяться. Отоді вона видобула гроші, наскладені за довгі роки важкої праці, домовилася зі своїми клієнтами і заходилася розширяти оселю. Загадала прибудувати велику вітальню, щоб приймати гостей, та ще одну, зручну і прохолодну, для родини
їдальню зі столом на 20 осіб, 9 спалень з вікнами, що виходили на подвір'я, довгу галерею, добре захищену від сліпучого полуденного сонця великим розарієм. Вона мала широкі перила для вазонів з папороттю та бегоніями. Урсула вирішила також розширити кухню, щоб умістилося 2 печі, зламати комірчину, де Пілар Тернера провістила Хосе Аркадію його майбутнє, і побудувати нову, вдвічі більшу, щоб у господі завжди був достатній запас харчів. На подвір'ї у затінку велетенського каштана Урсула наказала вибудувати 2 купальні, одну для жінок, а другу для чоловіків, а за будинком простору стайню, курник, огороджений дротяною сіткою, хлів для доїння худоби і відкриту на всі 4 боки клітку, щоб залітні птахи могли влаштуватися там, як їм сподобається. У супроводі кількох десятків мулярів і теслярів, вкрай схвильована, ніби заразившись від свого чоловіка гарячкою уяви, Урсула вирішила, як має падати світло, звідки має надходити тепло, і краяла простір, ані трохи не рахуючись із його межами. Скромна оселя, споруджена при заснуванні Макондо, наповнилась інструментами, будівельними матеріалами і робітниками, котрі, обливаючись потом, раз у раз просили не плутатися у них під ногами, не замислюючись над тим, що плуталися під ногами вони самі. І всюди вони наштовхувалися на мішок з кістками, який своїм глухим постуком доводив їх до нестями. Ніхто не годен був уторопати, як це спосеред такого безладу, випарів негашеного вапна і киплячої смоли, ніби з надр землі, виріс будинок. І то не тільки найбільший з усіх, які були тут споруджені, а й найгостинніший та й найпрохолодніший у долині. І найважче було збагнути це самому Хосе Аркадіо Буендія, який навіть у пору найбільшого розпалу будівельного катаклізму намагався заскочити десь зненацька своєю камерою божественне провидіння. Новий будинок був вже майже готовий, коли Урсула витягла свого чоловіка з царства Химер і довела до його відома, що прийшов наказ фарбувати фасад у блакитний колір, а не в білий, як вони були постановили, і показала папірець, офіційне розпорядження. Не зрозумівши спочатку, про що це мовить його дружина, Хосе Аркадіо Буендія насамперед вивчив підпис. «Що це за тип?» – спитав він. «Корехідор», – відповіла вбита горем Урсула. «Кажуть, що це такий начальник, і його прислав сюди уряд». Корехідор Дон Аполінар Москоте прибув до Макондо без зайвого шуму. Спинився в готелі Хакоба, заснованому одним із перших арабів, які приїжджали обмінювати дрібнички на папуг, і назавтра винайняв кімнатку з дверима просто на вулицю через 2 квартали від будинку Буендія. Поставив усередині стіл і стілець, куплені в Хакоба, прибив на стіну привезений з собою герб республіки і вивів на дверях «Корехідор». Першим його розпорядженням був наказ пофарбувати всі будинки у блакитний колір з нагоди річниці національної незалежності. Хосе Аркадіо Буендія, зайшовши з копією наказу в руці до Корехідора, застав його в гамаку, почепленому тут же в конторі. Начальник відсипався після обіду. «Ви писали цей папірець?» – спитав Хосе Аркадіо. Дон Аполінар Москоте, вже літній чоловік сангвінічної комплекції, досить боязкий на вигляд, відповів ствердно. «Яким же це правом?» – спитав далі Хосе Аркадіо Буендія. Дон Аполінар Москоте, попорпавшись у шухляді столу, дістав папір і простягнув йому. «Мене призначено корехідором вашого міста». Хосе Аркадіо Буендія і не глянув на призначення. «У цьому місті ми не порядкуємо папірцями», – спокійно відказав він. «І запам'ятайте раз і назавжди. Нам не потрібен корехідор. У нас тут нічого коригувати». Як і доти, не підвищуючи голосу, він докладно розповів зовні незворушному донові Аполінару Москоте, як вони заснували селище, як розмежували землю, проклали дороги, зробили все, що потрібно,
і не турбували при цьому ніякий уряд. І їх так само ніхто не турбував. Ми мирні люди. У нас досі ніхто не вмирав своєю смертю, сказав Хосе Аркадіо Буендіа і докинув. Адже ви самі бачите, тут іще немає цвинтаря. О ні, він не скаржиться на уряд за те, що той їм не допомагав. Навпаки, він радий, що їм не заважали досі спокійно рости. І сподівається, що так усе й буде надалі. Адже вони не для того заснували Макондо, щоб тепер перший ліпший зайда вказував їм, що вони мають чинити. Дон Аполінар Москоте тим часом надяг на себе куртку з грубої бавовняної тканини, такої ж білої, як і його штани, ані на мить не забуваючи про добрі манери. Отож, коли хочете зостатися тут, як звичайний простий житель міста, ласкаво просимо, мовив на закінчення Хосе Аркадіо Буендіа. Але якщо ви прибули сюди, щоб запроваджувати безлад, примушуючи людей фарбувати будинки у блакитний колір, то пакуйте свій мотлох та й забирайтеся звідси туди, звідки прийшли. А мій будинок буде білим, як голубка. Дон Аполінар Москоте зблід, ступив назад і, стиснувши щелепи, мовив трохи схвильовано: «Повинен вас попередити. Я озброєний». Хосе Аркадіо Буендіа навіть не зауважив, у яку мить його руки наповнились тією молодою силою, з якою він колись валив додолу коня. Він схопив Аполінара Москоте за петельки і підняв його до свого обличчя. «Я чиню так, – сказав він, – бо волію краще проволокти кілька хвилин живого, аніж решту життя тягати за собою мерця». І, тримаючи за петельки, проніс Дона Аполінара Москоте вулицею, самісінькою її серединою, і поставив його обома ногами на дорогу, яка вела з Макондо в долину. Через тиждень Корехідор повернувся в супроводі 6 босих, обшарпаних солдатів, озброєних гвинтівками та з підводою, запряженою в лави, в якій сиділи його дружина і 7 дочок. Згодом прибуло ще 2 вози з меблями, скринями і домашнім начинням. Тимчасово він поселив свою сім'ю в готелі Хакоба, доки знайде собі будинок, і знову відчинив свою контору, поставивши на дверях 2 вартових. Старожили Макондо вирішили прогнати непроханих гостей і з'явилися разом зі своїми старшими синами до Хосе Аркадіо Буендіа, сподіваючись, що він їх очолить. Однак той висловився проти їхнього наміру, бо, як пояснив він, Дон Аполінар Москоте повернувся разом із дружиною і дітьми, а чоловікам не личить ганьбити когось перед його ж власною родиною. Треба залагодити справу мирно. Ауреліано зголосився піти з батьком. На той час він уже почав носити чорні вуса з намазаними клеєм, закрученими кінчиками і вже промовляв тим гучним голосом, що вирізнятиме його на війні. Беззбройні, не звертаючи уваги на вартових, зайшли вони до контори Корехідора. Дон Аполінар Москоте не виявив ані найменшого замішання. Він познайомив їх зі своїми 2 дочками, що випадково були в конторі. 16-річною Ампаро, темноволосою, як її мати, і Ремедіос, якій щойно минуло 9 років, гарнесенькою дівчинкою, з ірисовою шкірою і зеленими очима. Сестри були граціозні і добре виховані. Тільки но Буендіа ступили до середини, як обидві дочки, перші ніж батько встиг назвати їм імена відвідувачів, подали тим стільці. Однак прибулі воліли стояти. «Гаразд, приятелю», – мовив Хосе Аркадіо Буендіа, – «можете залишатися тут. Але я кажу це не тому, що за дверима стовбичать оті бандюги з мушкетами, а з поваги до вашої дружини і ваших дочок». Дон Аполінар Москоте зам'явся, але Хосе Аркадіо Буендіа не дав йому часу на відповідь. «Проте ми ставимо перед вами 2 умови», – докинув він. «Перша. Всяк фарбує свій дім тим кольором, яким йому заманеться. Друга. Солдати покидають Макондо, а порядок у місті гарантуємо ми». Корехідор підняв руку для присяги. «Слово честі?» «Слово ворога», – відказав Хосе Аркадіо Буендіа і додав з гіркотою в голосі:
Бо я хочу сказати вам одну річ. Ви і я залишаємося ворогами. Того ж вечора солдати покинули місто. Через кілька днів Хосе Аркадіо Буендіа підшукав для сім'ї Корехідора будинок. І всі заспокоїлися, крім Ауреліано. Образ Ремедіос, наймолодшої Корехідорової доньки, який Ауреліано за віком годився в батьки, зостався глибоко в його серці, завдаючи йому постійного болю. Це було фізичне відчуття, що майже не давало йому ходити, як ото камінець, що потрапив у черевик. З нагоди закінчення нового, білого, як голубка, будинку було влаштовано бал. Думка про це зародилася в голові Урсули ще того вечора, коли вона зрозуміла, що Ребека і Амаранта стали дорослими дівчатами. Власне кажучи, головною спонукою затіяного будівництва стало бажання мати пристойне приміщення, де б дівчата могли приймати гостей. А щоб здійснити свій задум з повним блиском, Урсула працювала як каторжна весь той час, поки виконувалися заплановані перетворення. І ще до їхнього закінчення вона наскладала від продажу солодощів та хліба стільки грошей, що могла намовляти чимало рідкісних і цінних речей для прикраси і упорядкування будинку. Зокрема, чудесний винахід, який мав вразити все місто і викликати бурхливий захват у молоді – піанолу. Її привезли розібраною і упакованою в кількох ящиках. А тоді вивантажили разом із віденськими меблями, богемським кришталем, столовим посудом, простирадлами з голландського полотна і силою селенною найрізноманітніших ламп, свічників, ваз, покривал і килимів. Торговельна компанія обох Індій, що доставила все це, прислала за свій рахунок іще і майстра-італійця. П'єтро Креспі, який мав скласти і настроїти піанолу, а також навчити клієнтів користуватися нею для танців під модну музику, записану дірочками на 6 картонних циліндрах. П'єтро Креспі був молодий і білявий. Такого гарного і вихованого чоловіка в Макондо ще ніхто не бачив. Він так дбав про свій зовнішній вигляд, що навіть у найвиснажливішу спеку працював у тиснутому сріблом шкіряному жилеті і в пелерині з темного сукна. Обливаючись потом і пильно витримуючи шанобливу відстань між собою і господарями дому, він просидів, замкнувшись кілька тижнів у вітальні, заглиблений в роботу з такою самою одержимістю, з якою Ауреліно віддавався ювелірній справі. І от одного ранку, не відчинивши дверей і не покликавши нікого у свідки чуда, майстер вставив у піанолу перший циліндр, і набридливий перестук молотків та безнастанний грюкіт дощок нараз урвались, і запала тиша, сповнена подиву перед гармонією і чистотою музики. Всі збіглися до вітальні. Хосе Аркадіо Буендіа остовпів вражений, але не красою мелодії, а тим, що клавіші піднімалися і опускалися кожна сама по собі. Він навіть установив у кімнаті камеру Мелькіадеса, сподіваючись зробити знімок невидимого музиканта. Того ранку італієць снідав разом із їхньою родиною. Ребека і Амаранта, що подавали на стіл, торопіли, бачачи, з якою плавністю, бліді, не прикрашені жодною каблучкою руки цього подібного до ангела чоловіка, орудують ножем і виделкою. У сусідній з вітальною залі П'єтро Креспі почав давати уроки танців. Не доторкаючись до дівчат, під стукіт метронома, що відбивав ритм, він показував їм різні па під чемним наглядом Урсули, яка ні на хвилю не залишала кімнати, поки її дочки вчилися танцювати. У ці дні П'єтро Креспі надягав особливі штани, дуже вузькі та облягаючі, і бальні туфлі. «Даремно ти так непокоїшся», – казав дружині Хосе Аркадіо Буендіа. «Цей чоловік – пестунчик». Та Урсула не послабила своєї пильності, доки закінчилося навчання, і італієць поїхав геть з Макондо. Тоді почали готуватися до свята. Урсула склала досить куций список запрошених, куди ввійшли родини засновників Макондо, всі, крім родини Пілар Тернери.
яка на той час устигла народити ще 2 синів від невідомих батьків. То був, по суті, кастовий відбір, хоча й зумовлений дружнім почуттям. Удостоєні запрошення були друзями Буендіа ще до приходу, що завершився заснуванням Макондо. Їхні сини і онуки з дитячих літ були товаришами Ауреліано і Аркадіо, а дочки – єдиними подругами Ребекки і Амаранти, яких пускали в дім, щоб дівчата могли разом вишивати. Дон Аполінар Москоте, добрий правитель Макондо, чия діяльність обмежувалась утримуванням на убогі особисті кошти 2 озброєних дерев'яними жезлами поліцаїв, був суто декоративним представником влади. Щоб зводити кінці з кінцями, його дочкам довелося відкрити кравецьку майстерню, де також виготовлялися штучні квіти, солодощі з гуайяви, а на особливе замовлення і любовні послання. Дарма, що дівчата були скромні, послужливі і найгарніші в місті, та краще від усіх танцювали нові танці, їм так і не вдалося потрапити в список запрошених на бал. Поки Урсула зі своїми дівчатами розпаковували меблі, чистили срібло і, оживляючи зведені мулярами стіни, розвішували картини з зображенням сеньорит у навантажених оберемками троянд човнах, Хосе Аркадіо Буендіа відмовився від подальшого переслідування Бога, дійшовши твердого висновку, що його не існує, і вительбушив піанолу, силкуючись знайти розгадку її чарівної таємниці. За 2 дні до свята, засипаний лавиною гвинтів і молоточків, розпачливо борсаючись серед плутанини струн, які щойно їх розпростали з одного кінця, тут же скручувалися у кільця з другого, він сяк-так склав інструмент. Ще ніколи доти в оселі Буендіа не щинялося такої метушні і переполоху, як у ці останні дні. Проте нові гасові лампи були запалено точно в призначений день і годину. Будинок, який ще пахнув соломою непросохлим вапном, розчинив свої двері, і діти і онуки засновників Макондо оглянули обставлену папоротниками і бегоніями галерею, поки що тихі кімнати і сад, наповнений запахом троянд, а потім зібрались у вітальні навколо невідомого дива, прикритого білим простирадлом. Ті, що вже бачили піанолу, досить поширену в інших містах долини, були дещо розчаровані, та найбільше розчарувалася Урсула, коли поставила перший циліндр, щоб Ребека і Амаранта відкрили бал, а механізм не запрацював. Мелькіадес, уже майже зовсім сліпий, справжня руїна від старості, спробував вдатися до свого колишнього чарівницького мистецтва і полагодити піанолу. Нарешті Хосе Аркадіо Буендіа зовсім випадково зрушив застряглу деталь, і з інструмента вихопилася музика. Спершу якесь клекотіння, а відтак цілий потік переплутаних нот. Калатаючи по начеплених без розбору і настроєних навздогад струнах, молоточки злітали зі своїх гвинтів. Та вперті нащадки 22 сміливців, які подолали гірський хребет у пошуках моря, спритно обминали підводні рифи безладного музичного потоку, і бал тривав до світання. П'єтро Креспі повернувся в Макондо, щоб налагодити піанолу. Ребека і Амаранта допомагали йому впорядковувати струни і разом з ним потішалися зі спотворених вальсів. Він був такий привітний і тримався з такою гідністю, що цього разу Урсула відмовилася від нагляду. Напередодні його від'їзду влаштували прощальний бал під музику відремонтованої піаноли. І П'єтро Креспі в парі з Ребекою продемонстрували високе мистецтво сучасного танцю. Аркадіо і Амаранта танцювали так само граціозно і вправно. Але показовий виступ довелося урвати, бо Пілар Тернера, яка стояла в дверях разом з іншими цікавими, вчепилася в коси жінці, котра посміла зауважити, що в молодого Аркадіо жіночий зад. Настала північ. П'єтро Креспі виголосив на прощання зворушливу промову і пообіцяв невдовзі повернутися. Ребека провела його до дверей, а коли все в будинку позамикали на ніч і погасили лампи, побрела до своєї кімнати і гірко розплакалася. Цей невтішний плач тривав кілька днів, і ніхто не знав його причини, навіть Амаранта.
Потайливість Ребеки не здивувала родину. Вдаючись зовні товариською і привітною, Ребекка насправді мала замкнуту вдачу і не проникне серце. Хоч вона вже стала гарною, міцною і довгоногою дівчиною, однак, як і перше, полюбляла сидіти в гойдалці, з якою прийшла в будинок Буендіа, тій самій, не раз лагодженій гойдалці, тільки вже без билиць. Ніхто не відав того, що вона навіть у цьому віці зберігала свою звичку смоктати пальця. Тимто вона за всякої зручної нагоди замикалася в купальні і привчила себе спати обличчям до стіни. Тепер, бувало, дощового вечора, вишиваючи в гурті подруг у галереї з бегоніями, дівчина раптом затиналася, і гірка сльоза туги зволожувала її піднебіння, коли вона бачила мокрі доріжки саду та горбики з грязюки, вивершені дощовими черв'яками. Відколи вона почала плакати, її погані звички, вилікувані свого часу за допомогою помаранчевого соку і ревеню, знов непереборно заволоділи нею. Ребека знову почала їсти землю. Першого разу вона зробила це радше з цікавості, певна того, що неприємний смак виявиться найкращими ліками проти спокуси. І справді, вона відразу все виплюнула. Але знеможена чимраз більшою тугою, Ребека не припинила своїх спроб, і поступово до неї вернувся первісний потяг до первинних мінералів. Вона насипала землі в кишені і потайки жменями з невиразним почуттям щастя і страждання з'їдала її геть усю, поки навчала подруг найважчих стібків і говорила з ними про різних чоловіків, не вартих того, щоб через них приносити себе в жертву, поїдаючи землю та вапно. Оці жмені землі ніби робили реальнішим, наближали до неї єдиного чоловіка, який гідний був таких принизливих жертвоприносин, немовби мінеральний присмак, що залишав сильний жар у роті і заспокійливий осад у серці, передавав Ребекці через землю, по якій він ступав своїми елегантними лакованими чобітками на другому кінці світу, вагу і тепло його крові. Якось увечері Ампаро Москоте несподівано попросила дозволу заглянути в новий будинок. Амаранта і Ребека, збентежені нежданими відвідинами, зустріли старшу Корехідорову дочку холодно і церемонно. Вони показали їй перебудований дім, увімкнули для неї піанолу, почастували лимонадом та печивом. Ампаро дала дівчатам такий урок гідності, чарівності та добрих манер, що справила враження на Урсулу навіть за ті кілька хвилин, коли остання навідалася до вітальні. Через 2 години, коли розмова почала вичерпуватися, Ампаро, скориставшись з того, що щось відвернуло увагу Амаранти, передала Ребекці листа. Остання встигла помітити на конверті ім'я вельмишановної доні Ребеки Буендіа, писане тим самим акуратним почерком, тим самим зеленим чернилом, з тим самим гарним розташуванням слів, що й в інструкції до піаноли. Вона згорнула листа кінчиками пальців і сховала за корсаж, дивлячись на Ампаро Москоте з безмежною вдячністю і мовчазною обіцянкою спільництва аж до смерти. Дружба, що раптово виникла між Ампаро Москоте і Ребекою Буендіа, вселила сподівання в серце Ауреліано. Спогад про маленьку Ремедіос повсякчас мучив його, але нагоди побачити її усе ще не траплялося. Прогулюючись містом зі своїми найближчими друзями, Магніфіко Візбалем і Гернінельдо Маркесом, синами засновників Макондо, яких звали так само, він шукав її жадібним поглядом у кравецькій майстерні, але бачив тільки старших сестер. Поява Ампаро Москоте в будинку стала ніби якимсь знаменням. «Вона повинна прийти з нею», – шепотів собі Ауреліано, – «повинна». Він так часто і з такою переконаністю повторював ці слова, що якось увечері, працюючи в майстерні над золотою рибкою, раптом відчув певність, що Ремедіос відповість на його заклик. І справді, трохи згодом він зачув дитячий голосок, звів очі, серце в нього завмерно з переляку, коли в дверях постала дівчинка в рожевій сукні і білих черевичках. «Туди не можна, Ремедіос», – гукнула Ампаро Москоте з галереї, – «там працюють». Але Ауреліано не дав дівчинці часу усвідомити цих слів, підняв догори золоту рибку, підвішену за губу на ланцюжку, і мовив:
Заходь. Ремедіус увійшла і почала щось питати про рибку, але Ауреліано нічого не зміг відповісти через раптовий напад ядухи. Йому хотілося залишитися назавжди біля цієї лілейної шкіри, біля цих смарагдових очей, вічно чути цей голос, який з кожним запитанням вимовляв слово «сеньор» з такою шанобливістю, неначе був звернений до рідного батька. В кутку за столом сидів Мелькіадес, шкрябаючи якісь нерозбірливі карлючки. Ауреліано його зненавидів. Він тільки встиг одне – запропонувати Ремедіос рибку на згадку. Але дівчинка злякалася такої пропозиції і поквапилася вийти із майстерні. Того вечора Ауреліано назавжди втратив приховане терпіння, з яким досі чекав нагоди зустрітися з нею. Геть закинув роботу, багато разів робив розпачливі зусилля, щоб зосередитись і знову викликати Ремедіос, але вона не озивалася. Шукав її в майстерні сестер, за опущеними завісками вікон її оселі, в конторі її батька, але зустрічав тільки в омріяному образі, який виповнював його жахливу самотність. Ауреліано проводив цілі години у вітальні, слухаючи разом з Ребекою вальси, що вигравала піанола. Ребека слухала їх, бо під цю музику П'єтро Креспі учив її танцювати. Ауреліано просто тому, що геть усе, навіть музика, нагадувало йому про Ремедіос. Будинок наповнився коханням. Ауреліано висловлював його у віршах, які не мали ні початку, ні кінця. Писав їх на цупкому пергаменті, подарованому Мелькіадесом, писав на стінах купальні, на шкірі власних рук, і в усіх цих віршах поставала перевтілена Ремедіос. Ремедіос у сонному полуденному повітрі, Ремедіос у тихому подиху троянд, Ремедіос у таємному водяному годиннику метеликів, Ремедіос у ранковому запаху теплого хліба. Одне слово, завжди і усюди була Ремедіос. Ребека дожидала свого кохання щодня о 4-й годині, сидячи з вишиванням біля вікна. Вона добре знала, що мул, який розвозить пошту, приходить до Макондо тільки двічі на місяць, а проте чекала його весь час, певна того, що помилково він може прийти будь-якого дня. Сталося якраз навпаки. У визначений день мул не з'явився. Ошаліла з розпачу, Ребека встала серед ночі і похапцем з жадібністю самовбивці заходилася жменями поїдати землю в саду, плачучи з горя і люті, ранячи ясна осколками черепашок, а потім блювала аж до світання. Вона зайшла в стан якоїсь гарячкової прострації, втратила тяму, і в маренні її серце безсоромно виказало свою таємницю. Обурена Урсула зламала замок скрині і знайшла на дні 16 напахчених листів, перев'язаних рожевою стрічкою. Рештки листків та пелюсток, що були між сторінками старих книжок, і засушених метеликів, які від першого дотику оберталися на порох. Тільки Ауреліано був здатний осягнути всю глибину ребекчиного розпачу. Того вечора, поки Урсула силкувалася витягти Ребекку з безодні марення, він вирушив разом з Маніфіко Візбалем і Грінельдо Маркесом до закладу Катаріно. Заклад розширили, прибудувавши галерею і розгородивши її дошками на окремі кімнатки, де мешкали самотні жінки, від яких пахло вмерлими квітами. Ансамбль із акордеоніста і барабанщиків виконував пісні Франсіско Людини, котрий вже кілька років не з'являвся в Макондо. Троє друзів замовили собі тростинового вина. Магніфіко і Герінельдо, ровесники Ауреліано, однак досвідченіші за нього в життєвих справах, неквапно пили з жінками, які сиділи в них на колінах. Одна з жінок зів'яла з золотими зубами, спробувала приголубити Ауреліано, проте той відштовхнув її. Згодом помітив, що більше він п'є, то частіше згадує про Ремедіос, але терпіти муку спогадів стає легше. І раптом він кудись поплив, сам не щувшись, коли це почалося. Невдовзі побачив, що його друзі і жінки так само пливуть у тьмяному світляному мареві, безформні,
невагомі постаті, і вимовляють слова, які злітають не з їхніх уст, і роблять загадкові знаки, що не збігаються з їхніми рухами. Катаріно поклала йому на плече руку, мовивши «Скоро 11». А Ореліано озирнувся, побачив велетенську пляму обличчя, що розпливлася, штучну квітку за вухом, а відтак утратив пам'ять, як ото колись під час епідемії забутливості, і віднайшов її аж другого дня, та ще й у зовсім незнайомій йому кімнаті. Перед ним стояла Пілар Тернера, самі тільки сорочці, боса, розпатлана. Вона світила на нього лампою і не вірила своїм очам. Ауреліано! Ауреліано став твердіше на ноги і звів голову. Він не знав, як сюди потрапив, але добре пам'ятав, з яким наміром, бо ще з дитячих літ беріг цей намір у недоторканному тайнику свого серця. «Я прийшов переспати з вами», – сказав він. Його одежа була заляпана болотом і блювотинням. Пілар Тернера, яка на той час жила тільки зі своїми 2 малими синами, ні про що його не питала. Повела до ліжка, обтерла мокрою ганчіркою обличчя, роздягла, потім роздяглася сама і опустила запону від москітів, щоб сини нічого не бачили, якщо, бува, прокинуться. Вона вже стомилася чекати чоловіка, з яким її розлучили в рідному селищі. Чоловіків, що повід'їжджали. Незлічених чоловіків, які не знайшли дороги до її дому, збиті з пантелику невизначеністю віщувань на картах. Поки вона їх усіх чекала, шкіра в неї укрилася зморшками, груди обвисли, жар серця загас. Вона знайшла Ауреліано в темряві, поклала руку йому на живіт і з материнською ніжністю поцілувала в шию. «Бідний мій хлопчику», – прошепотіла вона. Ауреліано затремтів. Не гаючися, спокійно і впевнено, він відплив від скелястих берегів печалі і зустрів Ремедіос, перетворену в безкрайню трясовину, що пахла грубою твариною і щойно випрасуваною білизною. Вирушаючи в це плавання, він плакав. Спочатку це було мимовільне, уривчасте хлипання. Потім сльози ринули нестримним потоком, і він відчув, як щось розпухле і болюче луснуло в нього всередині. Перебираючи хлопцеве волосся кінчиками пальців, жінка зачекала, доки його тіло звільниться від тієї чорноти, яка заважала йому жити. А потім Пілар Тернера спитала: «Хто це така?» І Ауреліано сказав їй, і вона розсміялася сміхом, який полохав голубів, а цієї ночі навіть не розбудив дітей. «Тобі доведеться спочатку донянчити наречену», – пожартувала вона. Але під цим жартом Ауреліано відчув глибоке співчуття. Коли ж він вийшов з кімнати, залишивши там не тільки невпевненість у своїй чоловічій силі, а й той гіркий тягар, що стільки місяців лежав йому на серці, Пілар Тернера несподівано пообіцяла йому: «Я поговорю з дівчинкою і подам її тобі на тарелі, ось побачиш». І вона виконала свою обіцянку. Однак у невдалий час, бо дім Буендіа втратив свій звичайний спокій. Коли стало відомо про палке кохання Ребеки, а приховати його було неможливо через її крики в Маринні, Амаранта враз заслабла на гарячку. Вона теж була вколота жалом кохання, але не поділено. Замикаючись у купальні, вона виливала муки безнадійної пристрасті в палких листах, але вдовольнялася тим, що ховала їх на дно своєї скриньки. Урсула ледве справлялася ходити коло 2 болящих. Ніякі довгі й хитромудрі розпити не допомогли з'ясувати причину трагічного стану Амаранти. Зрештою, їй удруге сяйнув щасливий здогад. Зламавши замок амарантової скриньки, вона знайшла перев'язані рожевою стрічкою, перекладені білими лілеями, ще вологі від сліз листи, адресовані П'єтро Креспі, але так йому і не відіслані. Плачучи з люті, Урсула прокляла ту годину, коли їй заманулося купити піанолу, заборонила уроки вишивання і оголосила щось на взірець жалоби без небіжчика, аж доки її дочки не відмовляться від своїх сподівань.
Втручання Хосе Аркадіо Буендіа, який змінив свою колишню думку про П'єтро Креспі і був у захваті від його вміння поводитися з музичними машинами, нічого не дало. Тому, коли Пілар Тернера переказала Ауреліано згоду Ремедіос вийти за нього заміж, хлопець зрозумів, що ця новина тільки посилить горе його батьків, однак вирішив зустрітися зі своєю долею віч-навіч. Покликані до вітальні для офіційних переговорів Хосе Аркадіо Буендіа і Урсула стійко вислухали заяву свого сина. Але, дізнавшись ім'я нареченої, Хосе Аркадіо Буендіа почервонів від обурення. «Та ж ти очманів від свого кохання», – загримів він. «Усюди стільки гарних і порядних дівчат, а тобі нічого кращого не спало на думку, як одружитися з дочкою нашого ворога». Але Урсула вибір схвалила. Вона зізналася, що всі 7 сестер Москоте подобаються їй своєю красою, працьовитістю, скромністю і вихованістю, і похвалила сина за розважливість. Обеззброєний захопленими відгуками дружини, Хосе Аркадіо Буендіа висунув лише одну умову. Ребека, на чиє кохання відповідають взаємністю, вийде заміж за П'єтро Креспі. Коли Урсула зможе вигадати трохи часу, то повезе Амаранту до головного міста провінції, щоб подорож і зміни товариства допомогли дівчині перебороти розчарування. Тільки-но Ребека дізналася про цю угоду, як ураз одужала, написала нареченому радісного листа, дала його на затвердження батькам і, не вдаючись до послуг посередниць, сама віднесла того листа на пошту. Амаранта вдала, ніби підкоряється рішенню старших, і поступово одужала від гарячки, але подумки заприсяглася, що Ребека вийде заміж тільки через її труп. Наступної суботи Хосе Аркадіо Буендіа надяг костюм із темного сукна, целулоїдовий комірець та замшеві чоботи, що їх уперше взув у день балу, і пішов сватати Ремедіос Москоте за свого сина. Корехідор і його дружина були потішені несподіваними відвідинами і водночас занепокоєні, бо не знали їх причини, а дізнавшися, вирішили, що Хосе Аркадіо Буендіа переплутав ім'я майбутньої нареченої. Щоб усунути помилку, мати підняла Ремедіос із ліжка і винесла на руках іще зовсім сонну до вітальні. Її спитали, чи вона справді вирішила вийти заміж, і вона, пхинькаючи, відповіла, що хоче тільки одного, аби їй дали поспати. Хосе Аркадіо Буендіа, зрозумівши сумніви подружжя Москоте, подався за поясненнями до Ауреліано. Коли ж повернувся, то Москоте вже встигли перевдягтися у відповідне для такої нагоди вбрання, трохи переставили меблі у вітальні, наповнили вази свіжими квітами і чекали на нього в товаристві старших дочок. Пригнічений своїм дурним становищем і муками, яких завдавав йому цупкий комірець, Хосе Аркадіо Буендіа підтвердив, що обранка справді Ремедіос. «Але ж це суперечить здоровому глуздові», – сказав занепалий духом Дон Аполінар Москоте. «У нас, крім неї, іще 6 дочок. Усі вони дівчата на виданні, і кожна з радістю погодилась би стати достойною дружиною такого поважного і працьовитого кабальєру, як ваш син. А Ауреліто зупиняє свій вибір на тій єдиній, яка ще пісяє в постіль». Дружина, досить молода на вигляд жінка з опущеними очима і неквапними рухами, дорікнула йому за грубість. Після того, як було випито фруктовий сік, подружжя, зворушене твердим рішенням Ауреліано, дало врешті-решт свою згоду. Тільки сеньора Москоте попросила зробити їй таку ласку – поговорити з Урсулою віч-навіч. Урсула стала бурчати, навіщо, мовляв, її плутають у чоловічі справи, але насправді була зацікавлена і назавтра, хвилюючись і дещо боязко, завітала до будинку Москоте. Через півгодини вона повернулася з повідомленням, що Ремедіос іще не дійшла потрібного віку. Ауреліано не визнав це за поважну перешкоду. Він, мовляв, чекав так довго, що тепер готовий чекати стільки завгодно, доки наречена дійде віку, коли може стати матір'ю. Відновлену гармонію порушила тільки смерть Мелкіадеса. Хоч саму подію можна було завбачити, проте супутні обставини виявились несподіваними.
Через кілька місяців після повернення у Мелкіадеса почали виявлятися ознаки постаріння, яке розвивалося так швидко і незворотно, що незабаром він перетворився на одного з отих нікому не потрібних дідів, котрі мов тіні бродять кімнатами, насилу тягаючи ноги і голосно розводячись про кращі минулі часи. Ніхто про цих старих не піклується, про них навіть не згадують, аж доки знайдуть якогось ранку мертвими в постелі. Спочатку Хосе Аркадіо Буендіа, захопившись такою новиною, як дагеротипія та пророцтвами Нострадамуса, допомагав Мелкіадесові в його справах. Та згодом чимраз частіше залишав цигана на самого себе, бо спілкуватися з ним ставало щодалі важче. Мелкіадес сліпнув і глухнув. Здавалося, він плутав співрозмовників з людьми, яких знав у давно минулі історичні епохи, а на запитання відповідав незрозумілою мішаниною з різних мов. Тиняючись будинком, він промацував перед собою повітря, хоч рухався серед речей з незбагненною спритністю, неначе був обдарований інстинктом орієнтації, що спирався на близькі передчуття. Одного разу він забув вставити штучні зуби, покладені на ніч у склянку з водою біля ліжка, і відтоді більше не послуговувався ними. Коли Урсула вирішила розширити будинок, то загадала вибудувати для Мелкіадеса окрему кімнату біля майстерні Ауреліано, якнайдалі від домашньої товкотнечі і шуму, з великим світлим вікном і етажеркою, на якій власноручно розмістила запорошені і поточені шашелем циганові книжки, крихкі аркуші паперу, списані незрозумілими знаками, та склянку з штучними зубами, де вже пустили корінці якісь водорості з маленькими жовтими квіточками. Нове місце, видно, припало Мелкіадесові до вподоби, бо він перестав з'являтися навіть у їдальні. Його можна було зустріти тільки в майстерні Ауреліано, де він просиджував годинами, списуючи таємничими карлючками привезені колись пергаменти, які були ніби зроблені з чогось твердого і сухого і розшаровувались, як листове тісто. В майстерні він з'їдав і їжу, що їй двічі на день приносила Вісітасьйон. А втім, останнім часом у старого пропав апетит. Він їв тільки овочі, через що невдовзі прибрав властивого вегетаріанцям кволого вигляду. Шкіра в нього покрилася ніжною пліснявою, схожою на ту, що росла на допотопному жилеті, якого він ніколи не скидав. Віддих був смердючий, як у сплячої тварини. Ауреліано, заглиблений у складання віршів, врешті-решт перестав помічати його. Та одного разу в бурмотінні Мелкіадеса він уловив ніби щось осмислене і став прислухатися. Єдине, що він спромігся вирізнити з заплутаного незрозумілого мимрення, було настирливе, як стукіт молотка, раз у раз повторюване слово «рівнодення, рівнодення, рівнодення». Та ще ім'я Олександр фон Гумбольдт. Аркадіо досяг трохи кращих успіхів у спілкуванні з циганом, коли став допомагати Ауреліану в ювелірній справі. Мелкіадес озивався на його спроби зав'язати розмову і часом казав цілі фрази іспанською, тільки вони не мали ніякого стосунку до навколишньої дійсності. Проте якось увечері старого охопило хвилювання. Мене багато років, і стоячи біля стіни перед розстрілом, Аркадіо згадає, як весь тремтячи, Мелкіадес прочитав йому кілька сторінок своїх незбагненних записів, яких Аркадіо, звісно, не зрозумів, і які, однак, прочитані співучим голосом, видались йому покладеними на музику енцикліками. Скінчивши, Мелкіадес усміхнувся вперше за довгий час і мовив по-іспанськи: «Коли я умру, то нехай у моїй кімнаті 3 дні палять ртуть». Аркадіо переказав ці слова Хосе Аркадіо Буендіа, який хотів домогтися від цигана додаткових пояснень, але дістав усього лиш коротку відповідь: «Я досяг безсмертя». Коли віддих Мелкіадеса зробився смердючим, Аркадіо почав щочетверга вранці водити старого купатися до річки. І справа ніби пішла наліпше. Мелкіадес роздягався і йшов у воду разом з хлопчаками. Загадкове почуття орієнтації допомагало йому обходити глибокі і небезпечні місця. «Усі ми вийшли з води», – якось зауважив він. Час минав,
І ніхто не бачив Мелкіадеса в домі, хіба тільки тієї ночі, коли він із зворушливим старанням намагався полагодити піанолу, та щочетверга, коли він виряджався з Аркадіо на річку, несучи під рукою висушений гарбуз і шматок пальмового мила, загорнуті в рушник. І от одного четверга, перед тим, як Аркадіо покликав Мелкіадеса купатися, Ауреліано зачув, що старий бурмоче: «Я помер від малярії в болотах Сингапура». Цього разу, заходячи в воду, Мелкіадес повернув не туди, куди слід, і його знайшли аж назавтра, кількома кілометрами нижче за течією. Він лежав на мілководді в світлому затоні, а до його живота прилип шматочок курячого посліду. Незважаючи на заперечення обуреної Урсули, яка плакала за циганом дужче, ніж за рідним батьком, Хосе Аркадіо Буендіа заборонив ховати тіло. «Мелкіадес безсмертний», – сказав він. До того ж сам відкрив формулу воскрешення з мертвих. Він роздмухав давно занедбане горно і поставив на нього казанок із ртуттю, щоб кипіла біля трупа, який став поволі вкриватися синіми пухирями. Дон Аполінар Москоте зважився нагадати, що непохований потопельник становить небезпеку для громадського здоров'я. «Ані трохи, адже він живий», – відказав Хосе Аркадіо Буендіа, і далі обкурював його парами ртуті рівно 72 години. На той час труп уже почав лопатись, як синювато-біла бурунька, з тонким посвистом і тлінним смородом на всю оселю. І лише тоді Хосе Аркадіо Буендіа дозволив поховати його, але не сяк так, а з усіма почестями, належними найбільшому добродійникові Макондо. Це був перший і найвелелюдніший похорон у місті, що його, і то не набагато, перевищить через 100 років похоронний карнавал на вшанування пам'яті великої мами. Цигани опустили в могилу, викопану посеред пустирища, призначеного для цвинтаря, і написали на кам'яній плиті єдине, що було відомо про нього – Мелкіадес. По тому, як заведено, пильнували 9 днів. Скориставшись безперервної товкотнечі в патіо, де пили каву, розповідали анекдоти і грали в карти, Амаранта вибрала хвилинку і освідчилася в коханні П'єтро Креспі, що кілька тижнів перед тим оголосив про свої заручини з Ребеккою і тепер лаштував магазин музичних інструментів і заводних іграшок там, де колись араби міняли дрібнички на папуг. На місці, відомому в народі під назвою «Вулиця Турків». Італієць, чиї лискучі, мовби полаковані кучері викликали в жінок непереборне бажання зітхнути, поставився до Амаранти як до розпещеної дівчинки, що її не варто сприймати надто серйозно. «У мене є молодший брат», – відповів він їй. «Він приїде допомагати мені в магазині». Амаранта відчула себе приниженою і з уїдливою злістю відповіла йому, що вирішила будь-що перешкодити сестриному весіллю, навіть якби довелося для цього покласти на порозі будинку свій власний труп. Вражений цією погрозою, П'єтро Креспі не зміг утриматися від спокуси розповісти про неї Ребекці. Отож до поїздки Амаранти, що весь час відкладалася через обтяженість Урсули, підготувалися менше, ніж за тиждень. Амаранта не опиралась, але, прощаючися з Ребекою, шепнула їй на вухо: «Не радій марно. Хай мене завезуть хоч на край світу, я однаково знайду спосіб розладнати твоє весілля, готова навіть убити тебе». Через відсутність Урсули і невидиму присутність Мелкіадеса, який і далі робив загадкові прогулянки кімнатами, будинок тепер видавався величезним і порожнім. Ребеці було доручено пильнувати господарство, а індіанка порядкувала в пекарні. Увечері, коли з'являвся П'єтро Креспі, поширюючи довкола себе свіжий запах лаванди і неодмінно з подарунком, якою-небудь заводною іграшкою в руках, наречена приймала його в головній вітальні, порозчинявши навстіж усі вікна і двері, щоб уберегти себе від пересудів. Та остороги були зайві. Італієць поводився так шанобливо, що не смів доторкнутися навіть до руки дівчини, котра менш ніж через рік мала стати його дружиною. Потроху будинок наповнився чудовими дрібничками. Заводні танцівниці,
Мавпи-акробати, клоуни-барабанщики, коники-стрибунці. Вся ця багата механічна фауна, принесена П'єтро Креспі, розвіяла печаль, що терзала Хосе Аркадіо Буендіа від дня смерті Мелкіадеса, і повернула його знову в той час, коли він захоплювався алхімією. Він оселився в раю повному вительбушених звірят та розібраних механізмів, які намагався вдосконалити, надавши їм вічного руху на основі принципу дії маятника. Ауреліано закинув роботу у майстерні і узявся навчати малу Ремедіос читати й писати. Спершу дівчинка віддавала перевагу своїм лялькам над цим чужим чоловіком, який приходив щовечора, і з чиєї вини її відривали від іграшок. Мили, гарно вбирали і усаджували у вітальні. Але терпіння і відданість Ауреліано зрештою скорили її до такої міри, що вона проводила з ним довгі години, вивчаючи літери і малюючи в зошиті кольоровими олівцями будиночки, корів у оборах та повтикувані жовтими променями круглі сонця, що сідали за горби. Нещасливою почувалася сама тільки Ребека. Вона не могла забути амарантової погрози. Ребека знала вдачу сестри, її зарозумілий дух, і боялася лютої помсти. Вона по кілька годин просиджувала в купальні, смоктала пальця і отчайдушним зусиллям волі притлумлювала в собі бажання знову почати їсти землю. Шукаючи порятунку від своїх тривог, вона покликала Пілар Тернеру, щоб та прочитала їй на картах майбутнє. Після цілої низки невизначених фраз Пілар Тернера прорекла: «Не матимеш щастя доти, аж поки твої батьки не будуть поховані». Ребеку пройняв дрож. Ніби пригадуючи давній сон, вона побачила себе зовсім малесенькою дівчинкою на порозі будинку Буендіа зі скринькою, дерев'яною гойдалкою і мішком, що про його вміст вона так ніколи і не дізналася. Згадала лисого пана, зодягненого в полотняний костюм із золотою запанкою на комірі сорочки і зовсім не схожого на червового короля. Згадала дуже молоду і дуже гарну жінку з теплими духмяними руками, що не мали нічого спільного з ревматичними пальцями червової дами. Жінка прикрашала її волосся квітами, щоб повести гуляти ввечері зеленими вулицями міста. «Не розумію», – сказала Ребека. Пілар Тернера здавалося збентеженою. «Я теж не розумію, але саме так кажуть карти». Ребеку настільки занепокоїло туманне пророцтво, що вона розповіла про нього Хосе Аркадіо Буендіа. Той вичитав їй завіру в карти, але сам відразу ж непомітно заходився нишпорити по скринях та шафах, пересувати меблі, піднімати дошки підлоги, шукаючи мішок із кістками. Пам'ятав, ніби не бачив мішка від часу перебудови будинку. Потай від усіх він покликав мулярів, і один з них зізнався, що замурував мішок у стіну однієї зі спалень, бо той заважав працювати. Кілька днів підряд вони прослуховували стіни, прикладаючи вухо до кладки, доки врешті зачули квок, квок далеко в глибині. Пробили стіну і знайшли там мішок, цілий і непошкоджений. Того ж таки дня його поховали в могилі без надгробка неподалік від Мелкіадеса, і Хосе Аркадіо Буендіа повернувся додому, звільнившись від тягаря, що гнітив його сумління хоч і недовго, але так само важко, як і спогад про Пруденсіо Агіляра. Проходячи через кухню, він поцілував Ребеку в лоб. «Викинь дурні думки з голови», – сказав він їй, – «ти будеш щаслива». Дружба з Ребекою широко розчинила перед Пілар Тернерою двері будинку, зачинені для неї Урсулою після народження Аркадію. Пілар Тернера, мов би отара кіз, приходила в будь-який час і давала вихід своїй гарячковій енергії, виконуючи найтяжчі роботи по господарству. Інколи вона заглядала й до майстерні і допомагала Аркадію обробляти дагеротипні пластинки з такою ж ретельністю і ніжністю, що зрештою він став бентежитися. Ця жінка просто забивала йому памороки. Її гаряча шкіра, запах диму довкола неї, голосний сміх, геть недоречний у затемненій кімнаті, відвертали увагу, і він знай робив щось не так. Одного разу в майстерні сидів Ауреліано, зайнятий своїм.
Пілар Тернера сперлася на стіл, захоплено спостерігаючи за його роботою. І тут воно сталося. Ауреліано впевнився, що Аркадіо перебуває в затемненій кімнаті, і тільки тоді звів очі на Пілар Тернеру і зустрівся з її поглядом, де думка проглядала так ясно, ніби була осяяна полуденним сонцем. «То що там?» – мовив Ауреліано. «Говори, в чим річ». Пілар Тернера прикусила губу, сумно посміхнувшись. «Із тебе вийшов би гарний вояк», – відповіла вона. «Куди цілиш, туди й влучаєш». Ауреліано відчув полегшу, переконавшись, що його передчуття підтвердилися. Він знов зосередився на роботі, ніби нічого й не сталося, а його голос прозвучав спокійно і твердо. «Я визнаю його своїм сином», – сказав він. «Він носитиме моє ім'я». Хосе Аркадіо Буендіа нарешті досягнув того, чого шукав. Приєднав до однієї з заводних танцівниць годинниковий механізм, і лялька танцювала 3 дні під власну музику. Цей винахід схвилював його більше від усіх колишніх безглуздих задумів. Він кинув їсти, перестав спати і, перебуваючи без нагляду і турбот Урсули, дозволив уяві вкинути його в стан безперервного марення, якого він уже так ніколи і не позбувся. Цілісінькі ночі ходив він кімнатою туди й сюди, міркуючи вголос, вишукуючи засоби застосувати принцип дії маятника до воза, плуга. Одне слово, до всього, що, рухаючись, дає якусь користь. Його так висотало гарячкове безсоння, що він зовсім не впізнав старого з білою головою і невпевненими рухами, який завітав до його спальні одного ранку. То був Пруденсіо Агіляр. Упевнившись нарешті, хто це, і вражений тим, що, як він побачив, мертві також старіють, Хосе Аркадіо Буендіа відчув наплив глибокої печалі. «Пруденсіо!» – вигукнув він. «Яким це побитом ти аж сюди дістався?» Після багатьох років перебування в царстві мертвих туга за живими зробилася такою нестерпною, потреба в чиємусь товаристві такою невідкладною, а близькість ще однієї смерті, що існує всередині смерті, такою застрашливою, що Пруденсіо Агіляр, зрештою, полюбив свого найзапеклішого ворога, якого шукав уже давно. Питав про нього в мерців з Ріочай, у померлих, що прибували з Вальє де Упар і долини, та ніхто не міг сказати йому нічого певного, адже Макондо не було відоме померлим доти, поки не прибув Мелькіадес і не позначив його чорною цяточкою на строкатих картах смерті. Хосе Аркадіо Буендіа говорив з Пруденсіо Агіляром до світання. Через кілька годин, знесилений від тривалого безсоння, він зайшов до майстерні Ауреліано і спитав, який сьогодні день. Ауреліано відповів, що вівторок. «Я теж так вважав», – мовив Хосе Аркадіо Буендіа, але невдовзі помітив, що й далі триває понеділок, від учора. Подивись на небо, подивись на стіни, подивись на бегонії. І сьогодні ще понеділок. Звиклий до батькових дивацтв Ауреліано пустив його слова повз вуха. Назавтра, в середу, Хосе Аркадіо Буендіа знову з'явився в майстерні. «Просто лихо та й годі», – правив він. «Подивись лишень на повітря, послухай, як дзвенить сонце. Усе достоту таке саме, як учора й позавчора. Сьогодні також понеділок». Того вечора П'єтро Креспі зустрів його в галереї. Хосе Аркадіо Буендіа заходився від плачу. Схлипуючи негарно по-старечому, він лив сльози за Пруденсіо Агіляром, Мелькіадесом, ребетчиними батьками, своїм татом, своєю матінкою, одне слово, за всіма, кого міг пригадати і хто вже перебував на той час самотою в смерті. П'єтро Креспі подарував йому заводного ведмедя, що походжав по дротині на задніх лапах, однак не зумів позбавити Хосе Аркадіо Буендіа нав'язливого стану. Тоді він спитав його, як там справи з проектом, про який той йому нещодавно розповідав, а саме з машиною-маятником для польотів людини в повітрі.
Та Хосе Аркадіо Буендіа відповів, що її зробити неможливо, бо маятник може підняти в повітря будь-яку річ, тільки не себе самого. У четвер Хосе Аркадіо Буендіа знову зайшов до майстерні, його обличчя виказувало повний розпач. «Машина часу зіпсувалася», – майже ridaючи промовляв він, «а Урсула і Амаранта так далеко». Ауреліано посварив його, як дитину, і він слухняно замовк. 6 годин поспіль він уважно розглядав речі, намагаючись визначити, чи відрізняється їхній вигляд від того, який вони мали вчора, і вперто шукав змін, як доказу руху часу. Цілісіньку ніч пролежав він із розплющеними очима, закликаючи Пруденціо Агіляра, Мелкіадеса і всіх померлих прийти і поділити його тривогу. Але ніхто до нього не прийшов. П'ятницю вранці, коли всі в будинку ще спали, він знову почав вивчати довколишній світ, доки в нього не зосталось ані найменшого сумніву в тому, що все ще триває понеділок. Тоді він відірвав від одних дверей засув і з дикою люттю, давши волю своїй небуденній силі, побив на друзки алхімічні пристрої, вчинив розгром у лабораторії дагеротипії та ювелірній майстерні. При цьому, наче біснуватий, горлав щось урочистою і звучною, але геть незрозумілою мовою. Він замірився зруйнувати й весь будинок, але тут Ауреліано погукав на поміч сусідів. Потрібно було 10 чоловіків, щоб звалити його, 14, щоб зв'язати, і 20, щоб відволокти у двір під великий каштан, де його покинули, припнувши мотузками до стовбура. А він і далі лаявся своєю дивною мовою, вивергаючи з рота зелену піну. Коли повернулись Урсула і Амаранта, він усе ще зоставався прив'язаний за руки й за ноги до прикорня, геть промоклий від дощу, але вже цілком сумирний та безпечний. Вони заговорили до нього, але він їх не впізнав і відповів щось незрозуміле. Урсула розв'язала йому натерті до крові зап'ястя й кісточки, залишивши мотузку тільки довкола пояса. А згодом йому спорудили пальмове накриття для захисту від сонця та дощу. Ауреліано Буендіа і Ремедіос Москоте повінчались однієї березневої неділі перед вівтарем, що його падре Никанор Рейна загадав поставити у вітальні. Ця подія стала завершенням цілого місяця хвилювань і тривог у будинку Москоти через те, що мала Ремедіос досягла зрілості раніше, ніж позбулася своїх дитячих звичок. Дарма, що мати своєчасно втаємничила її в зміни, пов'язані з дівочим віком. Одного лютневого вечора Ремедіос із переляканими криками вскочила до вітальні, де її сестри розмовляли за Ауреліано, і показала свої панталони, забруднені чимось темно-шоколадного кольору. Весілля було призначено через місяць. Наречену ледве встигли навчити самотужки вмиватися і одягатися, а також виконувати найпростіші роботи в господі. Щоб відзвичаїти дівчину ловити рибу в ліжку, її примушували мочитися на розпечену цеглу. Чималих зусиль коштувало переконати її в недоторканності подружніх таємниць, бо коли Ремедіос оповідали деякі подробиці першої шлюбної ночі, вона була така вражена і не тямилася від захвату водночас, аж була готова обговорювати почуте з цілим світом. Довелося добряче поморочитися з нею, але зате на призначений для церемонії день дівчинка була обізнана в житейських справах так само добре, як і її сестри. Дон Полінар Москоте повів дочку за руку вулицею, прикрашеною квітами і гірляндами. Повів під гучне бахкання ракет і музику кількох оркестрів, а вона махала рукою і дякувала усмішкою сусідам, котрі з вікон своїх будинків бажали їй щастя. Ауреліано в костюмі з чорного сукна і лакованих черевиках із металевими застібками, тих самих, в яких він через кілька років стоятиме біля стіни перед розстрілом, зустрів наречену перед дверима будинку і повів до вівтаря. Сам був страшенно блідий, а до горла підкочувався клубок. Ремедіос поводилася дуже невимушено і скромно, не втративши самовладання навіть тоді, коли Ауреліано, намагаючись надягти їй на падець обручку, впустив її додолу. Це викликало замішання серед гостей, звідусіль зачувся шепіт,
Але Ремедіос і далі спокійно чекала, піднісши догори руку в мережевній мітинці і випроставши підмізинного пальця, доки її наречений не спинив обручки, що котилася до дверей, наступивши на неї ногою, і не вернувся червоний до вівтаря. Її мати і сестри так боялися, коли б вона, бува, не зробила чогось невлад під час церемонії, що зрештою геть вимучені, самі ж і допустилися помилки, підказавши їй першою поцілувати нареченого. Саме з цього дня і виявились у Ремедіос почуття відповідальності, вроджена привітність та вміння володіти собою, які завжди будуть їй притаманні за важких обставин. З власного почину вона відкраїла найкращий шмат весільного пирога і разом з виделкою піднесла на тарільці Хосе Аркадіо Буендіа. Скоцюрблений на дерев'яній лавиці під пальмовим накриттям, прив'язаний до каштанового стовбура і вицвілий від сонця та дощів, старий велет вдячно посміхнувся і заходився їсти пиріг руками, бурмочучи під ніс якусь нерозбірливу молитву. Єдина нещаслива людина на бучному святі, яке тривало до понеділкового ранку, була Ребека Буендіа. Її свято було зірвано. З Урсулиного дозволу Ребека мала брати шлюб того ж таки дня, але в п'ятницю П'єтро Креспі одержав листа, де повідомлялося, що його мати лежить при смерті. Весілля відклали. Через годину П'єтро Креспі від'їхав до головного міста провінції і дорогою розминувся зі своєю матір'ю, котра прибула до Мокандо без запізнення в ніч на суботу і проспівала на весіллі Ауреліану сумну пісню, яку наготувала для синового весілля. П'єтро Креспі повернувся в неділю вночі, якраз на шапковбрання, по тому як загнав 5 коней, намагаючись встигнути на власне весілля. Так ніколи й не вдалося встановити, хто саме написав отого листа. Урсула мучила Амаранту допитами доти, доки та розплакалась від обурення і заприсяглася в своїй непричетності перед вівтарем, якого тислярі ще не встигли розібрати. Падре Никанор Рейна, що його дона Полінар Москоте привіз для вінчальної служби із сусіднього міста в долині, був уже дід, озлоблений своєю невдячною професією. Він мав сірувату шкіру, натягнуту просто на кості, помітно одутлий круглий живіт, а на обличчі в нього, як на обличчі застарілого ангела, було більше простодушності, ніж доброти. Після весілля він збирався повернутися до своєї пастви, однак вжахнувся, побачивши безтурботність мешканців Макондо, які тішилися гріховним життям. Вони підкорялися тільки законам природи, не хрестили дітей, не визнавали церковних свят. Розміркувавши, що ця земля нагально потребує орача, він вирішив залишитися в Макондо ще на тиждень, щоб похрестити обрізаних та язичників, узаконити незаконні співжиття та причастити тих, хто були при смерті. Але ніхто не хотів його слухати. Йому відповідали, що багато років чудово обходяться без священника, залагоджуючи всі питання спасіння душі безпосередньо з самим Богом, та й не чинять смертних гріхів. Стомившись проповідувати в пустелі, падре Никанор вирішив узятися за будівництво найбільшого у світі храму зі статуями святих у натуральну величину і вітражами, щоб народ їхав до Макондо навіть з Риму, молитися Богові в самісінькому осередку безбожництва. Ходив усюди з мідною тарілочкою і збирав пожертвування. Йому щедро подавали, але він вимагав іще більше, бо ж на храмі має висіти такий дзвін, що від його звуку спливали потопельники. Він так благав усіх, аж згубив голос, а кості гули від утоми. Однієї суботи, прикинувши, що ще не зібрав навіть на двері храму, він упав у розпач. Тоді падре спорудив на міській площі вівтар і в неділю з дзвіночком у руці, як ходили в часи епідемії безсоння, оббіг усі вулиці, скликаючи людей на польову месу. Чимало прийшло з цікавості, інші з нічев'я, ще інші, побоюючись, коли б, бува, Бог не сприйняв зневагу до свого посередника за особисту образу. Таким чином, о 8 годині ранку половина міста зібралася на площі, де падре Никанор читав Євангеліє голосом, що був надірваний благанням про гроші. Під кінець меси, коли присутні вже були кинулись розходитися, він підніс догори руки, прохаючи уваги. «Хвилиночку,
мовив він. Зараз ви дістанете незаперечний доказ безмежного всесилля Господа Бога. Хлопчик, який допомагав падре Никанорові під час меси, приніс чашку густого паруючого шоколаду, і священник за один дух вихилив її. Відтак, діставши з рукава сутани хусточку, витер губи, випростав перед собою руки і заплющив очі. І потому падре Никанор піднявся на 12 сантиметрів над землею. Це був дуже переконливий доказ. Кілька днів підряд священник ходив по місту і повторював свій номер, послуговуючись як стимулом для левітації гарячим шоколадом. А служка назбирав у мішок стільки грошей, що менш ніж через місяць будівництво храму вже почалося. Ніхто не взяв під сумнів божественне походження продемонстрованого, крім Хосе Аркадіо Буендіа. Одного ранку неподалік від його каштана зібрався натовп, щоб іще раз подивитися на диво. Коли падре Никанор став підніматися від землі разом із стільцем, на якому сидів, Хосе Аркадіо Буендіа зоставався, як і доти, цілком незворушним. Він тільки дещо випростався на своїй лавиці і знизав плечима. Це дуже просто. Цей чоловік відкрив четвертий стан матерії. Падре Никанор підняв руку, і всі 4 ніжки стільця одночасно стали на землю. Заперечую, цей факт неспростовно доводить існування Бога. Ось так і довідалися, що диявольська тарабарщина Хосе Аркадіо Буендіа була насправді латиною. Виявившись єдиним чоловіком, котрий міг порозумітися з ним, падре Никанор вирішив скористатися цією сприятливою обставиною, щоб вселити віру в цей скаламучений розум. Щовечора він сідав поряд з каштаном і читав латиною проповіді, проте Хосе Аркадіо Буендіа вперто відхиляв його риторичні викрутаси та шоколадні піднесення і вимагав єдиного незаперечного доказу – дагеротипного знімка Господа Бога. Тоді падре Никанор приніс йому образки і гравюри, а також копію хустки Вероніки. Але Хосе Аркадіо Буендіа відкинув усе це як ремісничі вироби, позбавлені наукової основи. Він виявив таку упертість, що падре Никанор відмовився від своїх місіонерських намірів і навідував його далі з людинолюбних почуттів. Але тут Хосе Аркадіо Буендіа перебрав ініціативу в свої руки і підступними раціоналістськими махінаціями спробував похитнути священникову віру. Якось падре Никанор приніс коробку з шашками та гральну дошку і запропонував Хосе Аркадіо Буендіа зіграти з ним. Але останній відмовився, бо за його поясненням він не розуміє сенсу в боротьбі між двома супротивниками, котрі згодні між собою в найважливіших питаннях. Падре Никанор, який ніколи доти не дивився на гру в шашки цієї точки зору, так і не зміг переконати його в іншому. Чим далі більше дивуючись ясності розуму Хосе Аркадіо Буендіа, він зрештою спитав, як це сталося, що його прив'язали до дерева. «Мене прив'язали, бо я божевільний», – відповів той. Від того разу, побоюючись за несхитність власної віри, священник перестав навідувати його і цілком присвятив себе будівництву храму. Ребека відчула, як у ній відроджується надія. Із закінченням будівельних робіт було пов'язане майбутнє дівчини. А надто вона відчувала це від тієї неділі, коли падре Никанор, обідаючи у них, почав розповідати всій сім'ї за столом, з якою урочистістю і пишнотою правитимуться служби після зведення храму. «Найщасливішою буде Ребекка», – зауважила Амаранта, однак Ребека не зрозуміла, що та має на увазі, і Амаранта пояснила, простодушно всміхнувшись, «Адже ти відкриєш церкву своїм весіллям». Ребека спробувала не допустити жодного обговорення цього питання. Мовляв, будівництво посувається дуже повільно, і храм буде закінчено щонайраніше через 10 років. Падре Никанор не погодився з нею. Чим далі більша щедрість віруючих дозволяє робити оптимістичніші розрахунки. При мовчазному обуренні Ребеки, яка не змогла навіть доїсти свій обід, Урсула радісно схвалила Амарантину ідею і пообіцяла значний внесок для прискорення робіт. Падре Никанор зауважив,
І ще одна така пожертва, і храм буде готовий за 3 роки. Відтоді Ребека не перемовлялася з Амарантою жодним словом, бувши переконана, що ідея Амаранти не була така вже невинна, якою та намагалася її виставити. «Це найлегше для тебе, що я змогла придумати», – сказала їй Амаранта під час шаленої перепалки, яка виникла між ними того вечора. «Так мені принаймні не доведеться тебе вбивати протягом наступних 3 років». Ребека прийняла виклик. Дізнавшись про нову відстрочку, П'єтро Креспі впав у розпач, але Ребека дала йому вагомий доказ своєї вірності. «Ми втечемо, тільки-но ти вирішиш», – заявила вона. Та П'єтро Креспі не був авантюристом. Він не відзначався поривчастою вдачею своєї нареченої і вважав, що повага до даного слова – це той капітал, який не гоже тринькати нерозсудно. Тоді Ребека вдалася до менш рішучих заходів. Вітер не від звідки гасив лампи у вітальні, і Урсула заставала молодих, що цілувалися в темряві. П'єтро Креспі дещо плутано нарікав на погану якість нових газових ламп і навіть допоміг встановити у вітальні надійнішу систему освітлення. Але тепер у лампах то кінчався газ, то забивалися горілки, і Урсула знов заставала Ребеку на колінах у нареченого. Врешті-решт Урсула відмовилася слухати будь-які пояснення. Поклала на індіанку всю відповідальність за пекарню, а сама вмостилась у гойдалку стежити за зарученими, твердо вирішивши, що не дозволить одурити себе вивертами, застарілими ще за її молодих літ. «Бідна мама», – в'їдливо зауважувала обурена Ребека, бачачи, як Урсула позіхає під час церемонних візитів, що аж наганяли сон. «Коли вона помре, то відбуватиме свою покару за гріхи ось у цій гойдалці». По 3 місяцях отакого кохання під наглядом П'єтро Креспі, який щодня перевіряв стан робіт, вимучений повільністю будівництва, вирішив дати падре Никанорові гроші, яких йому не вистачало, щоб будувати храм. Амаранта не втратила терпіння. Теревенячи з подругами, які збиралися щовечора на галереї поткати або повишивати, вона тим часом замишляла одне за другим зло проти Ребекки. Похибка в розрахунках згубила ще один її задум, на її думку найпевніший. Він полягав у тому, щоб повибирати нафталінові кульки шлюбної сукні, яку Ребека зберігала в комоді у спальні. Амаранта зробила це за 2 місяці до закінчення будівництва храму. Але близьке весілля сповнило Ребеку такою нетерплячкою, що вона захотіла підготувати своє убрання набагато раніше, ніж розраховувала Амаранта. Висунувши комодну шухляду і розгорнувши папір, а потім полотно, в яких лежало убрання, Ребека виявила, що єдвабна тканина сукні, мережево фати, ба навіть віночок із флер-доранжа геть переточені міллю і розсипалися на порох. Хоч вона чудово пам'ятала, як насипала аж під полотно 2 жмені нафталінових кульок, лихо здавалося таким випадковим, що вона не посміла звинуватити Амаранту. До весілля не лишалося й місяця, але Ампаро Москоте взялася пошити нову сукню за тиждень. Коли одного дощового дня Ампаро, якої майже не було видно за оберемком схожого на піну мережева, зайшла в будинок, щоб зробити Ребеці останню примірку, Амаранта мало не зомліла. Їй відібрало мову. Струмочок холодного поту побіг уздовж хребта. Довгі місяці вона тремтіла від страху, дожидаючи цієї години, бо твердо знала, якщо їй не вдасться вимудрувати якоїсь остаточної перепони для весілля, то в останню хвилину, коли вичерпаються всі запаси її винахідливості, їй не забракне мужності отруїти Ребеку. Того полудня, поки Ребека задихалася від спеки в єдбабному панцирі, який Ампаро Москоте з безмежним терпінням закріплювала на її тілі за допомогою 1000 шпильок, Амаранта кілька разів помилилася, рахуючи вічка свого плетива, і вколола собі палець спицею. Однак із страшною холоднокровністю вирішила, що тим днем буде остання п'ятниця перед весіллям, а способом – порція екстракту опію в каві. Але інша поважна перепона, така ж неподоланна, як і непередбачена, примусила знову відкласти весілля на невизначений час.
За тиждень до дня, призначеного для шлюбу Ребекки і П'єтро Креспі, маленька Ремедіос прокинулася серед ночі вся мокра від якоїсь гарячої рідоти, що вивергнулася з її нутрощів зі звуком, подібним до голосної відрижки. І через 3 дні після цього померла, отруєна своєю власною кров'ю. Двійнята застрягли в неї впоперек живота. Амаранту гризли докори сумління, адже це вона палко благала Бога послати якесь лихо, аби тільки їй не довелося давати отруту Ребекці, і тепер почувала себе винною в смерті Ремедіос. Бо ж не такої перешкоди вона благала. Ремедіос принесла в будинок подих радости. Вона поселилася з чоловіком у спальні поряд із майстернею і прикрасила всю кімнату ляльками та іграшками свого зовсім недавнього дитинства. Але її життєрадісність вихоплювалася з 4 стін спальні і, як цілющий вітер, проносилася галереєю з бегоніями. Ремедіос починала співати від сходу сонця. Вона була єдина людина в будинку, котра зважувалася втручатися в чвари між Ребекою і Амарантою. Вона взяла на свої плечі нелегку працю ходити коло Хосе Аркадіо Буендіа, носила йому їжу, допомагала в щоденних потребах, мила його намиленою мачулою, пильнувала, щоб у його волоссі й бороді не заводилися в очі, зберігала в доброму стані накриття і під час грози накидала на пальмове листя непромокальний брезент. В останні місяці свого життя вона навчилася розмовляти з Хосе Аркадіо Буендіа примітивною латиною. Коли син Ауреліано і Пілар Тернери народився на світ, і його було перенесено до будинку та охрещено у вузькому родинному колі іменням Ауреліано Хосе, Ремедіос вирішила вважати його своїм старшим сином. Її материнський інстинкт вразив Урсулу. Як на Ауреліано, то він знайшов у Ремедіос виправдання власному існуванню, якого йому бракувало. Цілісінький день він працював у майстерні, а Ремедіос приносила йому туди чорну каву без цукру. Щовечора вони вдвох ішли до будинку Москоти. Ауреліано грав нескінченні партії в доміно з тестем, а Ремедіос теревенила з сестрами або обговорювала з матір'ю справи дорослих. Родинний зв'язок із сім'єю Буендіа зміцнив авторитет дона Аполінара Москоти в Макондо. Під час своїх частих поїздок до головного міста провінції він зумів умовити власті вибудувати в Макондо школу, де вчителем мав бути Аркадіо, який успадкував педагогічні нахили свого діда. Шляхом переконування дон Аполінар Москоти домігся того, що на День національної незалежності більшу частину будинків пофарбовано в блакитний колір. На рішучі вимоги падре Никанора він наказав перенести заклад Катаріно в глуху вулицю, а також закрити кілька кубел, що процвітали в самому центрі міста. Одного разу він повернувся з головного міста провінції в супроводі 6 поліцаїв з гвинтівками і поклав на них обов'язок наглядати за порядком. І ніхто навіть не згадав про колишню угоду не тримати в Макондо озброєних людей. Ауреліано подобалося тестове завзяття. «Ти зробишся таким самим товстуном, як і він», – казали йому друзі. Але від постійної сидячої роботи в майстерні у нього тільки дужче повиналися вилиці та сильніше заблищали очі, а вага не побільшала і не змінилася стримана вдача. Навпаки, в обрисах уст чіткіше проступала пряма лінія, що свідчила про самотні роздуми та незламну рішучість. Ауреліано та його дружина зуміли викликати в обох родинах глибоку любов. І коли Ремедіос повідомила, що чекає дитини, то навіть Амаранта і Ребека уклали між собою перемир'я і ревно заходилися плести придане з вовни 2 кольорів – блакитної, коли буде хлопчик, і рожевої, коли дівчинка. Ремедіос буде останній, про кого подумає через кілька років Аркадіо, стоячи біля стіни перед розстрілом. Урсула оголосила сувору жалобу. Позачиняла всі вікна і двері, і нікому не дозволялося ні входити, ні виходити без крайньої потреби. Вона заборонила на цілий рік голосні розмови і повісила на стіну, біля якої стояла труна з тілом Ремедіос, дагеротип небіжчиці, повитий чорною стрічкою, а під ним незгасну лампаду. Наступні покоління Буендіа, які ніколи
не давали згаснути лампаді, відчували замішання, бачачи цю дівчинку в плісированих спідничках, білих черевичках із серпанковим бантом на голові. Їм ніяк не вдавалося поєднати її з академічним уявленням про прабабусю. Амаранта взяла Ауреліно Хосе під свою опіку. Взяла як названого сина, який мав розділити з нею її самоту і пом'якшити докори сумління, які мучили її тому, що всупереч її бажанню, але внаслідок її нерозважливих молитов, екстракт опію ніби потрапив до кави Ремедіус. Щовечора до будинку навшпиньках заходив П'єтро Креспі з чорною стрічкою на капелюсі, щоб зробити мовчазний візит якійсь далекій подобі Ребекки. Вона здавалася геть знекровленою в своїй чорній сукні з довгими до зап'ястків рукавами. Сама тільки думка про призначення нового дня весілля здалась би тепер таким блюзнірством, що заручини перетворилися на вічні узи. В набридле кохання, що вже нікого не цікавило, неначе вирішення долі оцих закоханих, які гасили лампи і цілувалися в темряві, було полишено на розсуд смерті. Згубивши надію, Ребека геть занепала духом і знову стала їсти землю. Аж раптом, коли від початку жалоби минуло вже чимало часу, і в галереї знов почалися сходини вишивальниць хрестиком, серед мертвої тиші спекотного полудня, рівно о 2-й годині, хтось із такою силою штовхнув двері з вулиці, що аж будинок задвихтів. Амаранті та її подругам у галереї, Ребеці, яка смоктала палець у своїй кімнаті, Урсулі на кухні, Ауреліано в майстерні, ба навіть Хосе Аркадіо Буендіа під самотнім каштаном, здалося, ніби почався землетрус, і будинок завалюється. На порозі постав велетень. Його квадратні плечі ледве вміщалися в дверях. На бичачій шиї висів образок діви-зцілительки, руки та груди були вкриті таємничим татуюванням, а правий зап'ясток щільно затиснений мідним браслетом-талісманом. Шкіра видублена солоними вітрами негоди, волосся коротке й настовбурчене, як муляча грива, підборіддя вольове, а погляд сумний. Захожий був підперезаний поясом, удвічі товщим за кінську попругу, і взутий у високі чоботи з острогами та підкованими залізом підборами. Від його ходи все здригалося, ніби від сейсмічного поштовху. Він пройшов через вітальню і залу, несучи на руці добряче пошарпані сакви, і, мов той удар грому, увірвався в тишу галереї з бегоніями, де Амаранта і її подруги так і позаклякали з голками в повітрі. «Добрий день», – мовив він стомленим голосом, кинув свої сакви на стіл, за яким вони працювали, і попростував далі вглиб будинку. «Добрий день», – сказав він Ребеці, що злякано виглянула зі своєї спальні. «Добрий день», – привітався він до Ауреліано, всіма 5 почуттями прикованого тієї хвилі до роботи. Чоловік ніде не затримувався, попрямував на кухню і тільки там зупинився, закінчуючи подорож, почату на другому кінці світу. «Добрий день», – поздоровкався він і тут. На якусь частку секунди Урсула заціпеніла з розкритим ротом, тоді подивилася Приходькові в вічі, ойкнула і кинулась йому на шию, кричачи і плачучи з радости. Це був Хосе Аркадіо. Він повернувся таким же злиденним, як і пішов, і Урсулі довелося навіть дати йому 2 песо, щоб він зміг розрахуватися за найнятого коня. Розмовляв він іспанською мовою, рясно пересипаною матроським жаргоном. Його спитали, де він був, і він відповів: «Там». Почепив гамак у виділеній йому кімнаті, ліг і проспав 3 дні. А пробудившися, з'їв 16 крутих яєць і попрямував до закладу Катаріно, де його могутня постать викликала переполох серед охоплених цікавістю жінок. Він замовив за свій рахунок музику і по чарці горілки для всіх присутніх. І заклався з 5 чоловіками, що вони гуртом не здолають пригнути його руку до столу. «Марна річ», – казали вони, переконавшись, що їм годі навіть поворушити її. Адже на ньому примовлений браслет. Катаріно, яка не вірила в силові атракціони,
заклалася з Хосе Аркадіо на 20 песо, що він не зсуне з місця стойку. Він відірвав ту стойку від підлоги, підняв над головою і виставив на вулицю. І лише 11 чоловіків спромоглися затягти її назад. У розпалі веселощів він поклав на стойку для загального огляду свою чоловічу гордість. Прутень несосвітенних розмірів, поспіль укритий татуюванням із синіх і червоних написів різними мовами. Жінки загорілися бажанням, але він спитав, котра з них заплатить йому більше. Найгрошовитіша запропонувала 20 песо. Тоді він запропонував влаштувати лотерею з квитками по 10 песо. Ціна була зависока, бо найпривабливіша жінка заробляла за ніч лише 8 песо. Однак усі погодилися. Понаписували свої імена на 14 папірцях, укинули їх до капелюха і почали тягти. Кожна один квиток. А як невитягнених зосталося лише 2 папірці, подивилися, хто там записаний. «І ще по 5 песо з кожної», – мовив Хосе Аркадіо, – «і я ділю себе між обома». З цього він і жив. Доти він 65 разів ходив матросом у навколосвітнє плавання з такими, як сам, моряками без роду, без племені. Жінки, котрі тієї ночі зляглися з ним у закладі Катаріно, вивели його голим у танцювальну залу, аби всі бачили, що кожнісінький міліметр його тіла вкритий татуюванням. Спереду і зі спини, від шиї і аж до п'ят. Хосе Аркадіо не квапився по-справжньому повернутися. Удень спав, а вночі пропадав у кварталі будинків розпусти, демонструючи там свою силу. В тих рідкісних випадках, коли Урсулі вдавалося посадовити його за родинний стіл, він викликав загальну увагу, надто коли починав розповідати про свої пригоди в далеких краях. Якось їхній корабель зазнав аварії, і він протягом 2 тижнів гойдався на шлюпці в Японському морі, харчуючись тілом свого товариша, що вмер від сонячного удару. Його м'ясо, добре просолене і пров'ялене на сонці, було тверде й солодкувате. Одного ясного полудня команда корабля, на якому вони пливли Бенгальською затокою, забила морського дракона. В його череві знайшли шолом, пряжки і зброю хрестоносця. В Карибському морі він бачив привид корсарського корабля Віктора Юга. Його вітрила були пошматовані на лахміття вітрами смерті, реї та щогли переточені морськими тарганами. Корабель усе намагався вернутися до Гваделінзи, де був приречений вічно збиватися з курсу. Урсула плакала за столом, ніби перечитуючи ці довгоочікувані листи, які ніколи не прибували, і в яких Хосе Аркадіо повідомляв про свої подвиги й пригоди. «А в нас тут таке домисько, синку», – мовила вона хлипаючи, – «і стільки їжі ми повикидали свиням». Однак вона неспроможна була усвідомити, що хлопчина, котрий пішов з циганами, оцей самий дикун, що з'їдає за обідом півпоросяти і випускає такі буйні вітровії, аж квіти в'януть. Десь майже так само це не вкладалося в головах і решти родини. Амаранта не могла приховати відрази, яку в неї викликала його звичка ригати за столом. Аркадіо, що так ніколи й не дізнався про таємницю свого походження, ледве розтуляв рота, щоб відповісти на запитання Хосе Аркадіо, котрий явно намагався завоювати його прихильність. Ауреліано спробував оживити у братовій пам'яті ті часи, коли вони спали в одній кімнаті, відновити близькі взаємини дитячих літ. Але Хосе Аркадіо забув геть про все. Морське життя переповнило його пам'ять своїми найрізноманітнішими подіями. І тільки Ребека була скошена на повал із першого погляду. Того вечора, коли Хосе Аркадіо пройшов повз двері її спальні, вона раптом дійшла висновку, що П'єтро Креспі усього лиш вичепурений здохляк поряд із оцим надсамсем, чий вулканічний віддих чутно в будь-якому закутку будинку, і стала шукати зустрічі з ним під різними приводами. Одного разу Хосе Аркадіо з безсоромною увагою обвів поглядом її тіло, мовивши при цьому: «А ти справжня жінка, сестрице». Ребека втратила будь-яку владу над собою, почала їсти землю та вапно з такою жадібністю, як і колись, і так завзято смоктала пальця, аж на ньому виріс мозоль. Якось вона почала
блювати зеленою рідиною з дохлими п'явками. Не спала цілісінькі ночі, дрижачи, мов пропасниці, опираючись безумові. Я аж до світання чекала тієї хвилини, коли задвигтить дім із приходом Хосе Аркадіо. Якось пополудні, під час сієсти, коли всі спали, Ребека більше не годна була витримати і зайшла до його кімнати. Він лежав із розплющеними очима в самих тільки трусах, випроставшись у гамаку, підчепленому до балок на товстих канатах, якими прив'язують човни. Її так вразило його велетенське оголене татуйоване тіло, що їй захотілося відступити. «Перепрошую», – вибачилася вона, – «я не знала, що ви тут». Але мовила це тихим голосом, щоб нікого не розбудити. «Іди сюди», – сказав він. Ребека послухалася. Стояла біля гамака, обливаючись холодним потом. Внизу в животі їй все стискалося, а Хосе Аркадіо пучками пальців пестив їй кісточки, потім литки, далі стегна й шепотів: «Ой, сестрице, ой, сестрице». Їй довелося зробити над собою надлюдське зусилля, щоб не вмерти, коли якась могутня сила, подібна до урагану, але напрочуд цілеспрямована, підняла її за стан, за 3 змахи оголила її і розпластала під собою, мов малу пташину. Ледве вона встигла скласти дяку Богові за те, що народилася на цей світ, як знепритомніла від нестерпного болю. В незбагненний спосіб, поєднаного з насолодою, борсаючись у повній випарі в трясовині гамака, що, мов вимочка, сотала пролиту нею кров. 3 дні потому вони повінчалися під час вечірньої меси. Напередодні Хосе Аркадіо вирядився до магазину П'єтро Креспі. Італієць саме давав урок гри на цитрі, але Хосе Аркадіо навіть не відкликав його вбік, щоб довести до відома свою справу. «Я одружуюся з Ребекою», – сказав він. П'єтро Креспі зблід, віддав цитру одному з учнів і оголосив, що урок закінчено. Коли вони зосталися самі в залі, повній музичних інструментів та заводних іграшок, П'єтро Креспі сказав: «Вона ваша сестра». «А мені начхати», – відповів Хосе Аркадіо. П'єтро Креспі витер лоба хусточкою, напахченою лавандою. «Це протиприродно», – провадив він далі, – «і до того ж заборонено законом». Хосе Аркадіо дратували не стільки аргументи П'єтро Креспі, скільки блідість останнього. «Плювати мені на природу», – відрубав він. «Я прийшов сказати вам усе для того, щоб ви не завдавали собі клопоту і не ходили нічого питати в Ребекки». Але, помітивши сльози на очах у П'єтро Креспі, він трохи пом'якшив свою мову. «Ну, гаразд», – мовив він, зовсім змінивши тон, – «якщо вже вам так припала до вподоби родина, то там іще для вас залишилась Амаранта». У своїй недільній проповіді падре Никанор оголосив, що Хосе Аркадіо і Ребека не брат і сестра. Проте Урсула ніколи не подарувала їм цього шлюбу, розцінивши його як неприпустиму неповагу, і того ж дня, коли молоді повернулися з церкви, заборонила їм переступати поріг її оселі. Для неї вони однаково що померли. Тоді новоженці найняли будиночок навпроти цвинтаря і влаштувалися в ньому. На припочатку гамак Хосе Аркадіо правив їм за всі меблі. В шлюбну ніч молоду вжалив у ногу скорпіон, який заліз у її черевичок. Ребеці було відібрало мову, але це не завадило подружжю досить гучно провести медовий місяць. Сусіди лякалися криків, які будили всю околицю до 8 разів на ніч і до 3 разів під час сієсти, і молилися, щоб така непогамовна пристрасть часом не порушила спокою мертвих. Сам тільки Ауреліано виявив турботу про молоде подружжя. Він купив їм деякі меблів і давав гроші доти, поки до Хосе Аркадіо вернулося почуття реальності, і він заходився обробляти прилеглі до будинку пустирища. А от Амаранта так і не спромоглася притлумити в собі ворожість до Ребеки, дарма що життя дарувало їм вдоволення, про яке вона й не мріяла. На бажання Урсули, що не знала, як затерти ганьбу, П'єтро Креспі й далі обідав у них щовівторка, переживаючи своє нещастя зі спокоєм і гідністю.
Він і далі носив чорну стрічку на капелюсі на знак поваги до родини і знаходив утіху у виявах своєї відданості Урсулі, носячи їй різні екзотичні подарунки, як от португальські сардинки або турецьке варення з трояндових пелюсток. Якось він підніс їй пригарну манільську шаль. Амаранта була дуже уважна і ласкава з ним, угадувала його смаки, зрізала вистріпані ниточки з манжетів його сорочок, а до дня народження повишивала його ініціали на 10 носовичків. У вівторок після обіду, коли вона займалася рукоділлям у галереї, він розважав її. Ця дівчина, яку П'єтро Креспі доти звик розглядати як дитину, несподівано постала перед ним по-новому. Граційністю вона не відзначалася, зате їй були властиві незвичайна делікатність почуттів і прихована ніжність. І ось одного вівторка, коли вже ніхто не сумнівався в тому, що рано чи пізно дійде до цього, П'єтро Креспі запропонував їй одружитися з ним. Вона не урвала своєї роботи, зачекала, доки перестануть палати вуха, і надала своєму голосові спокійної, зрілої впевненості. «Звісно, Креспі, я згодна», – відповіла вона, – «але тільки коли ми краще знатимемо одне одного. Поспіх ніколи не доводить до добра». Урсула геть збилася з плигу. Попри всю свою повагу до П'єтро Креспі, вона ніяк не могла вирішити, добре чи погано з моральної точки зору він чинить після такого скандального кінця задовгих заручин з Ребекою. Але зрештою прийняла його сватання як доконаний факт, без жодної оцінки, бо ніхто не поділяв її сумнівів. А Ауреліано, глава сім'ї, тільки побільшив її замішання своєю загадковою і категоричною заявою. Тепер не час думати про весілля. Ця фраза, що її зміст Урсула збагнула тільки через кілька місяців, була єдиною щирою думкою, яку Ауреліано зміг висловити тієї хвилі не тільки щодо весілля, а й щодо будь-якої іншої події, крім війни. Стоячи біля стіни перед розстрілом, він і сам не зможе гаразд пояснити собі, як викувався отой ланцюг непомітних, однак неминучих випадковостей, що привів його аж туди. Смерть Ремедіос не потрясла його так, як він побоювався. Вона радше викликала в ньому глуху лють, що поступово розчинилася в пасивному, тужливому відчутті обманутих надій, подібному до того, якого він зазнав, вирішивши не заводитися більше з жінками. Тож він заглибився в свою роботу, проте зберіг звичку грати з тестем у доміно. Вечірні бесіди в сповненому тихою жалобою домі зміцнили приязнь цих двох чоловіків. «Женися знову, Ауреліано», – сказав йому тесть, – «у мене 6 дочок, вибирай собі до вподоби». Якось незадовго до виборів Дон Аполінар Москоте повернувся зі своєї наступної поїздки, дуже стурбований політичним становищем в Україні. Ліберали були готові от-от розпочати війну. А що на ту пору Ауреліано мав дуже туманне уявлення про консерваторів і лібералів, то тесть якнайпростіше пояснив йому, в чому полягає різниця між цими партіями. Ліберали, мовляв, це масони, лихі люди, які виступають за те, щоб перевішати священників, запровадити цивільний шлюб і розлучення, визнати рівні права за законними і незаконними дітьми і, скинувши верховний уряд, роздробити країну, проголосити її федерацією. На противагу їм консерватори одержали владу від самого Господа Бога, обстоюють непохитний громадський порядок і родинну мораль, захищають віру в Христа, основи влади і не хочуть допустити розшматування країни. З почуття людяності Ауреліано симпатизував лібералам в усьому, що стосувалося прав незаконних дітей, але ніяк не міг зрозуміти, навіщо потрібно доходити до крайнощів і розпочинати війну через щось таке, чого не можна помацати руками. Йому видалась надмірною запопадливість тесть, який викликав на час виборів у позбавлене будь-яких політичних пристрастей містечко 6 озброєних гвинтівками солдатів на чолі з сержантом. Солдати таки прибули і спершу обійшли всі будинки і конфіскували мисливські рушниці, мачети, ба навіть кухонні ножі, а потім роздали чоловікам, старшим від 21 року, блакитні папірці з іменами кандидатів від консерваторів і рожеві з іменами кандидатів від лібералів.
Напередодні виборів, у суботу, Дон Аполінар Москоте особисто зачитав декрет, що забороняв від півночі протягом 48 годин продавати спиртні напої і збиратися групами більше 3 чоловік, якщо це не члени однієї сім'ї. Вибори пройшли без інцидентів. О 8 годині ранку в неділю на площі встановлено дерев'яну урну під охороною 6 солдатів. Голосування було цілком вільне, у чому Ауреліано міг пересвідчитися особисто. Майже цілий день простояв він поряд із тестем, пильнуючи, щоб ніхто не проголосував більше одного разу. О 4 годині дня барабанний дріб сповістив про кінець голосування. І Дон Аполінар Москоте опечатав урну наліпкою зі своїм підписом. Увечері, граючи в доміно за Ауреліано, він наказав сержантові зірвати наліпку і підрахувати голоси. Рожевих папірців налічувалось майже стільки, скільки й блакитних. Але сержант залишив тільки 10 рожевих, а нестачу поповнив блакитними. Потім урну опечатали новою наліпкою, а назавтра, тільки розвиднілося, відвезли її до головного міста провінції. «Ліберали розпочнуть війну», – сказав Ауреліано. Дон Аполінар навіть не відвів очей від доміно. «Якщо ти гадаєш, що через підміну бюлетенів, то не розпочнуть», – заперечив він. «Там залишено трохи рожевих, щоб не скаржилися». Ауреліано усвідомив несприятливе становище опозиції і мовив: «Якби я був лібералом, то розпочав би війну тільки через оцю махінацію з папірцями». Тесть подивився на нього поверх окулярів. «Ой, Ауреліано», – сказав він, – «якби ти був лібералом, то ніколи не побачив би, як підмінюються папірці, хоч ти і мій зять». Обурення в місті викликали не результати виборів, а відмова солдатів повернути відібрані ножі і мисливські рушниці. Жінки попросили Ауреліано домогтися через тестя повернення бодай кухонних ножів. Дон Аполінар Москоте пояснив йому під великим секретом, що солдати повезли з собою конфісковану зброю як речовий доказ підготовки лібералів до війни. Цинізм цієї заяви стривожив Ауреліано. Він нічого не відказав, та коли якось увечері Герінельдо Маркес і Магніфіко Візбаль, обговорюючи в колі друзів справу з кухонними ножами, спитали, хто він – ліберал чи консерватор, Ауреліано не вагався ні хвилини. «Якщо неодмінно треба бути кимось, – відповів він, – то краще я буду лібералом, бо консерватори – шахраї». Назавтра, на наполягання друзів, він зайшов на огляд до лікаря Аліріо Ногери, скаржачись на болі в печінці. Він ще не знав, для чого потрібна ця брехня. Лікар Аліріо Ногера прибув до Макондо кілька років перед тим із запасом пігулок без смаку і медичним девізом, що здавався всім досить непереконливим – «Клин клином вибивають». Насправді він тільки видавав себе за лікаря. Під невинною машкарою посереднього лікаря ховався терорист. Його високі гамаші прикривали шрами на щиколотках, сліди від кайданів за 5 років каторги. Коли Аліріо Ногеру схопили після першого бунту федералістів, йому пощастило втекти на Кюрасао, перевдягшися в сутану, найненависнішу для нього одежу. Під кінець свого дуже довгого вигнання, натхнений радісними повідомленнями, що їх привозили на Кюрасао політичні емігранти, з'їжджаючись туди з усіх островів Карибського моря, він сів на контрабандистську шхуну і з'явився в Ріоачі з запасом пляшечок, наповнених пігулками з чистого цукру та з власноручно підробленим дипломом Лейпцизького університету. В Ріаочі він аж заплакав від зневіри. Туманні передвиборчі надії охолодили запал федералістів, яких емігранти зображували як готовий вибухнути пороховий склад. Пригнічений своєю невдачею і мріючи тепер тільки про одне – знайти безпечне місце, де можна було спокійно дожити старости, цей псевдо-гомеопат залишився в Макондо.
Він уже кілька років наймав вузеньку, захаращену порожніми пляшечками кімнатку в будинку біля міської площі і жив за рахунок безнадійних хворих. Випробувавши всі засоби, вони шукали втіхи в пігулках із цукру. Поки Дон Аполінар Москоте був суто декоративним представником влади, лікар не мав куди скерувати свої агітаторські нахили. Весь час він витрачав на мемуари та боротьбу з астмою. Близькі вибори стали для Ногери провідною ниткою, що допомогла йому віднайти клубок підривної діяльності. Він налагодив зв'язки з міською молоддю, малодосвідченою в політиці, і розгорнув потаємну і уперту підбурювальну кампанію. Численні рожеві папірці, знайдені в урні і приписані Доном Аполінаром Москоте властивому молоді легкодумству, були частиною задуму Ногери. Він наказав своїм учням проголосувати ними, нехай вони самі пересвідчаться, що вибори – це фарс. «Дієве тільки насильство», – переконував він. Більшість друзів Ауреліано була в захваті від ідеї ліквідації консервативного ладу, але вони не наважувались утаємничити приятеля в свої задуми, побоюючись не тільки його родинних зв'язків із Корехідором, а й його замкнутої відлюдькуватої вдачі. Крім того, було відомо, що Ауреліано за тестовою вказівкою голосував блакитним бюлетенем. Тож тільки проста випадковість викрила його політичні симпатії, і тільки чиста цікавість штовхнула його на цей безглуздий крок – піти до лікаря лікувати хворобу, якої в нього не було. У брудній, як свинарник, кімнаті, де все аж до темних от пилу мережив павутини пропахло камфорою, він уздрів якусь подобу перестарілої ігуани, чиї легені посвистували при диханні. Нічого не спитавши, лікар підвів Ауреліано до вікна і почав уважно розглядати зсередини його нижню повіку. «Не тут», – сказав Ауреліано, як і було йому рекомендовано. Потім, натиснувши пучками пальців на печінку, додав: «Мені болить ось тут, не дає спати». Тоді лікар Ногера зачинив вікно, бо, мовляв, дуже пече сонце, і простими словами пояснив йому, чому обов'язок патріота – вбивати консерваторів. Кілька днів поспіль Ауреліано носив у кишенці сорочки пляшечку. Ще 2 години він діставав її, висипав на долоню кульки, вкидав їх усі в рот і повільно розчиняв на язиці. Дон Аполінар Москоте жартував з його віри в гомеопатію, однак учасники змови розпізнавали в ньому свого. До змови було залучено майже всіх синів старожителів Макондо, хоч ніхто достеменно не відав, у чому, власне, полягають ті дії, що їх вони самі і замишляли. Проте, коли лікар відкрив Ауреліану цю таємницю, той негайно вийшов із змови. Хоч він тоді й був переконаний у необхідності ліквідувати режим консерваторів, лікарів задум сповнив його жахом. Лікар Ногера був фанатик індивідуального терору. Його задум полягав у згодженому одночасному здійсненні великої кількості індивідуальних убивств, щоб таким єдиним ударом державного масштабу знищити всіх урядових чиновників разом з їхніми родинами, а надто дітей чоловічої статі, звівши в такий спосіб зі світу саме насіння консерватизму. Дон Аполінар Москоте, його дружина і 6 дочок були, звісно, введені до списку. «Ніякий ви не ліберал», – сказав йому Ауреліано, навіть не змінившись на виду. «Ви просто різник». «В такому разі», – так само спокійно відповів лікар, – «віддай мені пляшечку, вона тобі вже не потрібна». Аж через півроку Ауреліано дізнався, що лікар визнав його безнадійно непридатним до дії, невиправним сентименталістом з безвільною вдачею і виразним потягом до самітництва. Друзі спробували залякати Ауреліано, побоюючись, коли б він, бува, не виказав змови. Ауреліано заспокоїв їх, він нікому не скаже ні слова. Але тієї ночі, коли вони підуть убивати родину Москоте, він зустріне їх на порозі і захищатиме вхід до будинку. Він говорив так рішуче і переконливо, що виконання задуму відклали на невизначений час. Саме тоді Урсула зайшла спитати його поради щодо одруження П'єтро Креспі і Амаранти. І він відказав їй: «Зараз не той час, щоб про це думати.
Уже цілий тиждень він носив під сорочкою старовинного пістоля і стежив за своїми друзями. По обіді йшов пити каву до Хосе, Аркадіо і Ребеки, які вже потроху почали опорядковувати свій будинок. А після 6-ї години вечора грав із тестем у доміно. Вранці за сніданком розмовляв з Аркадіо, вже рослим юнаком, і зауважив, що той чимраз дужче радіє неминучій війні. У своїй школі, де поруч із дітьми, які тільки починали говорити, сиділи учні, старші за самого вчителя, Аркадіо заразився гарячкою лібералізму. Він розводився про те, що треба розстріляти падре Никанора, а церкву перетворити на школу, проголосити вільне кохання. Ауреліано намагався стримати його поривання, радив йому бути розсудливим і обережним. Але Аркадіо зоставався глухим до спокійних аргументів і здорового глузду Ауреліано і привселюдно звинувачував його в легкодухості. Ауреліано чекав. Зрештою, на початку грудня до майстерні вбігла вкрай стривожена Урсула. Почалася війна. Насправді ж війна почалася ще 3 місяці тому. По всій країні було запроваджено воєнний стан. Єдиний, хто вчасно дізнався про це, був Дон Аполінар Москоте, але він стерігся розповідати цю новину навіть своїй дружині, доки не прибуде військовий загін, який мав наказ вступити до міста несподівано. Солдати зайшли зовсім тихо, ще вдосвіта, з 2 легкими гарматами, що їх тягли мули, і зайняли школу під казарму. Від 6-ї вечора було встановлено комендантську годину. Кожному будинку зроблено реквізицію, набагато рішучішу за першу. Цього разу позабирали навіть сільськогосподарський реманент. Лікаря Ногеру виволокли з дому, прив'язали до дерева на міській площі і розстріляли без слідства і суду. Падре Никанор спробував вплинути на військових своїм чудом левітації, але один солдат стусонув його прикладом по голові. Збудження лібералів загасло, і його заступив мовчазний жах. Ауреліано, блідий, замкнутий у собі, і далі грав у доміно з тестем. Він розумів, що Дон Аполінар Москоте, незважаючи на наданий йому титул цивільного і військового правителя міста, знову став тільки бутафорським представником влади. Усі рішення приймав капітан, командир гарнізону, який щоранку вигадував якесь нове здирство, надзвичайний даток на користь захисників громадянського порядку. 4 його солдатів видерли одну жінку, вкушену скаженим собакою, із рук її рідних і забили на смерть прикладами просто на вулиці. У неділю, через 2 тижні після окупації міста, Ауреліано зайшов до будинку Рінельдо Маркеса і з властивою йому поміркованістю попросив чашку кави без цукру. Коли вони залишилися вдвох на кухні, Ауреліано нараз заговорив владним голосом, чого за ним ніколи доти не помічали. «Збирай хлопців», – наказав він, – «підемо на війну». Рінельдо Маркес не повірив йому. «А з якою ж зброєю?» – спитав він. «З їхньою», – відповів Ауреліано. У вівторок уночі було проведено відчайдушно сміливу операцію. 21 чоловік, усі молодші 30 років, під командою Ауреліано Буендіа, озброєні столовими ножами та нагостреними заточками, захопили зненацька гарнізон, заволоділи гвинтівками і розстріляли на площі капітана і тих 4 солдатів, котрі забили жінку. Тієї самої ночі, коли від площі ще долинали залпи, Аркадіо було призначено цивільним і військовим правителем Макондо. Одружені повстанці ледве встигли попрощатися зі своїми жінками, перше ніж кинути їх на призволяще. Удосвіта, під вітальні вигуки звільненого від терору населення, загін Ауреліано залишив Макондо, ідучи на з'єднання з військами революційного генерала Вікторіо Медіни, який за останніми повідомленнями посувався на Манауаре. Перед відходом Ауреліано витяг Дона Аполінара Москоте з шафи. «Не хвилюйтеся, тестю», – сказав він. «Нова влада гарантує своїм словом честі недоторканність особи вам і вашій родині». Дон Аполінар Москоте насилу второпав, що бунтар у високих чоботях із гвинтівкою за плечима і його зять, з яким він грав у доміно,
до 9 години вечора та сама особа. Та ж це божевілля, Ауреліто, вигукнув він. Ніяке не божевілля, відказав Ауреліано. Це війна. І не називайте мене більше Ауреліто. Віднині я полковник Ауреліано Буендіа. Полковник Ауреліано Буендіа підняв 32 збройних повстання і програв їх усі. У нього було 17 дітей чоловічої статі від 17 різних жінок, і всіх його синів було забито одного за другим однієї ночі. Найстаршому так і не сповнилося 35 років. Сам він зостався живий після 14 замахів на його життя, 73 засідок і розстрілу. Вижив навіть після чашки кави з такою дозою стрихніну, яка могла б убити коня. Він відмовився від ордена пошани, яким його нагородив президент республіки. Врешті-решт став верховним головнокомандувачем революційних сил, наділеним судовою і військовою владою над територією від кордону до кордону, і людиною, якої уряд боявся понад усе, однак жодного разу не дозволив сфотографувати себе. Він відхилив довічну пенсію, запропоновану йому після війни, і до глибокої старости жив з прибутку від золотих рибок, які виготовляв у своїй майстерні в Макондо. Хоча він завжди бився попереду свого війська, єдину свою рану він завдав собі сам після підписання Неєрландської капітуляції, що поклала край громадянським війнам, які тривали майже 20 років. Він вистрілив собі в груди з пістолета, і куля вийшла через спину, не ушкодживши жодного життєвого центру. Єдине, що залишилося після всього, це названа його іменем вулиця в Макондо. Проте, як сам зізнався на старості незадовго до смерти, він ні на що таке не сподівався навіть того ранку, коли на чолі загону в 21 чоловік залишив Макондо, щоб з'єднатися з військами генерала Вікторіо Медіни. «Ми полишаємо Макондо на тебе», – це було все, що він сказав Аркадіо перед відходом. «Полишаємо в доброму стані. Так дивися, коли ми повернемось, тут має бути ще краще». Аркадіо витлумачив цей наказ по-своєму. Натхненний кольоровими малюнками з однієї Мелькіадесової книжки, він придумав собі мундир з маршальськими галунами та еполетами і почепив до пояса шаблюку з золотими китицями, що належала розстріляному капітанові. Він поставив обидві гармати обабіч в'їзду до міста, задягнув військову форму своїх колишніх учнів, які горіли завзяттям від його запальних закликів, озброїв їх і пустив марширувати вулицями, щоб створити у Зайд враження про неприступність Макондо. Його хитрість виявилася палицею на два кінці. Уряд справді майже 10 місяців не насмілювався послати військо на штурм неприступного міста. Та коли врешті-решт наважився, то кинув туди такі непомірно великі сили, що опір було зламано за півгодини. Від самого початку свого урядування Аркадіо виказав неабияку любов до декретів. Іноді він оголошував до 4 декретів на день, наказуючи все, що спливе на думку. Запровадив обов'язкову військову повинність з 18 років, оголосив, що худоба, спіймана на вулиці після 6 години вечора, вважатиметься громадською власністю. Зобов'язав літніх чоловіків носити на рукаві червону пов'язку. Ув'язнив падре Никанора в його будинку, заборонивши виходити під загрозою розстрілу, і дозволяв правити меси та бити в дзвони тільки коли святкували нову перемогу лібералів. А щоб ніхто не взяв під сумнів серйозність його намірів, наказав, щоб загін солдатів постійно тренувався на міській площі, розстрілюючи опудало. Спершу не сприймав цього ніхто всерйоз. Зрештою, ці солдати були тільки хлопчаки, школярі, що гралися в дорослих. Та якось уночі, коли Аркадіо зайшов до закладу Катаріно, трубач оркестру насмішив товариство, привітавши правителя сигналом фанфари. Аркадіо наказав розстріляти його за неповагу до властей. Тих, що насміли протестувати, він звелів забити в колодки і тримати в одній із класних кімнат на хлібі та воді.
Ти вбивця, щоразу кричала йому Урсула, зачувши про його нове самоправство. Коли Ауреліано дізнається про все, то розстріляє тебе, і я зрадію перша. Та все було намарне. Аркадіо і далі чимраз дужче загвинчував гайки своєї непотрібної жорстокості, перетворившися зрештою на найлютішого з правителів, яких будь-коли знало Макунду. Тепер вони на своїй шкурі відчули різницю, зауважив якось Дон Аполінар Москоте. Оце і є їхній ліберальний рай. Про ці слова донесли Аркадіо. На чолі солдатського патруля він узяв штурмом будинок Дона Аполінара Москоте, меблі потрощили, дочок відшмагали, а самого колишнього корехідора поволокли до казарми. Зачувши таке, Урсула кинулася бігти через усе місто, волаючи з сорому і розлютовано вимахуючи просмоленою нагайкою, а коли увірвалася на подвір'я казарми, то Аркадіо саме збирався особисто керувати розстрілом. «Тільки посмій, вилупку!» – крикнула Урсула, і не встиг Аркадіо спам'ятатися, як вона оперезала його важкою нагайкою з бичачих жил. «Посмійно, вбивце!» – горлала вона. «І мене теж убий, шльондри ти виплутку. Тоді принаймні мені не доведеться плакати з сорому, що я виростила таку потвору». Вона безжально шмагала Аркадіо нагайкою і переслідувала його доти, доки він забився в найдальший закуток двору, скрутившись, мов слимак. Дон Аполінар Москоте, прив'язаний до стовпа, де перед тим висіло здірявлене кулями опудало, був непритомний. Хлопці з загону розбіглися хто куди, побоюючись, коли б, бува, Урсула не кинулася зганяти рештки своєї злості на них, але вона навіть не глянула в їхній бік. Кинувши відбатоженого в роздертім мундирі Аркадіо, що аж рикав з болю і люті, вона розв'язала Дона Аполінара Москоте, щоб відвести додому. І перш ніж залишити казарму, випустила на волю всіх колодників. Відтоді правити містом стала Урсула. Вона відновила недільну месу, скасувала червоні нарукавні пов'язки і оголосила недійсними суворі декрети Аркадіо. Та попри виявлену мужність, Урсула потай оплакувала свою лиху долю. Почувалася такою самотньою, що стала шукати порятунку в марному товаристві забутого під каштаном чоловіка. «Бач, до чого ми дожилися», – говорила вона йому під шум червневого дощу, що загрожував прорвати накриття з пальмового листя. «Наш дім збезлюднів, сини розбрелися по світу, і ми знову самі, як і на початку». Але Хосе Аркадіо Буендіа, що поринув у прірву безуму, залишався глухий до її скарг. Щойно збожеволівши, він ще владний тоном, каліченою латиною, повідомляв своїх про свої нагальні щоденні потреби. А в короткі хвилини прояснення скаржився Амаранті, яка носила йому їсти, на свої найдокучливіші немочі і слухняно дозволяв їй ставити собі банки і гірчичники. Але на той час, коли Урсула почала приходити до нього зі своїми скаргами, він уже втратив будь-який зв'язок з дійсністю. Сидів на своїй лавці, а Урсула мила його частинами і розповідала про родинні справи. «Ауреліано уже понад 4 місяці, як пішов на війну, і ми про нього нічого не знаємо», – говорила вона, розтираючи йому спину намиленою ганчіркою. «Хосе Аркадіо повернувся. Він вищий від тебе і геть увесь повишиваний хрестиком. Та від нього нашому дому сама тільки ганьба». Та їй здалося, ніби погані новини смутять чоловіка. Тоді вона почала обдурювати його. «Не вір тому, що я тобі намовила», – говорила вона, посипаючи попелом його екскременти і відтак підбираючи їх лопатою. «Господь зволив, щоб Хосе Аркадіо і Ребека побралися, і тепер вони дуже щасливі». Вона навчилася брехати так правдоподібно, що зрештою сама почала знаходити розраду в своїх вигадках. «Аркадіо вже став поважним і дуже сміливим чоловіком», – провадила вона далі. «Він такий молодецький у своєму мундирі й шаблею при боці.
Насправді воно було однаково, що розмовляти з мерцем, адже Хосе Аркадіо Буендіа був уже недосяжний для будь-яких веселих і сумних клопотів. Але Урсула і далі вперто бесідувала з чоловіком. Він зробився такий сумирний, такий байдужий до всього, що вона вирішила відв'язати його. Але він і не зворухнувся зі своєї лавки. І далі сидів під сонцем і дощем, неначе мотузки не мали ніякого значення, бо сила, могутніша за будь-які видимі для зору пута, ніби в'язала його зі стовбуром каштана. В серпні, коли зима, здавалось, заповзялася тривати до віку, Урсула змогла нарешті повідомити чоловікові новину, яку вважала правдивою. «Щастя просто ходить за нами на зерці», – сказала вона. «Амаранта і ото італієць, що налагоджував піанолу, незабаром поберуться». І справді, дружні взаємини між Амарантою і П'єтро Креспі зміцніли, чому неабияк сприяла своєю довірою сама Урсула, котра тепер уже не визнавала за потрібне бути присутньою при візитах італійця. Усе це женихання було ніби оповите присмерком. П'єтро Креспі приходив, коли вечоріло, з гарденією в петельці і перекладав Амаранті сонети Петрарки. Вони сиділи в галереї, наповненій густим ароматом троянд, і материнки доти, доки москіти не змушували їх шукати порятунку у вітальні. Він читав. Вона плела мережево на коклюшках, і обоє були зовсім байдужі до несподіванок і злигоднів війни. Амарантина чулість, її стримана, але обволікаюча ніжність, ніби павутина, обплутували нареченого, і щоразу, підводячись о 8 годині, щоб іти, він був змушений буквально зривати з себе ці невидимі волокна своїми блідими, без жодного персня пальцями. Удвох з Амарантою вони зібрали чудовий альбом листівок, одержаних з Італії. На кожній такій листівці була зображена закохана пара в тихій місцині серед паркової зелені і віньєтка, пронизане стрілою серце або позолочена стрічка, що її кінці тримають у дзьобах 2 голубки. «Я знаю цей парк у Флоренції», – говорив П'єтро Креспі, перебираючи листівки. «Тільки-но випростаєш руку, як уже злітаються пташки поклювати крихт». Коли часом траплялася листівка з яким-небудь акварельним зображенням Венеції, туга за батьківщиною перетворювала в його пам'яті запах мулу та гнилих морських черепашок, що поширювався від каналів, на ніжний квітковий аромат. Амаранта зітхала, сміялася і мріяла про цю другу батьківщину, батьківщину вродливих чоловіків і жінок, що розмовляють аж нібито дитячою мовою про старовинні міста, від колишньої величі яких зосталися тільки коти на смітниках. Аж ось нарешті П'єтро Креспі зустрів своє кохання, по тому, як переплив океан, по тому, як сплутав його з пристрастю, палко обіймаючись із Ребеккою. А щастя принесло з собою процвітання. Магазин П'єтро Креспі займав уже трохи не цілий квартал і зробився справдешньою оранжереєю фантазії. Чого тут тільки не було. І точна копія флорентійської дзвіниці, що вказувала час боєм курантів, і музичні шкатулки з Соренто, і китайські пудрениці, які, коли відкрити кришку, грають мелодію з 5 нот, і всі музичні інструменти, які тільки можна собі уявити, і всі заводні пристрої, які тільки можна придумати. Магазином віддав Бруно Креспі, молодший брат, якому бракувало таланту викладати у музичній школі. Завдяки йому вулиця Турків з її сліпучою виставкою найрізноманітніших дрібничок перетворилася на заводь мелодій, де люди забували і про сваволю Аркадію, і про далекий кошмар війни. Коли за Урсулиним наказом було відновлено недільну месу, П'єтро Креспі подарував храмові німецьку фізгармонію, зорганізував дитячий хор і розучив з ним григоріанський репертуар. І доти зовсім немелодійні відправи падре Никанора привабно забриніли величними тонами. Тож ніхто не сумнівався в тому, що Амаранта буде щасливою за італійцем. Не кваплячи почувань свого серця, здавшись на волю їхнього плавного природного розвою, вони врешті-решт досягли тієї межі,
де залишалось тільки призначити дату одруження. Перед ними не стояло жодної перешкоди. Урсула, яка в глибині душі винуватила себе в тому, що нескінченними відкладаннями весілля знівечила життя Ребеці, більше не збиралася примножувати свої гризоти. Сувора жалоба по Ремедіос відійшла на другий план через злигодні війни, відсутність Ауреліану, жорстокості Аркадіо, вигнання Хосе Аркадіо і Ребеки. Цілком певний того, що весілля неодмінно відбудеться, П'єтро Креспі навіть натякнув про своє бажання вважати Ауреліано Хосе, до якого він перейнявся майже батьківською любов'ю, своїм старшим сином. Все це змушувало думати, що Амаранта вже на порозі свого повного щастя. Однак на протилежність Ребеці вона не виявляла ані найменшого хвилювання. Так само терпляче, як ото вкривала візерунками скатерки, ткала найчудовіші позументи і вишивала хрестиком павичів, чекала Амаранта, коли П'єтро Креспі вже не здоліє опиратися нетерпінню свого серця. Її година настала разом з порою жовтневих злив. П'єтро Креспі зняв Амаранті з колін кошечок з вишиванням і стис їй руку своїми долонями. «Мені вже не сила чекати», – мовив він, – «ми одружимося цього місяця». Амаранта навіть не здригнулася від доторку його крижаних пальців. Її рука, як непокірне звірятко, визволилася з неволі, і вона знову взялася до своєї роботи. «Не будь наївним, Креспі», – з посмішкою відказала Амаранта, – «я радше помру, ніж піду за тебе». П'єтро Креспі зовсім утратив самовладу, ридав без сорому, мало не ламаючи собі пальці з розпачу, та не зміг похитнути її рішення. «Не витрачай часу даремно», – відповідала йому Амаранта. «Якщо ти справді так мене кохаєш, то не переступай більше порога мого будинку». Урсула мало не збожеволіла від такої ганьби. П'єтро Креспі вичерпав весь свій запас благальних слів, дійшов до неймовірного приниження. Цілісінький вечір плакав у пелену Урсулі, а вона й душу продала б, аби тільки втішити його. Люди бачили, як він дощовими ночами бродить і шовковою парасолькою довкола будинку, все вдивляючись, чи не світиться Амарантине вікно. Ще ніколи доти П'єтро Креспі не зодягався так вишукано, як у ці дні. Його пишна голова замученого імператора прибрала незвичайно величного вигляду. Він набридав подругам Амаранти, що приходили вишивати з нею в галереї, благаючи їх умовити її. Закинув всі свої справи, цілі дні проводив у коморі магазину, де писав божевільні листи, вкладав у них квіткові пелюстки та засушених метеликів і відсилав Амаранті, а вона вертала їх йому назад нерозкритими. Замкнувшись, він годинами грав на цитрі. Раз уночі він заспівав. Макондо пробудилося в подиві, заворожене чарівними звуками цитри, які не могли належати до цього світу, і голосом, перейнятим любов'ю, палкішої за яку на землі і уявити собі було годі. І тоді П'єтро Креспі побачив світло в усіх вікнах міста, крім Амарантиного. 2 листопада, в день поминання померлих, його брат відімкнув двері магазину і виявив, що всі лампи засвічені, всі музичні шкатулки розкриті і грають, всі годинники видзвонюють якусь нескінченну годину. І під звуки цього безглуздого концерту він знайшов у конторі П'єтро Креспі. Вени на його зап'ястках були перерізані ножем, а руки опущені в тазок для вмивання. Урсула загадала поставити труну з тілом у її домі. Падре Никанор заперечував проти відправлення релігійного обряду і поховання самовбивці в освяченій землі. Урсула почала з ним суперечку. «По-своєму, чого ні ви, ні я не годні зрозуміти, цей чоловік святий», – заявила вона. «Тож усупереч вашій волі я покладу його поряд з Мелкіадесом». Так вона й учинила, при одностайному схваленні всього міста, після пишної похоронної церемонії. Амаранта не виходила зі спальні. Зі свого ліжка вона чула урсулині ридання, кроки та тихі голоси людського тлуму в будинку, голосіння плакальниць,
а далі глибоку, насичену запахом розтоптаних квітів тишу. Довго ще вечорами Амаранта відчувала аромат лаванди П'єтро Креспі, однак знайшла в собі сили не піддатися безумові. Урсула її покинула, навіть очей не звела і не пожаліла дочку до того вечора, коли Амаранта зайшла на кухню, поклала руку на розжарене вугілля в плиті і тримала доти, поки їй стало так боліти, аж вона вже не відчувала болю, чула тільки тлінний дух свого паленого м'яса. Це було лікування тортурами докорів сумління. Кілька днів Амаранта ходила по будинку, зануривши руку в миску з яєчними білками, і потроху опіки позагоювались, а з ними позарубцьовувались, немовби так само від доброчинної дії яєчних білків і рани її серця. Єдиним зримим слідом пережитої трагедії залишиться пов'язка з чорного крепу, яку Амаранта носитиме на обпеченій руці до кінця свого життя. Аркадіо виказав несподівану великодушність, видавши декрет про офіційну жалобу в зв'язку зі смертю П'єтро Креспі. Урсула розцінила це як повернення заблудлої вівці. Але вона помилилася. Вона втратила Аркадіо не відтоді, як він надяг військову форму, а з самого початку. Вважала, що виховувала його як свого сина, як і Ребеку, ні в чому не потураючи, але й не кривдячи. Однак Аркадіо виростав замкнутим, лякливим хлопцем під час моровиці безсонні, підприємницької гарячки Урсули, божевілля Хосе Аркадіо Буендіа, затворництва Оареліано, смертельної ворожнечі між Амарантою і Ребекою. Ауреліано навчав його читати і писати, думаючи тим часом про зовсім інші речі. Достото, якби це робив і хтось сторонній. Він дарував Аркадіо свою одежу, щоб Вісітасьйон перешила її на того, та лиш коли одежа була вже геть зношена. Аркадіо страждав через велике на нього взуття, через латки на штанях, через свої жіночі сідниці. Найкраще в нього виходила розмова з Вісітасьйон і Катаури їхньою мовою. Єдиний, хто справді виявляв до нього інтерес, був Мелькіадес. Він читав Аркадіо свої незрозумілі записи і навчав мистецтва дагеротипії. Ніхто й не здогадувався, як оплакував Аркадіо смерть старого, приховуючи від усіх своє горе, як розпачливо шукав способу оживити цигана, марно вивчаючи його писання. Школа, де всі поважали і слухались Аркадіо, а потім влада з її суворими декретами та пишною уніформою, зовсім звільнили його від тягаря давньої гіркоти. Раз увечері, в закладі Катаріно, хтось наважився кинути йому: «Ти негідний прізвище, яке носиш». Всупереч усім сподіванням, Аркадіо не розстріляв зухвальця. «Правду сказати, – відповів він, – я не Буендіа». Люди, котрі знали таємницю його всиновлення, подумали після цієї відповіді, що йому все відомо. Та насправді Аркадіо так ніколи нічого і не дізнався. До Пілар Тернере, своєї матері, він почував такий самий непоборний потяг, як колись Хосе Аркадіо і Ауреліано. Коли вона заходила до кімнати, де він займався дагеротипією, кров закипала йому в жилах. Хоча Пілар Тернера уже втратила свій чар і привабу свого сміху, він шукав і знаходив її за гірким запахом диму. Якось незадовго до війни вона прийшла до школи до свого найменшого сина. Аркадіо очікував на неї в кімнаті, де звичайно відпочивав під час сієсти, і де потім наказав установити колодки. Хлопчик грався в дворі, а він ліг у гамак і дрижав від нетерплячки, знаючи, що Пілар Тернера неодмінно перейде через цю кімнату. Вона прийшла. Аркадіо вхопив її за руку і намагався повалити в гамак. Не можу, – з жахом мовила Пілар Тернера. Ти навіть не уявляєш, як би мені хотілося зробити тобі втіху, але Бог мені свідок, не можу». З успадкованою від батька і діда могутньою силою Аркадіо згріб її за стан, і від цього дотику до її тіла йому потемніло в очах. «Не вдавай із себе святу», – сказав він. «Всі знають, що ти шльондра». Пілар Тернера притлумила в собі напад огиди до своєї нещасливої долі.
Діти побачать, прошепотіла вона, краще сьогодні вночі не бери дверей на засув. Вночі Аркадіо дожидав її в гамаку, трусячись, мов у лихоманці. Дожидав, не можучи заснути, слухаючи, як ведуть свою нескінченну пісню цвіркуни, та ніби у визначений розкладом час кричать водяні бугаї. І з кожною хвилиною чимраз твердіше переконувався, що його піддурено. І от, саме коли його хвилювання вже стало переходити в шалену лють, двері нараз прохилилися. Через кілька місяців, стоячи перед каральним загоном, Аркадіо знов переживе ці хвилини. Спершу зачулися чиїсь боязкі невпевнені кроки в темряві сусідньої класної кімнати, хтось натикався на парти, і нарешті він відчув у темряві доторк людського тіла. Повітря запульсувало від ударів серця, і то було вже не його серце. Випростав руку і зустрів чиюсь руку з двома перснями на одному з пальців. Зустрів саме вчасно, щоб вирятувати з пітьми, яка отот мала поглинути її. Відчув розгалуження вен, злякане биття пульсу, вологу долоню з лінією життя, розсіченою біля основи великого пальця косою смерті. І зрозумів, що це не та жінка, котру він дожидав. Від неї пахло не димом, а квітковим бріоліном. І в неї були тверді груди з пласкими, як у чоловіків, сосками, твердий і круглий, як горіх, лобок, і метушлива ніжність збудженої недосвідченості. Вона була ще дівчина, і звали її зовсім неймовірним ім'ям – Санта Софія Делла П'єдад. Пілар Тернера заплатила їй 50 песо, половину всіх своїх заощаджень за все життя, щоб вона зробила те, що робила тепер. Аркадіо не раз бачив, як ця дівчина допомагає в бакалійній крамниці своїм батькам і ніколи не звертав на неї уваги, бо вона мала рідкісний хист – не існувати доти, доки в ній не виникне потреби. Але від цієї ночі вона згорталася клубком, як кицька в теплі, у нього під рукою. Вона приходила до школи під час сієсти за згодою своїх батьків, яким Пілар Тернера віддала другу половину своїх заощаджень. Невдовзі урядові війська виселили Аркадіо і Санта-Софію деля П'єдад із шкільного приміщення, і вони стали кохатися серед ящиків із маслом та мішків з кукурудзою в підсобці крамнички. На той час, коли Аркадіо було призначено військовим і цивільним правителем, у них народилася дочка. Єдиними родичами, котрі дізналися про це, були Хосе Аркадіо і Ребека, з якими Аркадіо підтримував тоді близькі стосунки, що спиралися не стільки на родинні почуття, як на спільні інтереси. Хосе Аркадіо схилив шию від тягаря шлюбного ярма. Тверда вдача Ребеки, невситимість її лона, її вперте чистолюбство приборкали норовисту натуру чоловіка. З ледаря й бабія він перетворився на велику робочу худобину. В їхньому будинку панували чистота й порядок. Ранком Ребека розчиняла навстіж вікна, і вітер з могил влітав у кімнати і вилітав через двері в патіо, залишаючи на стінах і меблях тонкий шар праху. Бажання їсти землю, постук батьківських кісток, палкий поклик власної крові та млява млосність П'єтро Креспі – все це було закинуто на горище пам'яті. Цілісінькі дні Ребека вишивала біля вікна, далека від тривог війни, а коли глиняні горщики на полиці починали дрижати, вона підводилася, щоб підігріти обід, перш ніж з'являться заляпані багнюкою мисливські пси, а за ними велет у чоботях та з дубельтівкою. Часом він приносив на плечі оленя, але найчастіше в'язку кроликів або диких качок. Якось увечері, на припочатку свого правління, Аркадіо несподівано зайшов навідати їх. Він не бачився з ними, відколи вони залишили Урсулин будинок, але поводився так приязно, по-родинному, що його запросили покуштувати печені. І тільки коли вони взялися до кави, Аркадіо відкрив подружжю мету своїх відвідин. Йому надійшов донос на Хосе Аркадіо. Там писалося, що по тому, як Хосе Аркадіо виорав свою ділянку, він рушив на сусідські поля. Волами ламав загорожі і руйнував будівлі, аж поки попривласнював усі найкращі угіддя в околі.
Тих селян, котрих Хосе Аркадіо не пограбував, бо його не цікавили їхні землі, він обклав даниною і щосуботи приходив збирати її з двостволкою за плечима і з граєю псів. Хосе Аркадіо нічого цього не заперечував. Він обстоював своє право тим, що забрані ним землі були розподілені Хосе Аркадіо Буендіа в часи заснування Макондо, і він готовий довести, що його батько уже тоді був божевільний, повіддававши ділянки, які насправді належали родині Буендіа. Але то було непотрібне виправдання. Аркадіо прийшов зовсім не для того, щоб чинити правосуддя. Він запропонував відкрити реєстраційне бюро, а воно вже узаконить право Хосе Аркадіо на захоплені землі з умовою, що Хосе Аркадіо дозволить місцевій владі збирати замість себе податки. На цьому і домовилися. Кілька років по тому, коли полковник Ауреліано Буендіа заходиться переглядати право на землю, він виявить, що на братове ім'я записано всі земельні ділянки, з цвинтарем включно, які тільки можна було окинути зором з пагорба, де стояв його будинок. І що за 11 місяців свого правління Аркадіо набив собі кишені не тільки грішми від податків, але й тими, які він брав за дозвіл ховати небіжчиків у володіннях Хосе Аркадіо. Минуло кілька місяців, перше ніж Урсула зауважила те, що вже стало набутком усієї людності, і що від неї приховували, аби не примножувати її страждань. Спершу в неї зародилася підозра. Аркадіо ставить собі будинок. З удаваною гордістю повідомила вона своєму чоловікові, намагаючись влити йому в рота ложку гарбузового соку. І однак мимоволі зітхнула. Не знаю чому, але мені все це не до вподоби. Згодом, коли їй стало відомо, що Аркадіо не тільки спорудив будинок, а ще й замовив собі віденські меблі, вона вже не сумнівалася в тому, що він тратить громадські гроші. Якось вертаючись додому з недільної меси, вона побачила, що він у новому будинку грає в карти зі своїми офіцерами. «Ти ганьба нашої родини!» – гукнула вона йому. Аркадіо не звернув на неї уваги. Тільки тоді Урсула довідалася, що в нього 6-місячна дочка і що Санта Софія де ля П'єдад, з якою він живе, не вінчавшися, знов вагітна. Урсула вирішила написати полковникові Ауреліано Буендіа, хоч би де він був, і довести до його відома все, що сталося. Проте події, які нагрянули в наступні дні, не тільки завадили їй здійснити цей намір, а й навіть змусили пошкодувати про задумане. Війна, яка доти була для всіх тільки словом на означення чогось невиразного і далекого, прибрала форм драматичної дійсності. Наприкінці лютого до воріт Макондо під'їхала сіра від пилюки стара баба верхи на ослі, нав'юченому віниками. Вигляд у неї був зовсім безневинний, і вартові пропустили її, нічого не спитавши. Вони подумали, що то звичайна торговка з долини. Стара поїхала просто до казарми. Аркадіо прийняв її в колишній класній кімнаті, перетвореній тепер у щось на взірець тилового табору. То там видніли згорнуті або підчіплені за кілки гамаки, всі кутки були закидані купами мат, на підлозі безладно валялися гвинтівки, карабіни і навіть мисливські рушниці. Стара виструнчилася, віддала честь і відрекомендувалася. Полковник Григоріо Стівенсон. Він приніс погані вісті. За його словами, останні вогнища опору лібералів придушено. Полковник Ауреліано Буендіа, що відступає з боями від Ріоачі, послав його з дорученням до Аркадіо. Макондо належить здати без опору з умовою, якщо під слово честі буде гарантована недоторканність життя та власності лібералів. Аркадіо з презирливим співчуттям окинув зором чудного на вигляд гінця, якого так легко було прийняти за стару бабу. «Ви, звісно, маєте якийсь писаний наказ», – сказав він. «Звісно», – відповів гонець, – «я його не маю». Легко зрозуміти, що за нинішніх обставин неприпустимо мати при собі будь-які компрометуючі матеріали. Говорячи це, він дістав з-за пазухи і поклав на стіл золоту рибку. «Гадаю, цього досить», – мовив він.
Аркадіо потвердив, що це справді одна з рибок, виготовлених полковником Ауреліано Буендія. Але хто-небудь міг купити її ще до війни або й украсти, тож вона не мала ніякої сили документа. Щоб засвідчити свою особу, гонець допустився навіть порушення військової таємниці. Він сказав, що пробирається на Кюрасао з важливим завданням – навербувати там вигнанців з островів Карибського моря, дістати зброю, спорядження і наприкінці року зробити спробу висадитися на узбережжі. Полковник Ауреліано Буендія, певний успішного здійснення цього задуму, вважає, що нині не варто приносити марні жертви. Але Аркадіо був непохитний. Він наказав тримати гінця під вартою, поки не буде перевірено його особу, і вирішив захищати Макондо до загину. Чекати довелося недовго. Повідомлення про поразку лібералів ставали чимраз вірогідніші. Однієї ночі, наприкінці березня, під час не за сезоном раннього дощу, напружений спокій попередніх тижнів порушили розпачливі звуки сурми. Відтак гримнув гарматний постріл, і снарядом знесло з церкви дзвіницю. Рішення чинити опір і справді виявилося божевіллям. Аркадіо мав під собою лише 50 чоловік, погано озброєних, із запасом патронів по 20 штук на кожного. Щоправда, серед цих людей були учні його школи, запалені його пишномовними закликами і готові покласти голову задля пропащого діла. На той час, коли земля здригалася від гарматної стрілянини, і чути було безладну тріскотняву пострілів, тупіт чобіт, суперечливі команди і безглузді сигнали сурми, чоловік, який називав себе полковником Стівенсоном, домігся нарешті розмови з Аркадіо. «Звільніть мене від ганебної смерті в колодках із оцим бабським лахміттям на тілі», – сказав він. «Якщо я повинен померти, то хай я помру в бою». Його слова переконали Аркадіо. Він наказав видати Стівенсону гвинтівку і 20 патронів і залишив його з 5 бійцями захищати казарму. А сам пішов разом зі своїм штабом, щоб очолити оборону. Аркадіо не встиг вийти на дорогу в долину. Барикади на вході до міста були розбиті. І захисники міста билися вже на вулицях, перебігаючи від будинку до будинку. Спочатку, поки не скінчилися патрони, вони стріляли з гвинтівок. Потім із пістолетів проти гвинтівок, і зрештою почався бій в рукопаш. Бачачи неминучу поразку, багато жінок повискакували на вулицю, озброївшись дрючками і кухонними ножами. Серед цього безладу Аркадіо зустрів Амаранту, яка шукала його мов божевільна в самій тільки нічній сорочці з 2 старими пістолетами Хосе Аркадіо Буендіа в руках. Аркадіо віддав гвинтівку офіцерові, що втратив у бою свою зброю, а сам кинувся за Амарантою в провулок поряд, щоб відвести її додому. Урсула чекала в дверях, не звертаючи уваги на свист снарядів, з яких один пробив діру в фасаді сусіднього будинку. Дощ ущух, але вулиці були слизькі й м'які, як розмокле мило. І в нічній пітьмі доводилося посуватись навмання. Аркадіо залишив Амаранту біля Урсули, повернувся і хотів вистрелити по 2 солдатах, які стріляли із сусіднього рогу. Пістолети, що довго лежали в шафі, дали осічку. Затуляючи собою Аркадіо, Урсула спробувала увіпхнути його в будинок. «На Бога, ходімо!» – кричала вона. «Годі вже дуріти!» Солдати прицілилися в них. «Відпустіть цього чоловіка, сеньоро!» – вигукнув один. «Бо ми за наслідки не відповідаємо!» Аркадіо відштовхнув Урсулу і здався. Трохи згодом стрілянина стихла і закалатали дзвони. Опір було зломлено десь за півгодини. Жоден з бійців Аркадіо не залишився живий, але перш ніж померти, вони хоробро билися проти 300 солдатів. Останнім їхнім оплотом стала казарма. Перш ніж їх мали атакувати, той, що називав себе полковником Грегоріо Стівенсоном, звільнив ув'язнених і наказав своїм людям залишити казарму і йти битися на вулицю. Незвичайна рухливість, завдяки якій він устигав вести вогонь із кількох вікон,
та несхибна влучність, якою він вистріляв усі свої 20 патронів, створили враження, що казарма захищена дуже добре. І тоді нападники зруйнували її з гармат. Капітан, що командував операцією, був вражений, не виявивши серед руїн нікого, крім мертвого чоловіка в самих тільки підштаниках. Його відірвана снарядом рука стискала гвинтівку з порожньою обоймою. У нього було густе і довге, як у жінки, волосся, підколоте гребенем на потилиці. На шиї висіла ладанка з золотою рибкою. Перевернувши забитого носаком чобота, щоб заглянути в обличчя, капітан закляк вражений. Що за чортівня? Підійшли й інші офіцери. Подивіться-но, де він об'явився, сказав їм капітан. Та ж це Грегоріо Стівенсон. На світанку за вироком військово-польового суду Аркадіо було розстріляно біля цвинтарного муру. За останні 2 години життя він так і не спромігся збагнути, чому зник страх, що мусив мучити його самого маличку. Цілком спокійний, але зовсім не тому, що хотів показати свою нещодавно виявлену мужність, слухав він нескінченні пункти звинувачення. Думав про Урсулу, яка о цій годині, мабуть, п'є каву під каштаном з Хосе Аркадіо Буендія. Думав про свою 8-місячну дочку, якій ще не встигли дати ім'я, і про ту дитину, що мала народитися в червні. Думав про Санта-Софію де-ля П'єдад, згадавши, що з вечора, коли він ішов воювати, вона присолювала оленину для суботнього обіду. Згадав і затужив за темним потоком волосся, що спадало їй на плечі, за віями, такими довгими та густими, аж вони видавалися штучними. Він думав про своїх близьких без сентиментальності, суворо підбивав підсумки свого життя, починаючи розуміти, що найдужче любив тих, кого найбільше ненавидів. Голова військово-польового суду почав свою заключну промову, а Аркадіо так і не спостеріг того, що минуло в 2 години. Навіть якби перелічені звинувачення й не були потверджені такими численними доказами, вів далі голова, то безвідповідальної і злочинної зарозумілості звинуваченого, який послав своїх підлеглих на марну загибель, було б досить для ухвалення йому смертного вироку. В оцій розгромленій школі, де він уперше відчув упевненість у собі, даровану владою, за кілька метрів від кімнати, де він пізнав непевність, породжувану коханням, формальності, що супроводять смерть, видались Аркадіо безглуздими. Власне, для нього важила не смерть, а життя. Тимто, коли було зачитано вирок, він відчув не страх, а тугу. Не мовив жодного слова, доки його не спитали про останнє бажання. «Перекажіть моїй дружині», – відповів він гучним голосом, – «нехай назве дочку Урсулою». І, помовчавши, потвердив: «Так, Урсулою, як звуть бабусю. Скажіть їй також, що коли дитина, яку вона носить під серцем, буде хлопчиком, то хай йому дадуть ім'я Хосе Аркадіо, але на честь не дядька, а діда». Перше, ніж Аркадіо відвели до стіни, падре Никанор спробував висповідати його. «Мені нема в чому каятися», – відказав Аркадіо, випив чашку чорної кави і віддав себе в руки солдатів. Капітана, який командував каральним загоном, аж ніяк не випадково прозвали Роке М'ясник. Це був фахівець масових страт. Прямуючи до цвинтаря під упертою мжичкою, Аркадіо побачив, що на обрії вже займається осяйний ранок середи. Слідом за нічним туманом розвіялась і його туга, поступившися місцем безмежній цікавості. Йому було сказано стати спиною до стіни, і тільки тоді він помітив Ребекку з мокрою головою, зодягнена в сукню з якоїсь тканини в рожеві квіточки. Вона розчиняла навстіж вікна будинку. Аркадіо зосередив усю свою силу волі, щоб привернути її увагу.
Ребека й справді раптом зиркнула на стіну і заклякла з жаху. Відтак, ледве пересиливши себе, махнула Аркадіо на прощання рукою. Аркадіо відповів їй таким самим порухом. Цієї миті в нього націлилися задимлені цівки гвинтівок, і він почув слово за словом проспівані енцикліки Мелкіадеса, і почув кроки незайманої Санта Софії деля П'єдад, заблуканої у класній кімнаті, і ще відчув, як його ніс прибирає тієї крижаної твердості, що вразила його, коли він дивився на обличчя мертвої Ремедіос. Ах, хай йому грець, іще встиг подумати він. Та ж я забувся сказати, коли народиться дівчинка, нехай назвуть її Ремедіос. І тоді одним нищівним ударом його знову охопив увесь той страх, який так мучив його протягом усього життя. Капітан скомандував «Вогонь». Аркадіо ледве встиг випнути груди і піднести голову, не розуміючи, звідки тече гаряча рідина, обпікаючи йому литки. «Наволоч!» – вигукнув він. «Хай живе партія лібералів!» У травні війна скінчилася. За 2 тижні перед тим, як уряд офіційно повідомив про це пишномовною відозвою, обіцяючи безжально покарати за водіїв бунту, полковник Ауреліано Буендіа, що, привдягнувшись індіанцем-знахарем, був уже майже дістався до західного кордону, потрапив у полон. З 21 чоловіка, яких він узяв із собою на війну, 14 загинули в боях, 6 лежали поранені, і тільки 1 був поряд з ним у хвилину остаточної поразки – полковник Герінельдо Маркес. Звістку про захоплення в полон Ауреліано Буендіа було оголошено в Макондо надзвичайним декретом. «Він живий», – повідомила Урсула свого чоловіка. «Тож помолімося, щоб вороги виявили до нього милосердя». 3 дні вона оплакувала сина, а на 4-й пополудні, збиваючи на кухні вершки з цукром, виразно зачула десь поряд його голос. «Це Ауреліано!» – закричала вона і побігла до каштана, щоб сказати цю новину чоловікові. «Не знаю, яким дивом він урятувався, але він живий, і ми незабаром побачимо його». Урсула твердо вважала, що так воно й буде. Вона загадала вимити в будинку підлогу і переставити меблі. А через тиждень, взявшись навіть звідки, не підтверджена декретом, пройшла чутка, яка драматично потвердила Урсулине пророцтво. Полковника Ауреліано Буендіа засуджено до смертної кари, і вирок буде виконано в Макондо для науки його жителям. У понеділок, десь о 10:45 ранку, Амаранта одягала Ауреліано Хосе, аж ураз до неї долинув далекий безладний шум і звуки сурми, а через секунду до кімнати вскочила Урсула, гукнувши «Ведуть!». Солдати ударами прикладів розчищали собі шлях у незліченному натовпі. Проштовхуючись крізь щільну масу людей, Урсула і Амаранта дісталися до сусідньої вулиці і там побачили його. Він був схожий на жебрака. Босий, обшарпаний, волосся й борода розкошлені. Ішов, не відчуваючи ногами розпеченого пилу. Руки були зав'язані за спиною мотузкою, що її кінець тримав у руці вершник-офіцер. Обік Ауреліано вели полковника Герінельдо Маркеса, також брудного та обдертого. Але вони не були сумні. Здавалося, ніби вони схвильовані поводженням натовпу, що осипав солдатів усілякими образами. «Синку мій!» – пролунав серед загального гамору зойк Урсули. Вона вдарила солдата, що намагався затримати її. Офіцерів кінь став дибки. Полковник Ауреліано Буендіа здригнувся, спинився і, ухилившись від материних рук, твердо подивився їй в очі. «Ідіть додому, мамо», – сказав він, – «попросіть дозволу у властей і приходьте до мене у в'язницю». Поглянув на Амаранту, яка нерішуче стояла за Урсулою, всміхнувся їй і спитав, «Що то у тебе з рукою?» Амаранта підняла руку в чорній пов'язці.
Обпекла, відповіла вона і відтягла Урсулу вбік, сперед коней, що насувалися на них. Солдати дали залп угору. Загін кіннотників оточив полонених і клусом попрямував до казарми. Увечері Урсула прийшла до в'язниці на побачення з полковником Ауреліано Буендія. Вона була спробувала дістати дозвіл через дона Аполінара Москоти, але його слова нічого не важило. Вся влада перебувала в руках військових. Падре Никанор лежав з нападом печінки. Батьки полковника Герінельдо Маркеса, незасудженого до смертної кари, вже пробували навідати сина, але їх відігнали прикладами. Переконавшись, що знайти посередників неможливо, і впевнена, що Ауреліано буде розстріляно на світанку, Урсула склала у клуночок речі, які хотіла понести йому, і пішла до казарми сама. «Я мати полковника Ауреліано Буендіа», – заявила вона. Вартові загородили їй дорогу. «Я однаково зайду», – сказала Урсула. «Тож, якщо маєте наказ стріляти, стріляйте відразу». Сильним поштовхом відсторонила одного з них і зайшла до колишньої класної кімнати, де кілька голих до пояса солдатів чистили зброю. Чемний рум'яний офіцер у польовій уніформі та окулярах із товстими скельцями зробив знак вартовим, які були кинулись за нею, щоб вийшли. «Я мати полковника Ауреліано Буендіа», – повторила Урсула. «Ви маєте на увазі, сеньоро», – поправив її офіцер, люб'язно посміхаючись, «що ви мати сеньора Ауреліано Буендіа». В його добірній мові Урсула вловила тягучі інтонації жителів гір. «Качако». «Про мене хай буде і сеньор», – погодилася вона, «аби ви тільки дозволили мені його побачити». Наказом згори будь-які відвідини засуджених на смерть було заборонено, але офіцер на свою відповідальність дозволив Урсулі побачення на 15 хвилин. Урсула показала речі, що принесла у вузлику. Чисту переміну білизни, черевики, в яких син був на своєму весіллі, і солодощі, які вона зберігала для нього від того дня, коли відчула, що він повернеться. Вона знайшла полковника Ауреліано Буендіа в кімнаті, де стояли колодки. Він лежав на похідній розкладатці, розкинувши руки, бо під пахвами йому здулися нариви. Йому дозволили поголитися. Густі вуса з закрученими кінчиками підкреслювали випнуті вилиці. Урсулі здалося, ніби він блідіший, ніж був, трохи вищий і ще більше самотній. Він знав про всі події, які відбулися вдома. Про самогубство П'єтро Креспі, про беззаконня Аркадіо та його розстріл, про вибрики Хосе Аркадіо Буендіа під каштаном. Знав, що Амаранта присвятила своє дівоче вдівство вихованню Ауреліано Хосе. Знав, що останній виявляє незвичайні розумові здібності і навчився читати і писати тоді ж, коли почав розмовляти. Від тієї хвилі, як Урсула зайшла до кімнати, вона почулася ніяково. Її бентежив дорослий вигляд сина, владність, що поширювалася від нього, сила, випромінювана всім його великим тілом. Вона здивувалася, що він так добре про все поінформований. «Та ж ви знаєте, що я у вас ясновидець», – пожартував він. І додав уже серйозно. «Вранці, коли мене вели, я ніби пережив усе це». І насправді, поки натовп галасував довкола, він був зосереджений на своїх думках, дивуючись, як постаріло місто тільки за 1 рік. Листя на мигдалевих деревах було обдерте, будинки, що їх знай перефарбовували з блакитного кольору в рожевий, а потім знову блакитний, прибрали зрештою якогось невизначеного відтінку. «А що ж ти думав?» – зітхнула Урсула. «Час іде». «Воно то так», – погодився Ауреліано, – «та все ж…» Отак побачення, якого обоє стільки чекали,
і для якого понаготовляли запитання, ба навіть очікувані відповіді на них, набрало форми звичайної повсякденної розмови. Коли вартовий оголосив, що побачення скінчилося, Ауреліано видобув з-під мати похідного ліжка згорнуті в трубку, просякнуті потом аркуші паперу. То були його вірші, ті, що він присвятив Ремедіос і забрав із собою, йдучи з дому, та інші, писані згодом під час коротких передихів між боями. «Обіцяйте мені, що їх ніхто не прочитає», – мовив він. «Сьогодні ввечері розпаліть ними плиту». Урсула пообіцяла і встала, щоб поцілувати сина на прощання. «Я принесла тобі револьвер», – шепнула вона. Полковник Ауреліано Буендіа впевнився, що вартового немає поблизу. «А він мені вже ні до чого», – так само пошепки відповів він. «Але однаково давайте, бо ще знайдуть у вас, коли виходитимете». Урсула дістала револьвера з-за пазухи, і полковник Ауреліано Буендіа запхнув його під мату на ліжку. «А тепер не прощайтеся зі мною», – спокійно, з притиском мовив він. «Нікого не благайте, ні перед ким не принижуйтеся. Переконайте себе, що мене розстріляно вже хто зна як давно». Урсула закусила губу, стримуючи сльози. «Приклади до наривів гарячі камені», – тільки й сказала вона. Рвучко відвернулася і вийшла з кімнати. А полковник Ауреліано Буендіа й далі стояв, поринувши у свої думки, доки двері зачинилися. Тоді знов ліг і розкинув руки. З ранніх юних літ, усвідомивши, що наділений хистом ясновидіння, він завжди вірив, що смерть оповістить його про своє наближення якимсь певним, непохибним, незаперечним знаком. Та ось до розстрілу залишилося лише кілька годин, і жодного тобі знаку. Якось до його табору в Токуринці підійшла вродлива дівчина і попросила у вартових дозволу побачитися з ним. Її пропустили. Всім було відомо, що деякі фанатичні матері посилають своїх дочок у постіль до прославлених полководців, щоб, як вони вважали, поліпшити рід. Того вечора полковник Ауреліано Буендіа саме дописував вірш про людину, що заблукала в дощ, коли раптом до кімнати зайшла дівчина. Він на хвильку повернувся до неї спиною, щоб сховати аркуш до шухляди, де зберігав під замком свої вірші. І тоді відчув оте. Схопив, не озираючись, пістолет, який лежав у шухляді, і сказав: «Не стріляйте, будь ласка». Коли він обернувся з піднятим пістолетом, то дівчина вже опустила свого і не знала, як їй повестися далі. Отак йому пощастило уникнути 4 замахів з 11. А було й таке. Убивця, якого так і не вдалося затримати, пробрався однієї ночі в табір повстанців у Манауре і заколов кинжалом його близького друга, полковника Магніфіко Візбаля. Бідолаху трусила пропасниця, і Ауреліано поступився йому своїм похідним ліжком. Сам він спав у гамаку і нічогісінько не чув. Усі його намагання з'ясувати глибше і докладніше свої передчуття виявились марними. Передчуття з'являлися не від звідки, а раптово, як блиск неземного осяяння, як абсолютна, миттєва і незбагненна впевненість. Інколи вони поставали зовсім буденно, і тільки коли справжувалися, він, оглядаючись у минуле, розпізнавав їх як передчуття. А часом вони здавалися дуже певними і не справджувалися. Іноді в ролі передчуттів виступали і звичайнісінькі вияви забобонності. Та коли полковника присудили до смертної кари і потім спитали, яке його останнє бажання, він з певністю пізнав передчуття, що підказало йому відповідь. «Я прошу, щоб вирок було виконано в Макондо». Голова суду розсердився. «Не будьте таким розумним, Буендіа», – сказав він. «Це просто воєнна хитрість, щоб виграти час». «Не хочете, діло ваше», – відповів полковник, – «але таке моє останнє бажання». Відтоді перечуття його покинули.
Того ж дня, коли Урсула навідала сина у в'язниці, він по тривалих роздумах дійшов висновку, що, можливо, цього разу смерть і не оповістить його про своє наближення, бо вона залежить не від випадку, а від волі катів. Цілу ніч він не спав, мучили нариви. Вдосвіта зачулися кроки в коридорі. «Ідуть», – сказав він собі і раптом чомусь згадав про батька, котрий тієї хвилини також думав про нього, скулившись на своїй лавиці під каштаном у похмурій досвітній напівтемряві. Полковник Ауреліано Буендіа не відчував ні страху, ні туги, а лише глуху лють на думку, що через дочасну смерть йому не судилося дізнатися, чим скінчиться все те, що він покидає. Двері розчинилися, і зайшов вартовий з чашкою кави. Назавтра, о тій же порі, коли полковник Ауреліано Буендіа, як завжди, не тямився від болю під пахвами, повторилося те саме. У четвер він роздав вартовим солодощі, принесені Урсулою, і надяг чисту білизну та верхню одіж, затісні на нього, а також лаковані черевики. У п'ятницю його теж не розстріляли. Річ у тім, що військові власті не наважувалися виконати вирок. Обурення, яке охопило все місто, наштовхувало їх на думку, що розстріл полковника Ауреліано Буендіа може мати серйозні політичні наслідки не тільки в Макондо, а й в усьому околі. Саме тому вони запитали поради в головному місті провінції. В ніч на суботу, поки ще чекали відповіді, капітан Роке М'ясник подався з кількома офіцерами до закладу Катаріно. Тільки одна жінка, вкрай залякана погрозами, погодилася повести його до своєї кімнати. «Вони не хочуть спати з чоловіком, у котрого смерть за плечима», – призналася вона йому. «Ніхто не відає, як це станеться, але всі кажуть, що й того офіцера, котрий розстріляє полковника Ауреліано Буендіа, і всіх його солдатів, одного за одним, рано чи пізно заб'ють. Хай вони сховаються хоч на край світу». Капітан Роке М'ясник обговорив таку можливість із рештою офіцерів, а ті зі своїми начальниками. В неділю, хоча ніхто цього відверто не сказав, і військові ніякими діями не порушили напруженого спокою останніх днів, усьому місту вже стало відомо, що офіцери не хочуть брати на себе відповідальність і наміряються під будь-яким приводом уникнути участі в страті. У понеділок поштою одержали письмовий наказ. Вирок має бути виконаний протягом 24 годин. Увечері офіцери вкинули в кашкет 6 клаптиків паперу зі своїми іменами, і нещаслива доля капітана Роке М'ясника підсунула йому виграшний квиток. «Долі не обминути», – з глибокою гіркотою зауважив капітан. «Народився я шльондреним сином, ним і здохну». О 5 годині ранку він вибрав, теж жеребкуванням, загін солдат, вишикував його у дворі і розбудив смертника традиційними словами. «Ходімо, Буендіа», – мовив він, – «година настала». «Ах так», – озвався полковник, – «недарма мені снилося, ніби в мене прорвались нариви». Відтоді, як Ребека Буендіа дізналася, що Ауреліано мають розстріляти, вона щодня вставала о 3 годині ранку. Сиділа потемки в спальні на ліжку, що здригалося від хропіння Хосе Аркадіо, і вдивлялася крізь шпарку прочиненого вікна в цвинтарну стіну. Чекала цілісінький тиждень з тією самою потаємною впертістю, з якою свого часу дожидали листів від П'єтро Креспі. «Тут вони його не будуть розстрілювати», – сказав їй Хосе Аркадіо. «Його розстріляють серед ночі в казармі, щоб не було відомо, хто стріляв, і закопають там». Але Ребека чекала далі. «Ті тварюки розстріляють його тут», – відповідала вона. І була так певна цього, що навіть обмірковувала, як їй прочинити двері, щоб помахати йому на прощання рукою. Та не поведуть вони його вулицею під охороною тільки 6 заляканих солдатів,
стояв на своєму Хосе Аркадіо. Адже вони знають, що народ готовий на все. Байдужа до чоловікових аргументів, Ребека й далі чатувала біля вікна. «Ось побачиш, які це тварюки», – повторювала вона. У вівторок о 5-й годині ранку, коли Хосе Аркадіо допив каву і спустив собак, Ребекка раптом зачинила вікно і схопилася за спинку ліжка, щоб не впасти. «Ведуть», – видихнула вона, – «який бо він гарний». Хосе Аркадіо визирнув вікно і, охоплений раптовим дрожем, побачив у блідому світлі ранкової зорі брата. Пізнав на ньому свої штани, які носив у юності. Той уже стояв спиною до стіни, взявшися в боки. Пекучі нариви під пахвами не давали йому опустити руки. «Стільки мучитися», – бурмотів полковник Ауреліано Буендіа, – «стільки мучитися, і все для того, щоб врешті-решт 6 виродків вбили тебе, а ти нічого не міг зробити». Він усе повторював ці слова, і то з такою люттю, що нагадувала екстаз, аж капітан Роке М'ясник був зворушений, що він молиться. Коли солдати підняли гвинтівки, лють полковника Ауреліано Буендіа матеріалізувалася в якусь клейку гірку субстанцію, від якої йому змертвів язик і заплющилися очі. Алюмінієвий блиск світанку раптом погас, і він знов побачив себе малим хлоп'ям у коротеньких штанцях з бантом на шиї. Побачив, як батько заводить його ясного вечора до циганського шатра. Побачив лід. Коли зачувся крик, полковник Ауреліано Буендіа вирішив, що то вже остання команда загонові. З гарячковою цікавістю розплющив очі, сподіваючись уздріти сліпучі траєкторії куль. Але побачив тільки капітана Роке М'ясника з піднятими догори руками та Хосе Аркадіо, що перебігав вулицю, наставивши свою страшенну двостволку, готову вистрелити. «Не стріляйте», – сказав капітан, звертаючись до Хосе Аркадіо. «Вас послало мені саме божественне провидіння». І тоді знову почалася війна. Капітан Роке М'ясник і 6 його солдатів вирушили з полковником Ауреліано Буендіа визволяти революційного генерала Віторіо Медіну, засудженого на смерть у Ріоачі. Думали виграти час, переваливши через гірський хребет дорогою, якою пройшов Хосе Аркадіо Буендіа, перш ніж заснував Макондо. Але не минуло й тижня, як пересвідчилися, що це нездійсненний намір. Зрештою, їм довелося пробратися небезпечним шляхом через гірські відроги, маючи з боєприпасів тільки патрони, що їх було видано для страти. Ставали табором поблизу міст, і котрийсь із них, перевдягнувшися, гуляв удень вулицями, тримаючи в руці золоту рибку і налагоджуючи зв'язки із зачаяними лібералами. Наступного дня вранці ті виходили на полювання і уже не поверталися. Коли з перевалу нарешті побачили Ріоачу, генерала Вікторіо Медіно вже було розстріляно. Прибічники проголосили відважного полковника Ауреліано Буендіа головнокомандувачем революційних сил усього узбережжя Карибського моря, надавши йому чин генерала. Він прийняв цю посаду, але від генеральського чину відмовився, давши собі обіцянку не носити цього звання доти, аж поки не буде повалено уряд консерваторів. За 3 місяці вдалося зібрати понад 1000 чоловік, але майже всі вони загинули. Уцілілі перебралися через східний кордон. Згодом стало відомо, що вони, відпливши з Антильських островів, висадилися в Кабо-де-ля-Вела, а відразу по тому в усі кінці країни було передано телеграфом тріумфальне урядове повідомлення про смерть полковника Ауреліано Буендіа. Але через 2 дні ще одна довга телеграма, яка майже наздогнала попередню, вже повідомляла про підняте ним нове повстання на рівнинах півдня. Так виникла легенда про всюдисутність полковника Ауреліано Буендіа. Одночасно надходили найсуперечливіші повідомлення. Полковник здобув перемогу.
зазнав поразки, був з'їдений індіанцями в племені Мотілонес, помер в одному з селищ долини. Знову очолив повстання в Уруміті. Керівники ліберальної партії, які саме тоді вели переговори про допущення лібералів до парламенту, заявили, що він авантюрист і не представляє їхньої партії. Уряд оголосив полковника розбійником і оцінив його голову в 5000 песо. Після 16 поразок полковник Ауреліано Буендія вийшов з Гуахіри на чолі 2000 добре озброєних індіанців і вночі атакував Ріоачу. Заскочений зненацька гарнізон у паніці покинув місто. Полковник Ауреліано Буендія розташував у Ріоачі свою штаб-квартиру і оголосив усенародну війну проти консерваторів. Першим офіційним відгуком, який він одержав від уряду, була погроза розстріляти через 48 годин полковника Грінельдо Маркеса, якщо він не відведе своїх сил до східного кордону. Полковник Роке М'ясник, котрий вже став тоді начальником штабу, вручив телеграму полковникові Ауреліано Буендіа з досить понурим виглядом, але той прочитав її з несподіваною радістю. «Чудово!» – вигукнув він. «У нас у Макондо вже є телеграф». Відповідь полковника Ауреліано Буендіа була рішуча. За 3 місяці він сподівається перенести свою штаб-квартиру в Макондо. Якщо він не застане полковника Грінельдо Маркеса живого, то розстріляє без слідства і суду всіх полонених офіцерів, почавши з генералів, і дасть наказ своїм підлеглим чинити отак аж до кінця війни. Після 3 місяців, коли звитяжні війська полковника Ауреліано Буендія ввійшли в Макондо, першим, хто обійняв його на дорозі в долину, був полковник Грінельдо Маркес. У домі Буендіа було повно дітей. Урсула забрала до себе Санта-Софію де Ле-П'єдад з її дочкою та 2 хлопчиками-близнюками, які народилися через 5 місяців після розстрілу Аркадіо. Всупереч його останньої волі Урсула назвала дівчинку Ремедіос. «Я певна, що саме це Аркадіо хотів сказати», – мовила вона на своє виправдання. «Ми не назвемо її Урсулою, з таким ім'ям у неї буде дуже важке життя». Близнюків вона назвала Хосе Аркадіо II і Ауреліано II. Амаранта взяла їх під свою опіку, поставила у вітальні дерев'яні стільчики і, зібравши ще декілька сільських дітей, влаштувала там щось на взірець притулку для малечі. Коли під ляскання ракети, калатання дзвонів полковник Ауреліано Буендіа вступив до міста, то при вході до рідного будинку його привітав дитячий хор. Ауреліано Хосе, високий, як і його дід, одягнутий у форму офіцера революційних військ, віддав полковникові честь. Та не всі новини були добрі. Через рік після втечі полковника Ауреліано Буендіа Хосе Аркадіо і Ребека перебралися жити в дім, збудований Аркадіо. Ніхто так і не дізнався, що Хосе Аркадіо перешкодив виконати вирок. У цьому новісінькому будинку, що стояв на площі в найкращому місці, в затінку мигдалевого дерева, обраного для гніздування 3 парами вільшанок, у цьому будинку з парадним входом та 4 великими вікнами і влаштувало подружжя свою гостинну домівку. Давні Ребечині подруги, серед них 4 сестри Москоте, все ще незаміжні, поновили свої сходини за П'яльцями, перервані кілька років тому в галереї з бегоніями. Хосе Аркадіо і далі користувався привласненими землями. Консервативний уряд усталив його права на них. Увечері можна було бачити, як він вертається додому, верхи на коні зі зграєю собак, двостволкою за плечима і причепленою до сідла в'язкою кроликів. Одного вересневого дня він повернувся раніше, ніж звичайно, бо насувалася гроза. Привітавшись до Ребеки з їдальні, прив'язав у дворі собак, відніс кроликів на кухню, щоб пізніше засолити, і пішов перевдягтися до спальні. Згодом Ребека запевняла, що коли чоловік зайшов у спальню, вона милася, зачинившись у купальні, а більше вона нічого не знає. У її версію важко було повірити,
але ніхто не міг подумати іншої, правдоподібнішої, зокрема пояснити, що б могло спонукати Ребеку вбити чоловіка, який зробив її щасливою. Це була, мабуть, єдина таємниця в Макондо, яка так і лишилася нерозгаданою. Щойно Хосе Аркадіо зачинив за собою двері спальні, як у будинку пролунав пістолетний постріл. З-під дверей спальні вибігла цівка крові, перетнула вітальню, витекла на вулицю і потяглася вперед нерівними тротуарами, спускаючися сходинками, піднімаючись приступками, прозміїлася вздовж усієї вулиці Турків, повернула за ріг праворуч, потім ліворуч, далі під прямим кутом, просто до будинку Буендія. Просочилася під зачинені двері, оббігла вітальню попід стінами, щоб не забруднити килимів, прострумувала через другу вітальню, описала в їдальні широку криву, огинаючи обідній стіл, потекла галереєю між бегоніями. Непомітно прослизнула під стільцем у Амаранти, яка навчала Ауреліано Хосе арифметики, проникла через комірчину і досягла кухні, де Урсула ладналася вбити 36 яєць у тісто на хліб. «Пречиста Діво Маріє!» – зойкнула Урсула і подалася за цівкою в зворотному напрямку. Видивляючися, звідки береться та цівка, вона перетнула комірчину, пройшла галерею з бегоніями, де Ауреліно Хосе наспівував, що 3 і 3 буде 6, а 6 і 3 – 9, перейшла їдальню та обидві вітальні і рушила вулицею вперед, а потому повернула за ріг праворуч, а далі ліворуч і вийшла на вулицю Турків. Досі не зауваживши, що йде через місто у фартусі і капцях, вийшла на міську площу і зайшла в будинок, де ніколи раніше не бувала, штовхнула двері спальні, і від смороду згорілого пороху їй забило дух. І вона побачила сина, що лежав до лілиць, зверху на чоботях, які ще встиг зняти, і побачила, що цівка крові, яка вже перестала текти, брала початок з його правого вуха. На тілі Хосе Аркадіо не знайшли жодної рани і не змогли встановити, якою зброєю його вбито. Так само неможливим виявилося вибавити з трупа гострий пороховий сморід, дарма що небіжчика тричі обмили мочалкою з милом, потім протерли спочатку сіллю з оцтом, тоді золою з цитриновим соком, а далі поклали в бочку з жавелем і залишили там на 6 годин. Хосе Аркадіо стільки терли, що химерне татуювання помітно поблідло. Коли ж стало ясно, що слід удатися до крайнього заходу, приправити перцем, кмином та лавровим листом і варити цілий день на слабкому вогні, тіло вже почало розкладатися, тож довелося поквапитися з похороном. Небіжчика герметично закрили в спеціальній труні завдовжки 2 метри 30 сантиметрів і завширшки 1 метр 10 сантиметрів, зміцнені із середини залізними пластинами і загвинчені сталевими болтами. Але, незважаючи на це, пороховий сморід було чутно на всіх вулицях, якими рухалася похоронна процесія. Падре Никанор із здутою і твердою, як барабан, печінкою благословив померлого, не встаючи з ліжка. Дарма, що в наступному місяці могилу обмурували кількома шарами цегли, а проміжки між ними забили попелом, тирсою та негашеним вапном. Від цвинтаря ще багато років по тому відгонило порохом, аж доки інженери бананової компанії не покрили могилу бетонним панциром. Щойно небіжчика винесли, як Ребека замкнула двері будинку і поховала себе за життя, зодягшися в товсту броню зневаги до цілого світу, якої не вдалося пробити жодній земній спокусі. Вона вийшла на вулицю тільки одного разу, вже зовсім старою бабою, в черевиках кольору срібла і в капелюшку, оздобленому дрібнесенькими квіточками, саме коли через Макондо проходив вічний жид і накликав на місто таку спеку, аж птахи залітали до кімнат, продираючи дротяні сітки на вікнах, і падали мертвими додолу. Востаннє Ребеку бачили живою тієї ночі, коли вона влучним пострілом забила злодія, що намагався виламати двері її дому.
Відтоді вже ніхто, крім Археніди, її служниці і повірниці, не зустрічався з нею. В один час подейкували, ніби вона пише послання до єпископа, якого вважає своїм двоюрідним братом, але ніхто не знав, чи одержувала вона відповіді на них. І місто забуло про неї. Незважаючи на своє тріумфальне повернення, полковник Ауреліано Буендіа не дуже тішився видимим благополуччям. Урядові війська залишили населені пункти без опору, і це створювало у населення, прихильного до лібералів, ілюзію перемоги, якої не треба було розвіювати. Однак самі повстанці добре знали правду, і краще від будь-кого знав її полковник Ауреліано Буендіа. Хоча в нього було понад 5000 чоловік, і він отримував владу над 2 прибережними штатами, полковник розумів, що відрізаний від решти країни, притиснутий до моря, і перебуває в досить непевному політичному становищі, бо ж коли він наказав відбудувати дзвіницю, зруйновану артилерією урядових військ, хворий падре Никанор зауважив зі свого ліжка: якесь безглуздя. Захисники віри Христової руйнують храм, а масони наказують його відбудувати. У пошуках рятівної лазівки полковник Ауреліано Буендіа цілі години просиджував на телеграфі, радячись із командирами інших повстанських угрупувань, і щоразу виходив звідти з дедалі твердішим переконанням, що війна зайшла в глухий кут. Народ урочисто сповіщали про будь-який успіх лібералів, але полковник Ауреліано Буендіа вимірював на картах дійсний масштаб цих перемог і пересвідчувався, що його переможне військо чим далі глибше заходить у сельву і, обороняючись від малярії та москітів, рухається в напрямку протилежному дійсності. «Ми втрачаємо час», – скаржився він своїм офіцерам, – «і далі втрачатимемо його, поки оті запроданці від партії виканючать собі тепленькі місця в Конгресі». Під час безсонних ночей, лежачи горілиць у гамаку, почепленому в тій самій кімнаті, де він нещодавно дожидав розстрілу, полковник Ауреліано Буендіа уявляв собі цих зодягнених у чорне законників, які виходять із президентського палацу на крижаний холод рано вранці, підіймаючи до вух коміри пальт, потираючи руки, шепочуться і мерщій утікають до похмурих нічних кав'ярень, аби обговорити, що насправді мав на увазі президент, сказавши так, або що він мав на увазі, сказавши ні. Чи навіть обміскувати, що думав президент, сказавши зовсім протилежне тому, що думав. А тим часом він, полковник Ауреліано Буендіа, в 35-градусну спеку відганяє москітів, відчуваючи, як невблаганно наближається той страшний світанок, коли він буде змушений дати своїм військам наказ кинутися в море. Однієї такої перейнятої сумнівами і ваганнями ночі, зачувши голос Пілар Тернере, яка співала з солдатами на подвір'ї, він попросив її поворожити на картах. «Бережи рота!» Оце й усе, що вдалося дізнатися Пілар Тернері після того, як вона тричі розклала і зібрала карти. Не можу сказати, що воно означає, але попередження дуже ясне – бережи рота. А через 2 дні хтось дав одному з ординарців чашку кави без цукру. Він передав її другому ординарцеві, а той третьому, і так з рук у руки, і нарешті занесли до кабінету полковника Ауреліано Буендіа. Полковник кави не просив, та вже як принесли – випив. Кава містила дозу отруйного горіха, достатньо, щоб убити коня. Коли нещасного принесли додому, його м'язи затверділи, зведені корчами, язик був висолоплений. Урсула врятувала сина від смерті. Очистивши йому шлунок блювотними засобами, загорнула в нагріті плюшеві ковдри і 2 дні годувала яєчними білками, поки в змученому тілі відновилася нормальна температура. На 4-й день він був поза небезпекою. Скоряючись рішучим вимогам Урсули та офіцерів, він пролежав у ліжку ще тиждень. І тільки тоді дізнався, що його віршів не спалено. «Я не хотіла поспішати», – пояснила Урсула. «Коли того вечора я пішла розпалювати піч, то сказала собі,
Краще зачекати, поки принесуть його мертвого. В тумані тяжкого одужування, оточений запрошеними ляльками Ремедіос, полковник Ауреліано Буендіа перечитував свої рукописи і пригадував усі вирішальні хвилини свого життя. І знову почав писати вірші. Протягом довгих годин хвороби, забувши на якийсь час про мінливості безперспективної війни, він розіклав на складові частини і заримував досвід, здобутий на грані смерті. І тоді його думки зробилися такі ясні, що він міг читати їх зліва направо і навпаки. Якось увечері він запитав полковника Герінельдо Маркеса: «Скажи мені, друже, за що ти воюєш?» «За те, за що й належить, друже», – відповів полковник Герінельдо Маркес, – «за велику партію лібералів». «От щасливий», – зауважив полковник Ауреліано Буендіа. «А ось я лиш тепер усвідомив, що воюю через свою гординю». «Це кепсько», – кинув полковник Герінельдо Маркес. Його стурбованість потішила полковника Ауреліано Буендіа. «Звісно», – сказав він, – «та це краще, ніж зовсім не знати, за що воюєш». Подивився товаришеві в очі, сміхнувся і додав: «Або воювати, як ти, за щось таке, що ні для кого нічого не означає». Гордість не дозволяла йому зв'язатися з повстанськими загонами всередині країни доти, доки вожді ліберальної партії не відмовляться привселюдно від своєї заяви, що полковник Ауреліано Буендіа – розбійник. Бо він знав, варто лише поступитися себелюбством, як зачароване коло війни буде розірвано. Під час хвороби випала нагода добре над усім поміркувати. Він умовив Урсулу, щоб вона віддала йому свої заощадження і решту дідового золота із заповітної скриньки. Потім призначив полковника Герінельдо Маркеса цивільним та військовим правителем Макондо і відбув з міста налагодити зв'язки з повстанцями всередині країни. Полковник Герінельдо Маркес не тільки був найбільш довіреною особою полковника Ауреліно Буендіа. Урсула приймала його як рідного сина. Лагідний, сором'язливий, делікатний від природи, він, однак, краще почував себе в бою, аніж у кабінеті правителя. Політичним радникам було за іграшки збити його з пантелику, завівши в теоретичні лабіринти. Зате він зумів створити у Макондо ту атмосферу сільського тихомир'я, в якій полковник Ауреліано Буендіа мріяв померти на старості літ, виготовляючи золотих рибок. Хоч полковник Герінельдо Маркес і мешкав у своїх батьків, проте двічі або й тричі на тиждень обідав в Урсулиному будинку. Він навчив Ауреліано Хосе поводження зі зброєю та військової справи, і з дозволу Урсули поселив хлопця на кілька місяців до казарми, щоб зробити з нього чоловіка. Колись давно, бувши ще майже хлопцем, Герінельдо Маркес освідчився в коханні Амаранті, але вона була так захоплена своєю неподільною любов'ю до П'єтро Креспі, що тільки посміялася з цього. Герінельдо Маркес вирішив чекати. Якось, сидячи в тюрмі, він послав Амаранті цидулку з проханням вишити на дюжині батистових хусточок ініціали його батька. До цидулки він приклав гроші. Через тиждень Амаранта принесла йому в тюрму вишиті хусточки разом з грошима, і вони проговорили кілька годин, згадуючи минуле. «Коли я вийду звідси, то одружуся з тобою», – сказав їй Герінельдо Маркес на прощання. Амаранта засміялася, але, навчаючи дітей читати, думала відтоді про нього. Їй захотілося оживити в собі до полковника ту юну пристрасть, яку почувала до П'єтро Креспі. Щосуботи, це був день побачення з в'язнями, вона заходила до батьків Герінельдо Маркеса і разом з ними йшла до тюрми. Однієї такої суботи Урсула застала дочку на кухні. Амаранта чекала, поки спечуться бісквіти, щоб відібрати найкраще і загорнути в спеціально вишиту серветку. Урсула була дуже здивована. «Іди за нього заміж», – порадила вона. «Хто зна, чи ти ще зустрінеш таку людину».
Амаранта скривилася з удаваною відразою і відказала. Дуже мені треба ловити чоловіків. Я несу Герінельду без квіти, бо мені просто шкода бідолаху. Рано або пізно його розстріляють. Амаранта мовила ці слова зовсім бездумно, але саме тоді уряд офіційно заявив таке. Полковника Грінельдо Маркеса буде розстріляно, якщо війська бунтівників не здадуть Ріоачу. Побачення з в'язнями було припинено. Амаранта замкнулася і заливалася слізьми, пригнічена усвідомленням провини, схожими на те, яке мучило її після смерті Ремедіос. Виходило так, ніби її нерозважні слова вже вдруге накликали смерть. Мати втішила її. Вона запевнила, що полковник Ауреліано Буендіа неодмінно щось придумає, аби перешкодити розстрілові, та ще й пообіцяла, що по закінченні війни сама подбає про те, як запопасти Грінельдо Маркеса. Урсула виконала свою обіцянку раніше визначеного терміну. Коли Грінельдо Маркес знову завітав до них, наділений високим званням цивільного і військового правителя, вона зустріла його мов рідного сина, оповела тонкими лестощами, намагаючися затримати якнайшвидше, і від усієї душі й серця благала Бога зробити так, щоб він згадав про свій намір одружитися з Амарантою. Певно, у Урсулині молитви було почуто. У ті дні, коли полковник Грінельдо Маркес приходив у дім Буендіа обідати, він залишався потім у галереї з бегоніями грати в шашки з Амарантою. Урсула приносила їм каву з молоком та бісквіти і пильнувала, щоб діти їх не турбували. Амаранта щиро силкувалася роздмухати у власному серці вкритий попелом забуття жар своєї юної пристрасті. З хвилюванням, яке щодень робилося чимраз нестерпніше, чекала вона тепер на полковника Грінельдо Маркеса, щоб пообідати з ним та пограти ввечері в шашки. І в товаристві цього вояка з сумним поетичним ім'ям, чиї пальці ледь помітно тремтіли, пересуваючи шашки, час злітав, мов на крилах. Але того дня, коли полковник Грінельдо Маркес ще раз висловив їй свій намір одружитися з нею, вона знову відмовила йому. «Я ні за кого не піду», – відказала Амаранта, – «а тим паче за тебе. Ти так любиш Ауреліано, що ладен одружитися зі мною тільки тому, що не можеш одружитися з ним». Полковник Герінельдо Маркес був чоловік терплячий. «Я вперто проситиму твоєї руки», – мовив він. «Рано або пізно я тебе умовлю». І далі відвідував Урсулин будинок. Замкнувшись у своїй кімнаті, притлумлюючи потаємний плач, Амаранта затикала вуха пальцями, щоб не чути голосу претендента на її руку, який розповідав Урсулі останні новини про війну. Дарма, що Амаранта вмирала від бажання бачити свого залицяльника, вона все ж знаходила в собі силу не вийти до нього. На ту пору у полковника Ауреліано Буендіа було ще вдосталь вільного часу, щоб кожні 2 тижні посилати в Макондо докладний звіт про хід справ. Але Урсулі він написав тільки 1 раз, десь через 8 місяців після свого від'їзду. Спеціальний кур'єр привіз конверт із сургучевою печаткою, де лежав аркуш паперу, на якому було написано каліграфічним почерком полковника: «Бережіть тата, він скоро помре». Урсула занепокоїлася. Якщо уже Ауреліано таке каже, то він знає. І попросила, щоб їй допомогли перенести Хосе Аркадіо Буендіа до спальні. Той не тільки був такий самий важкий, як і доти, але й протягом багатьох років сидіння під каштаном виробив у собі здатність збільшувати за бажанням свою вагу настільки, що цього разу 7 чоловіків не могли підняти його з лавки і були змушені волокти до ліжка. Міцний запах квітучого каштана, грибів і давньої вогкості просякнув повітря спальні, коли ним став дихати цей здоровенний, обпалений сонцем і вимочений дощами дідуган. Назавтра його постіль виявилася порожньою. Обшукавши всі кімнати, Урсула врешті-решт знайшла свого чоловіка знову під каштаном. Тоді його прив'язали до ліжка. Хоча Хосе Аркадіо Буендіа зберіг свою давню силу, він не вчинив опору.
Йому було про все байдуже. Коли він і вернувся під каштан, то не тому, що свідомо хотів цього, а через те, що його тіло звикло до одного місця. Урсула ходила коло чоловіка, носила йому їжу, розповідала новини про Ауреліано. Але, правду кажучи, єдиною людиною, з якою Хосе Аркадіо Буендіа міг спілкуватися вже довгий час, був Пруденсіо Агіляр. Майже розсипаючись на порох ветхості смертної немочі, Пруденсіо двічі на день приходив поговорити з ним. Вони вели мову про півнів. Збиралися вдвох улаштувати розплідник, де вирощуватимуть чудових птахів, але не для того, щоб радіти з їхніх перемог, які їм тоді будуть непотрібні, а просто, щоб мати якусь розвагу під час нудної неділі смерти. Саме Пруденсіо Агіляр умовив Хосе Аркадіо Буендіа, годував його і все розповідав йому цікаві новини про одного невідомого, якого звали Ауреліано, і який був полковником десь на війні. Залишаючись на самоті, Хосе Аркадіо Буендіа знаходив розраду в сні про нескінченні кімнати. Йому снилося, ніби він устає з ліжка, відчиняє двері і переходить у другу, таку саму, як і ця кімнату, з таким самим ліжком, що має зголів'я з кованого заліза, з таким самим плетеним кріслом і таким самим маленьким зображенням діви-зцілительки на задній стіні. Із тієї кімнати він переходив до іншої, такої ж самої, що її двері розчинялись, до іншої такої ж самої, а далі ще до іншої такої ж самої, і так без кінця. Йому подобалося переходити з кімнати до кімнати. Здавалося, ніби він йшов довженною галереєю між двома рівнобіжними рядами дзеркал, аж поки Пруденсіо Агіляр доторкався до його плеча. Тоді він починав помалу пробуджуватися, вертаючись назад з кімнати до кімнати, проходячи довгий зворотний шлях, аж поки, остаточно пробудившись, зустрічався з Пруденсіо Агіляром у вже справжній кімнаті. Але якось уночі, за 2 тижні після того, як Хосе Аркадіо Буендіа переволокли на ліжко, Пруденсіо Агіляр доторкнувся до його плеча в одній із проміжних кімнат, і господар залишився там назавжди, гадаючи, що то і є справжня кімната. Назавтра вранці, понісши чоловікові сніданок, Урсула раптом побачила, що коридором їй назустріч прямує якийсь гість. Він був маленький, оцупкуватий, в костюмі з чорного сукна і величезному чорному сомбреро, насунутому на сумні очі. «Боже мій», – подумала Урсула, – я б могла присягтися, що це Мелькіадес. Але то був Катауре, брат Вісітасьйон, який колись утік із дому, рятуючись від пошесті безсоння, і відтоді зник безвісти. Вісітасьйон спитала, чому він повернувся, і той відповів урочистою і звучною мовою свого племені: «Я прибув на похорони короля». Потім зайшли до кімнати, почали торсати Хосе Аркадіо Буендіа, кричати йому просто в вуха, а тоді піднесли дзеркало йому до ніздрів, але так і не змогли розбудити його. Трохи згодом, коли столяр знімав із небіжчика мірку для труни, побачили крізь вікно, що на дворі йде дощ із дрібнесеньких жовтих квіточок. Цілісіньку ніч вони спадали на місто, немов безгучна злива, позасипали всі дахи, позавалювали двері, подушили тварин, які спали просто неба. Нападало стільки квітів, що вранці все Макондо було встелене ними, ніби товстим щільним килимом. Довелося взятися за лопати та граблі, щоб розчистити дорогу для похоронного ходу. Сидячи в плетеній гойдалці з покладеним на коліна вишиванням, Амаранта задивилася на Ауреліно Хосе, який, густо наквацавши щоки та підборіддя мильною піною, гострив бритву об серцевий ремінь, щоб поголитися уперше в житті. Намагаючись надати світлому пушку форму вусів, він поздирав собі прищі, порізав верхню губу і нарешті зостався таким, яким був, проте складна процедура гоління справила на Амаранту враження, ніби від цієї хвилі він почав старіти. «Ти викопаний, Ауреліано, коли він був у твоїх літах», – мовила вона. «Ти вже чоловік». Чоловіком він став давно,
З того далекого дня, коли Амаранта, все ще вважаючи його дитиною, заходилася, як звичайно, роздягатися при ньому в купальні. Вона це звикла робити, відколи Пілар Тернера віддала їй хлопчика на виховання. Першого разу його зацікавила тільки глибока западина між її грудьми. Тоді він був ще такий невинний, що спитав Амаранту, чому це з нею таке скоїлося. І вона, роблячи рухи стуленими кінчиками пальців, ніби колупала собі груди, відповіла: «Копали, копали та й викопали». Довгий час потому, коли вона, оговтавшись після смерті П'єтро Креспі, знову стала митися разом із Ауреліано Хосе, він уже не звертав уваги на западину. Однак вигляд пишних грудей із коричневими сосками викликав у нього незнаний доти дрож. Він вивчав її далі, поступово відкриваючи для себе чудо інтимності. І від цього споглядання на його шкірі виступали сироти, такі самі, як і на її тілі від води. Ще зовсім малим Ауреліано Хосе взяв собі за звичку, щойно розвиднювалося, перебігати зі свого гамака в ліжко до Амаранти, чия близькість мала властивість проганяти страхи, породжувані темрявою. Але від того дня, коли він звернув увагу на її наготу, вже не страх перед темрявою спонукав його забиратися під протимоскітну сітку на Амарантиному ліжку, а палке бажання відчувати її теплий подих у досвіта. Якось на світанку, це сталося саме тоді, коли Амаранта відмовила полковникові Грінельдо Маркесу, Ауреліано пробудився від задухи і відчув, як Амарантіні пальці, мов гарячі пожадливі черв'ячки, підбиралися до його живота. Прикидаючися сплячим, він перевернувся на спину, щоб відкритися їм, і тоді рука без чорної пов'язки посунула далі, нишпорячи, мов сліпий молюск, серед водоростей своєї нестерпної туги. І хоча обоє вдавали, буцім до нічого не сталося, проте кожен знав, що інший також знає, і від тієї ночі вони були зв'язані нерозривними путами спільництва. Тепер Ауреліано Хосе не міг заснути, доки годинник у вітальні не заграє опівнічного вальсу, а перезріла дівчина, чия шкіра вже починала навіювати сум, не знаходила ні хвилини спокою доти, доки до неї під сітку не прослизне сновида, якого вона викликала, не припускаючи навіть думки про те, що він правитиме їй за тимчасовий засіб від самотності. Вони не тільки спали вдвох, зовсім голі, віддаючись виснажливим пестощам, а й переслідували одне одного по всіх закутках будинку, і в будь-який час зачинялися в спальні, охоплені постійним неослабним збудженням. Одного разу Урсула мало не заскочила їх зненацька, коли зайшла до комірчини, де вони почали цілуватися. «Ти дуже любиш свою тітку?» – простодушно спитала вона Ауреліано Хосе. Він відповів ствердно. «І добре робиш», – схвально зауважила Урсула, відміряла борошна на хліб і повернулася на кухню. Цей випадок привів Амаранту до тями. Вона збагнула, що зайшла надто далеко, що вже не просто грається в поцілунки з дитиною, а бреде непевною трясовиною осінньої пристрасті, небезпечною і позбавленою майбутнього. І відразу поклала всьому край. Ауреліано Хосе, котрий саме в той час закінчував свою строєву підготовку, був змушений примиритися з цим і почав ночувати в казармі. В суботу він із солдатами заходив до закладу Катаріно. Там юнака в його стрімчастій самотності і дочасній зрілості втішали жінки, які пахли зів'ялими квітами, і яких він ідеалізував у темряві, обертаючи пристрасними зусиллями уяви в Амаранту. Трохи згодом почали надходити суперечливі повідомлення про перебіг війни. Хоча сам уряд офіційно визнавав, що повстанці здобувають перемогу за перемогою, офіцери в Макондо мали секретні відомості про неминучу капітуляцію. В перших числах квітня до полковника Грінельдо Маркеса прибув посланець. Він підтвердив, що насправді керівники партії лібералів вступили в переговори з командирами повстанських загонів внутрішніх областей країни. І невдовзі з урядом буде підписано перемир'я на таких умовах. Ліберали дістануть 3 міністерські портфелі. Буде створено ліберальну меншість у парламенті і оголошено амністію для повстанців, які складуть зброю. Посланець привіз цілком таємний наказ полковника Ауреліано Буендіа,
незгодного з умовами перемир'я. Згідно з цим наказом, полковник Грінельдо Маркес мав вибрати 5 своїх найнадійніших людей і бути готовим разом з ними покинути країну. Наказ було виконано в якнайсуворішій таємниці. За тиждень до офіційного оголошення перемир'я, поки ширилися найсуперечливіші чутки, полковник Ауреліано Буендіа і 10 відданих йому офіцерів, серед них і Роке М'ясник, таємно після полуночі прибули до Макондо, розпустили гарнізон, закопали зброю і знищили архіви. Вдосвіта вони покинули місто разом із полковником Грінельдо Маркесом і 5 його офіцерами. Операцію було проведено так швидко і тихо, що Урсула дізналася про неї тільки в останню хвилину, коли хтось тихенько постукав у вікно її спальні і прошепотів: «Якщо хочете бачити полковника Ауреліано Буендіа, негайно вийдіть». Урсула підхопилася з ліжка і у самій нічній сорочці вибігла на вулицю. Але встигла лише почути в темряві кінський тупіт. Кавалькада, оповита хмарою куряви, гнала чвалом, залишаючи Макондо. І тільки назавтра Урсула побачила, що Ауреліно Хосе поїхав разом зі своїм батьком. 10 днів по тому, як уряд і опозиція спільним комюніке повідомили про закінчення війни, надійшла звістка про перше повстання, підняте полковником Ауреліано Буендіа на західному кордоні. Проте його нечисленні й погано озброєні загони були розбиті менш як за тиждень. Однак протягом року, поки ліберали і консерватори робили все можливе, щоб країна повірила в їхнє примирення, полковник Ауреліано Буендіа очолив іще 7 збройних виступів. Якось вночі він відкрив зі шхуни гарматний вогонь по Ріоачі. Щоб помститися за це, гарнізон Ріоачі повитягав з постель і розстріляв 14 найвідоміших лібералів міста. Полковник Ауреліано Буендіа захопив прикордонний митний пост, утримував його понад 15 днів і звідти звертався до нації з закликом почати загальну війну. Іншим разом він проблукав 3 місяці сельвою, намагаючися здійснити безглуздий задум пройти хащами близько 1500 кілометрів, щоб почати воєнні дії в передмістях самої столиці. Якось він опинився за 20 кілометрів від Макондо, але передові загони урядових військ примусили його відступити в гори, в ті місця, що були неподалік від зачарованої галявини, де його батько багато років перед тим натрапив на кістяк іспанського галеона. Якраз у тій порі померла Вісітасьйон. Умерла своєю смертю, як і хотіла, бо ж задля цього вона відмовилася навіть від трону, боячись безсоння. Вона заповідала, щоб зі скриньки під її ліжком дістали гроші, наскладені нею за 20 років служби, і відіслали полковникові Ауреліано Буендіа на продовження війни. Але Урсула не стала діставати цих грошей. Пройшла чутка, ніби полковник Ауреліано Буендіа загинув під час висадки на узбережжя поблизу головного міста провінції. Офіційне повідомлення про його смерть, уже 4-те за останні 2 роки, вважалося вірогідним майже 6 місяців, тому що про полковника Ауреліано Буендіа не надходило більше жодної вісті. Аж раптом, коли Урсула і Амаранта були вже оголосили нову жалобу, на додачу до попередніх, в місто прийшла приголомшлива звістка. Полковник Ауреліано Буендіа живий, але, як видно, відмовився боротися проти уряду своєї країни і приєднався до федералістів, котрі звитяжно б'ються по інших республіках Карибського моря. Він з'являвся під чужими іменами і щоразу все далі від рідної землі. Згодом з'ясувалося, що в той час він був запалений ідеєю об'єднати всі федералістські сили Центральної Америки і повалити уряди консерваторів на всьому континенті, від Аляски до Патагонії. Перша звістка, яку Урсула одержала безпосередньо від нього, прибула аж через кілька років по тому, як він востаннє навідався до Макондо. Це був пожмаканий лист із нечіткими літерами, що розпливалися. Його передавали з рук у руки аж від Сантьяго де Куби. «Ми назавжди втратили Ауреліано»,
вигукнула Урсула, прочитавши листа. Якщо так триватиме й далі, то наступне Різдво він справлятиме край світа. Чоловік, до якого вона зверталася з цими словами, і якому показали листа раніше, ніж усім іншим, був генерал-консерватор Хосе Ракель Монкада, призначений алькальдом Макондо після закінчення війни. «Ох, цей мені Ауреліно», – зауважив генерал Монкада. «Дуже шкода, що він не консерватор». Генерал справді захоплювався полковником Ауреліано Буендія. Як і багато хто з цивільних із партії консерваторів, Хосе Ракель Монкада брав участь у війні, захищаючи інтереси своєї партії, і на полях битв одержав звання генерала, хоч і не мав ні найменшого покликання до військової служби. Ба навіть навпаки, як і багато його товаришів по партії, він був переконаним противником вояччини. Вважав військових безпринципними ледарями, інтриганами, кар'єристами і мастаками проводити акції проти мирного населення, щоб повернути безлад на свою користь. Розумний, приємний сангвінік, любитель смачно попоїсти, фанатичний прихильник півнячих боїв, генерал Хосе Ракель Монкада був якийсь час найнебезпечнішим супротивником полковника Ауреліано Буендія. Йому вдалося завоювати авторитет серед новоспечених військових у великому районі узбережжя. Одного разу, коли стратегічні міркування вимусили його здати якийсь укріплений пункт військам полковника Ауреліано Буендія, він, відступаючи, залишив тому 2 листи. В першому, докладному, генерал пропонував організувати сильну кампанію за гуманні методи ведення війни. Другий лист було адресовано генераловій дружині, яка жила на зайнятій повстанцями території, і в доданій записці генерал просив передати цього листа за адресою. Відтоді, навіть у найкривавіші періоди війни, обидва командуючі укладали перемир'я для обміну полоненими. Оці паузи, перейняті якимось святковим настроєм, генерал Монкада використовував для того, щоб навчити полковника Ауреліано Буендія грати в шахи. Вони стали великими друзями. Навіть почали обмірковувати можливість узгодити дії простих людей в обох партіях, щоб у такий спосіб припинити вплив вояччини на професійних політиків і встановити гуманний лад, при якому буде використано все краще з доктрини кожної партії. Коли війна закінчилася, полковник Ауреліано Буендія зник у лабіринтах нескінченної диверсійної діяльності, а генерала Монкаду було призначено корохідером Макондо. Він знову вбрався в цивільну одежу, замінив солдатів беззбройними поліцаями, зобов'язав шанувати закони про амністію і надав допомогу родинам декотрих лібералів, загиблих у бою. Домігся також того, що Макондо оголосили центром муніципального округу і, ставши першим його алькальдом, налагодив у місті таке спокійне і впевнене життя, що про війну згадували в ряди годи, як про якесь далеке, безглузде страхіття. Вкрай виснаженого нападами хвороби печінки падре Никанора замінили падре Коронелем, ветераном Першої федералістської війни. В Макондо його прозвали Болкотуном. Бруно Креспі, що одружився з Ампаро Москоти і чий магазин іграшок процвітав, як і перше, збудував у місті театр. Отож невдовзі театральні трупи Іспанії внесли Макондо в маршрути своїх гастролей. Театр являв собою простору залу просто неба з дерев'яними лавами і оксамитовою завісою з зображеннями грецьких масок та 3 касами у вигляді лев'ячих голів, де квитки продавалися через широко роззявлені пащі. У ту пору було доведено до ладу і шкільну будівлю. Школу очолив присланий з одного містечка долини старий учитель Дон Мельчор Ескалона. Ледачих учнів він примушував повзати навколішки брукованим двором, а надто балакучих їсти пекучий перець. І те зі згоди батьків. Ауреліано II і Хосе Аркадіо II, норовливі близнюки Санта-Софії де ля П'єдад, одні з перших сіли в класній кімнаті зі своїми грифельними дошками, шматочками крейди і алюмінієвими кухликами, позначеними їхніми іменами.
Ремедіос, котра успадкувала красу своєї матері, частіше почали називати Ремедіос Прекрасною. Незважаючи на роки, постійні жалоби і численні турботи, Урсула не піддавалася старості. З допомогою Санта-Софії де ля П'єдад вона надала нового розмаху виробництву кондитерських виробів і не тільки поновила статок, витрачений сином на війну, а й набила чистим золотом кілька висушених гарбузів, заховавши їх у спальні. «Поки Бог дає мені життя, – не раз казала вона, – в цьому домі божевільних завжди буде вдосталь грошей». Такі були справи, коли Ауреліано Хосе дезертирував із федералістських військ у Нікарагуа, найнявся матросом на німецьке судно і нарешті з'явився вдома на кухні. Великий і дужий, мов кінь, смаглявий і довговолосий, як індіанин, із потаємним рішенням одружитися з Амарантою. Коли Амаранта побачила його, то відразу зрозуміла, чого він повернувся. Дарма, що він їй нічого не сказав. За столом вони не зважувалися глянути одне на одного. Але через 2 тижні після свого повернення Ауреліано Хосе при Урсулі, пильно подивившись в очі Амаранті, мовив: «Я весь час тільки й думав про тебе». Амаранта його уникала, намагалася з ним не зустрічатися і не розлучалася з Ремедіос Прекрасною. Якось Небіж спитав її, чи довго ще вона збирається носити на руці чорну пов'язку. Амаранта сприйняла це як натяк на її незайманість і відчула, як запалали щоки, і сама на себе розлютилася. Відколи повернувся Ауреліано Хосе, вона стала брати на засув двері своєї спальні, але потім, чуючи, як він щоночі мирно хропе в сусідній кімнаті, не стала дотримуватись цієї остороги. Якось перед світанком, майже по 2 місяцях після його повернення, вона почула, що він зайшов до спальні. І тоді замість утекти або закричати, як намірялася доти, Амаранта завмерла, перейнявшись солодким почуттям заспокоєння. Вона відчула, що він прослизнув під протимоскітну сітку, як робив це ще дитиною, як робив це здавен, і тіло їй вкрилося холодним потом, а зуби нестримно зацокотіли, коли вона виявила, що він зовсім голий. «Забирайся», – прошепотіла Амаранта, задихаючись від цікавості, «забирайся, бо закричу». Але тепер Ауреліано Хосе знав, що треба сказати, бо був уже не дитиною, яка боялася темряви, а звіром з казарми. Від цієї ночі знову почалися їхні безгучні і марні битви, що тривали аж до ранку. «Та ж я твоя тітка», – гаряче шепотіла Амаранта, – «вважай, майже твоя мати, і не тільки за роками, хіба що груддю тебе не годувала». На зорі Ауреліано Хосе йшов геть. Приходив наступної ночі і, бачачи незамкнені двері, щоразу збуджувався чим далі дужче. Адже він ніколи не переставав жадати Амаранти. Він зустрічав її по темних спальнях підкорених міст, а надто по огидних спальнях будинків розпусти. Її образ виникав перед ним у бридкому запаху скипілої крові, що йшов від бинтів поранених, у миттєвому жаху перед смертельною небезпекою. Одне слово, виникав завжди і усюди. Він утік з дому, намагаючися знищити пам'ять про неї за допомогою відстані і тої запаморочливої жорстокості, яку його товариші по зброї називали хоробрістю. Та що більше бруднив він її образ лайном війни, то більше війна нагадувала йому про Амаранту. Ось так він і мордувався на вигнанні в пошуках смерти, щоб у такий спосіб урятуватися від Амаранти, аж поки якось почув давню оповідку про одного чоловіка, що одружився зі своєю тіткою, яка була йому ще й двоюрідною сестрою, і син його став доводитися сам собі дідом. «А хіба можна одружитися з рідною тіткою?» – здивовано спитав Ауреліано Хосе. «І не просто можна», – відповів йому один солдат. «Для того ми й воюємо проти попів, щоб кожен міг одружуватися з будь-ким, навіть з рідною матір'ю». Через 2 тижні по цій розмові Ауреліано Хосе дезертирував. Амаранта видалась йому більш змарнілою, ніж він її пам'ятав, сумнішою та стриманішою. І що була правда майже на останній межі зрілості,
але палкою, як ніколи, в темряві спальні і, як ніколи, збудливою у своїй войовничій обороні. «Ти, тварюка», – говорила загнана його переслідуваннями Амаранта, – «хіба ти не знаєш, що женитися на тітці можна лише з дозволу папи Римського?» Ауреліано Хосе обіцяв вирядитися до Рима, проповзти навколішках усю Європу і поцілувати пантофлю його святості, аби тільки Амаранта опустила свої підйомні мости. «Та й справа тут не тільки в дозволі», – відбивалася Амаранта. «Від такого шлюбу діти народжуються зі свинячими хвостами». Ауреліано Хосе був глухий до будь-яких її доводів. «Та хай народжуються хоч і крокодили», – благав він. Якось на світанні, переможений нестерпними муками стримуваного бажання, він подався до закладу Катаріно. Там він знайшов лагідну і дешеву жінку з обвислими грудьми, котра на якийсь час утихомирила його нутро. Тоді він спробував застосувати до Амаранти тактику вдаваної зневаги. Проходячи повз неї галереєю, де вона навдивовижу вправно шила на швадській машинці, він не озивався до дівчини жодним словом. Амаранті ніби спав з плечей тягар, і враз, сама не зрозумівши, чому, вона знову стала думати про полковника Грінельдо Маркеса, з тугою згадувати вечірні партії в шашки, і їй навіть захотілося побачити полковника в своїй спальні. Ауреліано Хосе й не уявляв собі, як багато він утратив через свою помилкову тактику. Раз уночі, неспроможний грати далі роль байдужого, він знову прийшов до її кімнати. Однак Амаранта відмовила йому з несхитною рішучістю і назавжди взяла двері спальні на засув. Через кілька місяців після повернення Ауреліано Хосе до будинку завітала пишнотіла з ясминовим ароматом жінка з хлопчиком років 5. Жінка заявила, що це син полковника Ауреліано Буендіа, і вона хотіла, щоб Урсула охрестила його. Ніхто не взяв під сумнів походження цієї безіменної дитини. Хлопчик був достоту такий, як і полковник у ті часи, коли його водили дивитися на лід. Жінка розповіла, що хлопчик народився з розплющеними очима і зверхньо поглядав на присутніх. Розповіла також, що її лякає його манера пильно, не кліпаючи, дивитися на речі. «Викопаний батько», – зауважила Урсула. «Бракує тільки одного, щоб від його погляду стільці рухались самі по собі». Хлопчика охрестили іменем Ауреліано і дали прізвище матері. За законом він не мав права носити батькове прізвище, доки останній не визнає його своєю дитиною. Хрещеним батьком був генерал Монкада. Амаранта настійливо просила, щоб дитину залишили їй на виховання, але мати не погодилась. Досі Урсула не знала про звичай посилати дівчат до спалень славетних вояків, як ото підпускають курей до породистих півнів. І тільки цього року впевнилася, що такий звичай існує. І ще 9 синів полковника Ауреліано Буендіа було приведено до її будинку для хрещення. Старшому з усіх, дивному, темноволосому хлопчикові з зеленими очима, який нічим не був схожий на батькову рідню, минуло вже 10 років. Приводили дітей різного віку, різної зовнішності, але завжди це були хлопчики, і всі вони мали такий самотній вигляд, що не виникало жодного сумніву, хто їхній батько. З-поміж усіх Урсула запам'ятала лише 2. Один, надто великий, як на свій вік, хлопчисько перетворив на купу скалок квіткові вази та кілька тарілок. Його руки ніби мали властивість трощити на друзки все, що до чого торкалися. Другий був білявий, з материними сіруватими синіми очима і довгим кучерявим, як у дівчинки, волоссям. Він зайшов у будинок, мов до себе додому, ніби тут і виріс. Підійшов прямо до скрині в Урсулиній спальні і зажадав: «Хочу заводну балерину». Урсула аж перелякалася, розчинила скриню, порилася серед пошарпаних, запорошених речей часів Мелькіадеса і знайшла загорнуту в пару старих панчіх балерину. Її колись приніс П'єтро Креспі, і про неї давно забули. Не минуло й 12 років, як усі сини, що їх полковник Ауреліано Буендіа розкидав по тих краях, куди його заводила війна, дістали ім'я Ауреліано і прізвища своїх матерів. Усього синів було 17.
Перший час Урсула насипала їм повні кишені грошей, а Амаранта намагалася залишити хлопчиків при собі. Але згодом стали обмежуватись якимсь подарунком і роллю хрещених матерів. «Ми виконуємо наш обов'язок, хрестячи їх», – казала Урсула, записуючи в особливу книжечку прізвище і адресу нової матері, дату і місце народження дитини. Бухгалтерія Ауреліано повинна бути в цілковитому порядку, бо ж йому доведеться вирішувати їхню долю, коли він повернеться. Якось за обідом, обговорюючи з генералом Монкадою ту бентежну плодючість, Урсула висловила бажання, щоб полковник Ауреліано Буендіа все ж колись вернувся і зібрав усіх своїх синів під одним дахом. «Не турбуйтеся, кумо», – загадково відповів генерал Монкада. «Він повернеться швидше, ніж ви думаєте». Генерал Монкада знав, але не захотів розкривати за обідом те, що полковник Ауреліано Буендіа уже прямує на батьківщину, щоб очолити найдовше, найрішучіше і найкривавіше повстання з усіх піднятих ним доти. Становище знову стало таким самим напруженим, як і в місяці перед Першою війною. Півнячі бої, що їх натхненником був сам Алькальд, скасували. Начальник гарнізону, капітан Акілес Рікардо, фактично перебрав на себе функції цивільної влади. Ліберали оголосили його провокатором. «Ось-ось станеться щось жахливе», – казала Урсула Ауреліано Хосе. «Не виходь на вулицю після 6 години вечора». Та марні були її благання. Ауреліано Хосе, як колись Аркадів, перестав належати їй. Здавалося, повернення додому, можливість існувати без щоденних турбот і праці пробудили в ньому потяг до плотських насолод та лінощів, що було властиве і його дядькові Хосе Аркадію. Пристрасть Ауреліано Хосе до Амаранти згасла, не залишивши по собі сліду. Він ніби плив собі за течією. Грав у більярд, шукав порятунку від своєї самотності у випадкових жінок, нишпорив по сховках, де Урсула зберігала свої заощадження, і зрештою став заходити додому тільки щоб перевдягтися. «Усі вони однакові», – скаржилась Урсула. «Спершу ростуть спокійні, слухняні, серйозні, здається, й мухи не скривдять. Та щойно засіялась борода, відразу їх на гріх тягне». На відміну від Аркадію, який так і не дізнався правди про своє походження, Ауреліано Хосе розвідав, що він син Пілар Тернери. Вона навіть почепила йому гамак у своєму будинку для сієсти. Вони були не просто мати й син, а товариші по самотності. Пілар Тернера вже загубила останні залишки надії. Її сміх зробився низьким, як звуки органа. Груди обвисли від випадкових нелюбих пестощів. Живіт і стегна спіткала неминуче для жінки, що належала багатьом доля, але серце їй старілося без гіркоти. Гладка й метушлива, ніби фаворитка, що втрапила в немилість, вона відмовилася від ворожби на картах, яка вселяла безплідні надії, і знайшла тиху заводь, утішаючись чужим коханням. Будинок, де Ауреліано Хосе проводив сієсту, правив за місце для зустрічей сусідських дівчат із їхніми випадковими коханцями. «Можна до тебе, Пілар?» – запитували вони, уже зайшовши до середини. «Звичайно», – відповідала жінка. А якщо при цьому був присутній іще хтось, пояснювала. «Коли я знаю, що людям добре в ліжку, то й мені добре». Вона ніколи не брала грошей за послуги. Ніколи не відмовляла в проханнях, як ніколи не відмовляла незліченим чоловікам, котрі домагалися її любощів аж до пізнього присмерку її зрілости. Дарма, що ці чоловіки не приносили ані грошей їй, ні кохання, а лише зрідка вдоволені. 5 її дочок, які успадкували гарячу материну кров, іще підлітками розбрелися крученими і підступними дорогами життя. З 2 синів, що виросли при ній, один загинув, воюючи в загонах полковника Ауреліано Буендіа, а другий, коли йому минуло 14, був поранений і схоплений при спробі вкрасти кошик із корми в одному з містечок долини. З певного погляду Ауреліано Хосе виявився тим самим високим, смаглявим чоловіком, котрого 50 років поспіль провіщав їй червовий король,
але, як і всі інші обіцяні картами чоловіки, увійшов у її серце надто пізно. Коли смерть уже помітила його своїм знаком. Вона побачила це на картах. «Не йди нікуди сьогодні ввечері», – сказала вона йому, – «залишайся ночувати тут. Кармеліта Монтьєль уже давно просить, щоб я впустила її до тебе». Ауреліано Хосе не вловив тривожного благання, яке бриніло в материних словах. «Скажи їй, нехай чекає мене опівночі», – відповів він. І пішов до театру, де іспанська трупа показувала виставу «Кинджал Зорро». Насправді це була трагедія Сорільї, але назву за наказом капітана Акілеса Рікардо змінили, бо готами ліберали називали консерваторів. Тільки в дверях, подаючи квиток, Ауреліано Хосе помітив, що капітан Акілес Рікардо з 2 озброєними солдатами обшукує всіх, хто заходить. «Обережніше, капітане», – попередив Ауреліано Хосе. «Ще не народився той чоловік, який підніме на мене руку». Капітан намагався обшукати його силоміць. І Ауреліано Хосе, що не мав при собі зброї, кинувся на втікача. Солдати не послухалися наказу стріляти. «Та ж це Буендіа», – пояснив один з них. Тоді, не тямлячися з люті, капітан схопив гвинтівку, пробився крізь натовп на середину вулиці і прицілився. «Негідники!» – загорлав він. «Та хай це буде хоч сам полковник Ауреліано Буендіа!» Щойно Кармеліта Монтьєль, 20-річна незайманка, оберталася квітковою водою і посипала пелюстками розмарину ліжко Пілар Тернери, як пролунав постріл. Судячи по картах, Ауреліано Хосе випадало пізнати з нею щастя, в якому йому відмовила Амаранта, виростити разом з нею 7 дітей і, доживши до старости, померти в неї на руках. Але куля, яка зайшла йому в спину і пробила груди, видно, неправильно розтлумачила віщування. А от капітан Акілес Рікардо, той, кому судилося померти цієї ночі, справді помер, та ще й на 4 години раніше за Ауреліано Хосе. Щойно гримнув постріл, як капітан теж упав, одразу від 2 куль, випущених кимсь, хто так і зостався невідомий. І багатоголосий крик струснув нічний морок. «Хай живе ліберальна партія, хай живе полковник Ауреліано Буендіа». На 12-ту годину ночі, коли Ауреліано Хосе уже перестав спливати кров'ю, і все ворожіння Кармеліти Монтьєль звелося внівець, понад 400 чоловік пройшли перед театром і розрядили свої револьвери в покинутий посеред вулиці труп капітана Акілеса Рікардо. Потрібно було кілька солдатів, щоб покласти на візок обважніле від свинцю тіло, яке розвалювалось, як намоклий хліб. Обурений нахабною поведінкою урядових військ, генерал Хосе Ракель Монкада, використавши свої політичні зв'язки, знову надягнув уніформу і перебрав на себе всю цивільну і військову владу в Макондо. Однак він і не сподівався, що його миротворча діяльність зможе відвернути неминучі події. Вересневі повідомлення були суперечливі. Уряд заявляв, що утримує контроль над усією країною. А до лібералів надходили таємні звістки про збройні повстання всередині країни. Власті визнали стан війни лише тоді, коли опублікували рішення військового трибуналу, який заочно присудив полковника Ауреліано Буендіа до смертної кари. Перший же гарнізон, якому вдасться захопити полковника в полон, повинен буде виконати вирок. «Отже, він повернувся», – радісно сказала Урсула генералові Монкаді. Але той поки що не знав цього. Насправді ж, полковник Ауреліано Буендіа уже понад місяць як повернувся до країни. Його появу супроводили найсуперечливіші чутки, за якими він перебував одночасно в кількох досить віддалених одне від одного місцях. І тому навіть сам генерал Монкада не вірив у його повернення доти, доки не було оголошено офіційно, що полковник Ауреліано Буендіа захопив 2 прибережні штати. «Вітаю вас, кумо», – сказав генерал Монкада, показуючи їй телеграму. «Дуже скоро ви його побачите тут». І тільки тоді Урсула вперше занепокоїлася. «І що ви будете робити, куме?» – спитала вона.
Генерал Монкада уже не раз ставив собі це питання. Те саме, що й він, кумо, виконувати свій обов'язок. 1 жовтня, вдосвіта, полковник Ауреліано Буендіа з 1000 озброєних солдатів атакував Макондо. Гарнізон одержав наказ триматися до кінця. О полудні, коли генерал Монкада обідав з Урсулою, залп артилерії заколотників, прокотившись мов грім над містом, зруйнував ущент фасад муніципальної скарбниці. «Вони озброєні не гірше від нас», – зітхнув генерал Монкада. «І до того ж у них високий бойовий дух». О 2-й годині, коли земля двихтіла від артилерійської перестрілки, він попрощався з Урсулою, цілком упевнений, що веде битву, приречену на поразку. «Благаю Господа, щоб Ауреліано не з'явився в цьому домі вже сьогодні ввечері», – сказав він. «Але якщо таке станеться, обійміть його за мене, бо, думаю, мені його вже більше не доведеться бачити». Тієї ж ночі генерала Монкаду схопили, коли він намагався втекти з Макондо, заздалегідь написавши великого листа, в якому нагадував полковникові Ауреліано Буендіа про їхні спільні наміри зробити війну гуманнішою і бажав йому здобути рішучу перемогу над корупцією військових та чистолюбними домаганнями політиків обох партій. Наступного дня полковник Ауреліано Буендіа обідав разом з генералом Монкадою в Урсулиному будинку, де генерали тримали під арештом доти, доки військово-революційний трибунал вирішить його долю. Це була мирна зустріч у родинному колі. Але поки супротивники, забувши про війну, поринули в спогади про минуле, Урсула ніяк не могла позбутися похмурого враження, що її син – загарбник. Воно виникло від тієї хвилини, коли він зайшов у супроводі численної охорони, яка перевертала в кімнатах усе догори дном, аби впевнитися, що небезпеки немає. Полковник Ауреліано Буендіа не тільки дозволив це, але й сам віддавав накази владним голосом і не дозволяв нікому, навіть Урсулі, підступити до нього ближче, ніж на 3 метри, поки офіцери з його ескорту розставили навколо будинку вартових. На полковнику була уніформа з простої бавовняної тканини, без жодних відмінних знаків, та високі чоботи з острогами, забруднені багнюкою і закипілою кров'ю. Кобура великокаліберного револьвера на поясі була розстебнута. І рука, оперта на рукоятку, виказувала ті самі настороженість і рішучість, що й погляд. Голова, тепер уже з глибокими залисинами, здавалася висушеною на повільному вогні. Роз'їдене сіллю Карибського моря обличчя набуло металевої твердости. Від неминучого старіння полковника захищала та життєва сила, яка мала чимало спільного з внутрішньою холодністю. Тепер він здавався вищим на зріст, блідішим, кістлявішим, ніж останнього разу, і вперше стало помітно, що він не підвладний ностальгії. «Господи Боже мій!» – подумала стривожена Урсула. «Тепер він схожий на чоловіка, що здатний на все». Таким він і був. Ацтецька шаль, яку він привіз Амаранті, його спогади за столом та веселі анекдоти – все це були тільки вкриті попелом жарини його колишньої вдачі. Не встигли ще за його наказом поховати в спільній могилі забитих, як він уже звелів полковникові Роке М'яснику поквапитися з військовим трибуналом, а сам узявся за виснажливу справу – проведення радикальних реформ, які б не лишили каменя на камені від хиської будови режиму консерваторів. «Ми повинні випередити партійних політиків», – казав він своїм помічникам. «Коли вони нарешті тверезо подивляться на дійсність, будуть поставлені перед незаперечними фактами». Саме в цей час він вирішив перевірити права на землю, зареєстровані протягом останніх 10 років, і виявив узаконене грабіжництво, яким займався його брат Хосе Аркадіо. Одним розчерком пера він анулював записи. Потім відклав на годину всі справи і, зробивши останній жест вічливості, пішов до Ребекки, щоб довести до її відома про своє рішення. У напівтемряві вітальні самотня вдова, колись повірниця його потаємного кохання,
та чия наполегливість врятувала йому життя, здавалася полковникові примарою з минулого, затягнена в чорне аж до зап'ястків. Із серцем, що давно обернулося на попіл, ця жінка навряд чи знала щось про війну. Йому здалося, ніби фосфориціювання її кісток проникає крізь шкіру, і Ребека рухається в повітрі, повному нерівних вогнів. У повітрі, застояному, як болотна вода, де все ще витав легкий запах пороху, полковник почав з того, що порадив їй зробити свою жалобу не такою суворою, порозчиняти в будинку вікна і простити світові смерть Хосе Аркадіо. Але Ребека вже перебувала поза досягом суєтних утіх. Після того, як вона їх марно шукала в смаковій землі, в напахчених листах П'єтро Креспі, на бурхливому ліжку свого чоловіка, вона зрештою знайшла спокій у цьому будинку, де зроджені невблаганною уявою образи минулого набирали плоті і блукали, ніби людські істоти, по замурованих кімнатах. Напівлежачи в плетеній гойдалці і розглядаючи полковника Ауреліано Буендіа, наче це він був подібний до примари з минулого, Ребека не виявила ніякого хвилювання, зачувши про загарбані Хосе Аркадіо землі, і що їх буде повернуто їхнім законним власникам. «Роби, як знаєш, Ауреліано», – зітхнула вона. «Я завжди вважала і переконалась іще раз, що в тебе зовсім немає родинних почуттів». Перегляд прав на землю провадився одночасно з військово-польовими судами під головуванням полковника Грінельдо Маркеса, які завершилися розстрілом усіх взятих повстанцями в полон офіцерів. Останній суд був над генералом Хосе Ракелем Монкадою. Урсула заступилася за нього. «Це найкращий з усіх правителів, які були в нас в Макондо», – сказала вона полковникові Ауреліано Буендіа. «Зайве говорити тобі про його доброту, про любов до нашої родини. Ти вже це знаєш краще від будь-кого». Полковник Ауреліано Буендіа втупився в неї осудливим поглядом. «Я не можу брати на себе повноваження вершити правосуддя», – відповів він. «Якщо маєте щось сказати, скажіть перед військовим судом». Урсула не тільки так зробила, але й привела з собою свідками всіх матерів повстанських офіцерів, уродженців Макондо. Одна за одною ці найстаріші мешканки і засновниці міста, декотрі з них брали участь у сміливому переході через гірський хребет, вихваляли чесноти генерала Монкади. Останньою в цій вервеці була Урсула. Її сумний, сповнений гідності вигляд, пошана до її імені, палка переконаність, що бриніла в її словах, на якусь хвилю похитнули вниз шальку терезів правосуддя. «Ви дуже серйозно поставились до цієї страшної гри і добре вчинили, бо виконали свій обов'язок», – сказала вона членам трибуналу. «Але не забувайте, поки ми з Господньої ласки живемо на світі, ми залишаємося вашими матерями. І хай хоч які ви там революціонери, маємо право спустити вам штани і відлупцювати ременем при першому ж вияві неповаги до нас». Суд пішов на нараду, а в повітрі класної кімнати, перетвореної на казарму, все ще бриніли ці слова. Опівночі генерала Хосе Ракеля Монкаду було засуджено до смертної кари. Незважаючи на шалені докори Урсули, полковник Ауреліано Буендіа відмовився пом'якшити кару. Незадовго до світанку він знавідав засудженого в кімнаті з колодками. «Запам'ятай, куме», – сказав він йому, – «тебе розстріляю не я, тебе розстрілює революція». Генерал Монкада навіть не підвівся з розкладачки при його появі. «Забирайся під 3 чорти, куме», – відповів він. Від свого повернення і аж до цієї миті полковник Ауреліано Буендіа не дозволяв собі поглянути на генерала Монкаду зі співчуттям. Тепер він із подивом зауважив його постарілий вигляд, тремтливі руки та якусь буденну покірність, з якою засуджений дожидав смерті, і відчув глибоке презирство до себе. Однак відразу подумав, що то в ньому починає пробуджуватися жалість. «Адже ти знаєш не гірше від мене», – сказав він, – «що всякий військовий трибунал
Це фарс, а насправді тобі доводиться квитатися за злочини інших. Цього разу ми вирішили виграти війну будь-що. Хіба ти на моєму місці не вчинив би так само? Генерал Монкада встав, щоб протерти полою сорочки свої товсті окуляри в черепаховій оправі. «Мабуть», – відповів він, – «але мені болить не те, що ти збираєшся мене розстріляти, бо ж зрештою для таких людей, як ми, це природна смерть». Він поклав окуляри на ліжко і зняв годинника з ланцюжка. «Мені болить те, що саме ти, котрий так зневажав, так ненавидів солдафонів, так боровся проти них, врешті-решт сам став таким, як вони. І жодна ідея в світі не може служити виправданням цієї ницості». Він зняв обручку, потім образок Діви-Зцілительки і поклав їх поряд з окулярами та годинником. «Коли так поведеться і далі, – заявив генерал, – то ти не тільки станеш найдеспотичнішим і найкривавішим диктатором в історії нашої країни, а й розстріляєш мою кому Урсулу, щоб заспокоїти своє сумління». Полковник Ауреліано Буендія був незворушний. Тоді генерал Монкада подав йому окуляри, образок, годинник та обручку і мовив уже іншим тоном. «Але я покликав тебе не для того, щоб лаяти. Я хотів попросити тебе переслати ці речі моїй дружині». Полковник Ауреліано Буендія запнув їх собі в кишеню. «Вона все ще проживає в Манауре?» «Так, у Манауре», – підтвердив генерал Монкада, – «в тому самому будинку за церквою, куди ти посилав мого останнього листа». «Я зроблю це з великим задоволенням, Хосе Ракель», – сказав полковник Ауреліано Буендія. Коли він вийшов на вулицю, в блакитний туман, обличчя його відразу стало вологим, як того іншого минулого світанку, і тільки тоді він зрозумів, чому наказав виконати вирок на подвір'ї казарми, а не біля цвинтарного муру. Вишикуваний проти дверей загін привітав його, як і належить вітати главу держави. «Можете виводити», – звелів він. Полковник Герінельдо Маркес перший відчув порожнечу війни. Як цивільний і військовий правитель Макондо, він двічі на тиждень зв'язувався по телеграфу з полковником Ауреліано Буендія. На початку ці переговори і справді визначали перебіг війни, що її зримі обриси дозволяли встановити, на якому етапі вона перебуває, і завбачити, в якому напрямі розвиватиметься далі. Хоча полковник Ауреліано Буендія ніколи не був відвертий навіть з найближчими друзями, у той час він ще зберігав з ними простий тон, за яким його можна було відразу впізнати на другому кінці дроту. Часто він затягував переговори, дозволяючи їм вилитися в обмін домашніми новинами. Але в міру того, як війна ставала чим далі запеклішою і перекидалася на нові території, його образ потроху тьмянів, відходячи в світ нереального. Крапки й тире голосу робилися щоразу все більш далекими і непевними. З'єднуючись і комбінуючись, вони тепер часто складали слова, майже позбавлені глузду. Коли це траплялося, полковник Герінельдо Маркес обмежувався тільки слуханням, зазнаючи при цьому такого відчуття, немов би він спілкується через телеграф із якимсь незнайомцем із того світу. «Все зрозуміло, Ауреліано», – вистукував він телеграфним ключем, завершуючи розмову. «Хай живе партія лібералів». Скінчилося тим, що полковник Герінельдо Маркес геть відірвався від війни. Те, що колись було для нього реальною діяльністю, непоборною пристрастю його молодості, обернулося тепер у щось далеке і невідчутне – порожнечу. Єдиним його притулком стала Амарантина робоча кімната. Він навідувався туди щовечора. Йому подобалось дивитися, як Амарантині руки збирають у складки білосніжне голландське полотно, поки Ремедіос прекрасно крутить ручку швадської машинки. Довгі години минали в мовчанці, обоє вдовольнялися взаємним товариством. Амаранта в душі раділа, що полум'я його кохання не згасає, але він так і лишався в невідданні щодо потаємних намірів її нерозгаданого серця.
Дізнавшися, що полковник Герінельдо Маркес повернувся в Макондо, Амаранта мало не вмерла від хвилювання. Проте, коли він зайшов, один із багатьох у галасливому почті полковника Ауреліано Буендіа, і Амаранта побачила, як його пошарпало суворе життя у вигнанні, як він постарів від літ і занедбаності, який він брудний, спітнілий, запелюжений, пропахлий стайнею, негарний, та ще й тримає ліву руку в черезплічнику, вона відчула, що отут знепритомніє від розчарування. «Боже мій», – подумала Амаранта, – «це не той, кого я чекала». Однак назавтра він з'явився виголений, чистий, без закривавлених бинтів, а від його вусів пахло квітковою водою. Він підніс Амаранті оздоблений перламутром молитовник. «Дивні ви чоловіки», – зауважила вона, бо не знайшла більше, що сказати. «Усе своє життя боретеся проти священників, а даруєте молитовники». Відтоді навіть у найкритичніші дні війни він приходив до неї щовечора. І часом, коли Ремедіос Прекрасної не було, крутив ручку швадської машинки. Амаранту зворушували його постійність, його вірність. Їй лестило, що перед нею схиляється наділений такою владою чоловік, що він залишає шаблю та пістолет у вітальні і беззбройний заходить до її кімнати. Та щоразу, коли він протягом цих 4 років знову і знову освідчувався їй у коханні, вона незмінно відмовляла йому, але так, щоб не уразити. Бо хоча їй ще не вдалося покохати полковника, обходитися без нього вона вже не могла. Схвильована незвичною відданістю Герінельдо Маркеса, на його захист несподівано стала Ремедіос Прекрасна, що досі була ніби байдужою до всього. Дехто вважав її навіть трохи не сповна розуму. І раптом Амаранта виявила, що випестована нею дівчинка, чия юність тільки починала розквітати, вже зробилася такою красунею, якої в Макондо ще не бачили. Амаранта відчула, що в її серці зароджується та сама злість, яку вона колись мала на Ребеку, і, благаючи Бога, щоб ця злість не штовхнула її на крайнощі, і їй не довелося бажати смерті Ремедіос Прекрасної, прогнала дівчину із робочої кімнати. Саме в той час полковник Герінельдо Маркес почав перейматися відразою до війни. Готовий задля Амаранти відмовитися від слави, здобутої ціною кращих років свого життя, він вдався до останніх запасів переконливого красномовства, до всієї своєї незмірної і довго стримуваної ніжності. Але йому не вдалося умовити Амаранту. Одного серпневого вечора, роздушена нестерпним тягарем власної затятості, Амаранта замкнулася в спальні, щоб аж до смерти оплакувати свою самотність, бо ж вона зрештою дала настирливому залицяльникові остаточну відповідь. «Забудьмо одне одного навік», – мовила вона, – «ми вже надто старі для всього цього». Того самого вечора полковника Герінельдо викликав на телеграф полковник Ауреліано Буендіа. Відбулася звичайна розмова, яка не внесла нічого нового в застояну війну. Коли все було сказано, полковник Герінельдо Маркес обвів поглядом безлюдну вулицю, завислі на гілках мигдалевих дерев краплі води і відчув, що гине від самотності. «Ауреліано», – сумно вистукав він телеграфним ключем, – «в Макондо іде дощ». На лінії запала довга мовчанка. Потім апарат жваво заходився відбивати суворі крапки та тире полковника Ауреліано Буендіа. «Не дурій, Герінельдо», – передали крапки й тире, – «на те й серпень, щоб ішов дощ». Обидва не бачилися вже стільки часу, що полковника Герінельдо Маркеса занепокоїла така гостра відповідь. Але 2 місяці потому, коли полковник Ауреліано Буендіа повернувся до Макондо, цю неясну тривогу заступив подив, ба майже переляк. Навіть Урсула була вражена тим, як змінився її син. Він прибув без шуму, без почту, закутаний, незважаючи на спеку, в плащ, у супроводі 3 коханок, яких поселив усіх разом в одному будинку, де й став проводити більшу частину доби, валяючись у гамаку. Він майже не читав телеграфних депеш і донесень про перебіг війни.
Якось полковник Герінельдо Маркес звернувся до нього за розпорядженням щодо евакуації одного прикордонного містечка. Подальше перебування в ньому повстанських частин загрожувало міжнародними ускладненнями. «Не турбуй мене через усілякі дрібниці», – наказав полковник Ауреліано Буендія. «Спитай поради у Божого провидіння». То був, мабуть, найкритичніший момент війни. Землевласники-ліберали, які спочатку підтримували революцію, уклали потаємну угоду з землевласниками-консерваторами, щоб зашкодити переглядові прав на землю. Політики, що наживали в еміграції капітал на війні, публічно засудили жорстокі заходи, вжиті полковником Ауреліано Буендія, але навіть це не вивело його з апатії. Він більше не перечитував своїх віршів, які займали майже 5 томів і лежали тепер забуті на дні скрині. Вночі або під час сієсти він кликав до себе в гамак одну зі своїх 3 коханок, діставав від неї сяке таке задоволення і засинав кам'яним сном, який, здавалось, не порушувала і тінь тривоги. І тільки він сам знав тоді, що його нерозважне серце засуджене на вічні муки непевності. На початку сп'яніли від тріумфального повернення на батьківщину та від своїх надзвичайних перемог, він схилився над запаморочливою безоднею величі. Йому подобалося сидіти по праву руку від герцога Марльборо, свого великого вчителя військового мистецтва, чий убір із тигрових шкур викликав захоплення дорослих і подив дітей. Саме тоді полковник прийняв рішення не підпускати до себе ближче 3 метрів жодної людини, навіть Урсули. Всюди, хоч би де він з'являвся, його ад'ютанти окреслювали крейдою коло на підлозі. І стоячи в центрі цього кола, куди ступати дозволялося тільки йому самому, полковник Ауреліано Буендіа короткими категоричними наказами вирішував долю світу. Щойно опинившися в Манауре після розстрілу генерала Монкади, він поквапився виконати останню волю своєї жертви. Вдова забрала окуляри, годинник, обручку, образок, але не дозволила переступити поріг свого будинку. «Не заходьте, полковнику», – сказала вона, – «командуйте собі на вашій війні, а в своєму будинку командую я». Полковник Ауреліано Буендіа нічим не показав, що розгнівався. Але віднайшов душевний супокій тільки тоді, коли його особиста охорона пограбувала і спалила вдовин будинок. «Бережи своє серце, Ауреліано», – застеріг його тоді полковник Герінельдо Маркес. «Ти гниєш живцем». Десь майже в той самий час полковник Ауреліано Буендіа скликав другу нараду командуючих повстанськими військами. З'явився найрізноманітніший люд – ідеалісти, чистолюбці, авантюристи, всілякі відкинуті суспільством люди, навіть звичайні злочинці. Був між ними і один чиновник-консерватор, котрий перейшов на бік революції, аби уникнути покари за розтрату державних грошей. Багато хто навіть не знав, за що саме вони воюють. Серед цього різношерстного тлуму, де незгода в переконаннях могла от-от спричинитися до внутрішнього вибуху, вирізнялася похмура і владна постать генерал Теофіло Варгас. Це був чистокровний індіанець, чоловік брутальний, неписьменний, обдарований мовчазною підступністю і месіанським запалом, що допомагало йому обертати людей на скажених фанатиків. Полковник Ауреліано Буендіа провів нараду, щоб об'єднати повстанське командування для боротьби проти махінацій політиків. Та генерал Теофіло Варгас розладнав його задуми. За кілька годин він устиг внести безладдя в коаліцію найдосвідченіших командирів і захопив головне командування в свої руки. «З цією бестією треба бути насторожі», – сказав полковник Ауреліано Буендіа своїм офіцерам. «Для нас такий чоловік небезпечніший за військового міністра». Тоді один молоденький капітан, що сміливістю, як правило, не вирізнявся, обережно підніс догори вказівного пальця. «А це дуже просто, полковнику», – мовив він. «Треба його вбити». Полковника Ауреліано Буендіа стривожила не жорстока пропозиція,
що на якусь частку секунди випередила його власну думку, а та форма, в якій її було зроблено. «І не ждіть, щоб я віддав такий наказ», – відповів він. Наказу він справді не давав. Однак 15 днів по тому генерал Теофіло Варгас натрапив на засідку і був порубаний на шматки ударами мачете, а полковник Ауреліано Буендіа перебрав на себе головне командування. Тієї самої ночі, коли його влада була визнана всіма командирами повстанців, він зненацька прокинувся, охоплений наглим жахом, і почав кричати, щоб йому принесли ковдру. Внутрішній холод, що проймав його аж до кісток і мучив навіть під палючим сонячним промінням, не давав йому спати багато місяців, аж поки зрештою перейшов у звичку. Сп'яніння від влади почало змінюватися спалахами глибокого невдоволення собою. Намагаючись вилікуватися від постійного холоду, він наказав розстріляти молодого офіцера, який порадив убити генерала Теофіло Варгаса. Його накази виконували, перш ніж він устигав віддавати їх, ба навіть перш ніж устигав їх намислити. І завжди переступали ті межі, до яких він сам насмілився б дійти. Заблукавши в пустелі своєї неосяжної влади, він відчув, що втрачає орієнтацію. Його дратували вітальні вигуки натовпу в захоплених ним містах, і йому здавалося, що так само ці ж люди вітали його ворогів. Хоч би де він був, усюди зустрічав юнаків, котрі дивилися на нього такими самими, як у нього, очима, говорили з ним таким самим, як у нього, голосом, вітали його з тією самою недовірою, з якою він вітав їх, і називали себе його синами. Він почував себе ніби подвоєним, розмноженим, і від цього ставав самотнішим, аніж будь-коли. У нього зміцніла певність, що офіцери дурять його. Він збайдужів до герцога Марльборо. Найкращий друг той, який уже помер, часто казав він у ті дні. Він стомився від безнастанної підозріливості, від зачарованого кола вічної війни, у якому кружляв, залишаючись, по суті, на тому самому місці, тільки дедалі більше старіючи, дедалі більше виснажуючись і дедалі менше розуміючи, чому, як, доки. І завжди хтось стояв за межами окресленого крейдою простору, в центрі якого він перебував. Хтось, кому бракувало грошей, у кого захворів на коклюш син, хто мріяв заснути навіки, бо був ситий по саму зав'язку цією клятою війною, і хто, однак, збирав рештки своїх сил, виструнчувався і доповідав: «Усе спокійно, полковнику». А спокій якраз і був найстрашнішою річчю в цій нескінченній війні. Він означав, що нічого не відбувається. Приречений на самотність, покинутий своїми передчуттями, рятуючись від холоду, який супроводитиме його аж до скону, полковник Ауреліано Буендіа намагався знайти в Макондо останній притулок, погрітися біля вогню своїх найдавніших спогадів. Його апатія була така глибока, що коли йому доповіли про прибуття делегації ліберальної партії для обговорення з ним найважливіших політичних питань, він тільки перевернувся на другий бік і навіть не розплющив очей. «Відпровадьте їх до Шльондр», – сказав він. Члени делегації, 6 адвокатів у сурдутах і циліндрах, з рідкісним стоїцизмом зносили пекуче листопадове сонце. Урсула поселила їх у себе в будинку. Більшу частину дня вони потайки радилися, замкнувшися в спальні, а ввечері просили дати їм охорону та ансамбль акордеоністів і наймали для себе весь заклад Катаріно. «Не заважайте їм», – наказав полковник Ауреліано Буендіа. «Я дуже добре знаю, що їм потрібно». Довгождані переговори, які відбувалися на початку грудня, забрали менше години, хоча багато хто завбачав, що вони перейдуть у нескінченну дискусію. Цього разу полковник Ауреліано Буендіа не війшов у крейдяне коло, що його окреслили ад'ютанти в задушливій вітальні біля схожої на примару піаноли, вкритої мовби саваном білим простирадлом.
Він сів на стілець поряд із своїми політичними радниками і, угорнувшися в плащ, мовчки слухав короткі пропозиції делегатів. Його просили, по-перше, відмовитися від перегляду прав на землю, щоб вернути партії підтримку землевласників-лібералів, по-друге, відмовитися від боротьби з церквою, щоб дістати опертя серед віруючих, і нарешті відмовитися від вимоги рівних прав для законних і незаконних дітей, щоб зберегти святість родинного вогнища. Отже, усміхнувся полковник Ауреліано Буендія, коли було зачитано всі пункти, ми боремося тільки за владу. Ці поправки обумовлені тактичними міркуваннями, відказав один з делегатів. Нині це найголовніше – розширити наше опертя в народі, а там побачимо. Тут поквапився втрутитись один із політичних радників полковника Ауреліано Буендія. Це суперечить здоровому глуздові, заявив він. Якщо ваші поправки добрі, то виходить і режим консерваторів добрий. Якщо з допомогою ваших поправок нам удасться розширити опертя в народі, як ви кажете, то виходить і режим консерваторів має в народі широке опертя. Отже, в підсумку ми будемо змушені визнати, що протягом 20 років боролися проти інтересів нації. Він збирався говорити далі, але полковник Ауреліано Буендія спинив його. «Не гайте даремно часу, докторе», – мовив він. «Найголовніше те, що віднині ми боремося тільки за владу». Все ще всміхаючись, він узяв вручені йому делегацією папери і наготувався підписати їх. «Коли так», – сказав він на закінчення, – «то у нас заперечень немає». Його офіцери ошелешено перезирнулися між собою. «Даруйте мені, полковнику», – тихо мовив полковник Герінельдо Маркес. «Але це зрада». Полковник Ауреліано Буендія затримав у повітрі вже вмочене в чорнило перо і обрушився на сміливця всім тягарем своєї влади. «Здайте мені вашу зброю», – наказав він. Полковник Герінельдо Маркес встав і поклав зброю на стіл. «Ідіть до казарми», – наказав йому полковник Ауреліано Буендія. «Відтепер ви в розпорядженні революційного трибуналу». Потім підписав декларацію і повернув делегатам, мовивши при цьому: «Ось ваші папери, сеньоре. Нехай від них буде якась користь». Через 2 дні полковника Герінельдо Маркеса, звинуваченого в державній зраді, було засуджено до смертної кари. Знов залігши в своєму гамаку, полковник Ауреліано Буендія залишався глухий до благань про помилування. Напередодні страти Урсула, порушивши наказ сина не турбувати його, зайшла до нього в спальню. Одягнена в чорне, надзвичайно велична, вона простояла всі 3 хвилини, які тривало побачення. «Я знаю, ти розстріляєш Герінельдо», – спокійно сказала вона, – «і я нічого не можу зробити, щоб зашкодити цьому. Але попереджаю тебе про одне. Тільки я побачу його труп, присягаюся тобі, прахом моїх батька-матері, присягаюся пам'яттю Хосе Аркадіо Буендія, присягаюся перед Богом, що витягну тебе будь-звідки і вб'ю своїми руками». І перш ніж залишити кімнату, не чекаючи його відповіді, докинула на закінчення: «Ти чиниш, мов виродок із свинячим хвостом». Тієї нескінченної ночі, поки полковник Герінельдо Маркес згадував щезлі вечори, проведені в Амарантиній майстерні, полковник Ауреліано Буендія годину за годиною довбав тверду шкаралупу самотності, намагаючись пробити її. Єдині щасливі хвилини після того далекого вечора, коли батько взяв його з собою подивитися на лід, минули в ювелірній майстерні, де він виготовляв золотих рибок. Йому довелося почати 32 війни, порушити всі свої угоди зі смертю, вивалятись, як свиня в гною слави, щоб відкрити, з запізненням майже на 40 років, переваги простого життя. На світанку, за годину до страти, він, змучений безсонною ніччю, зайшов до кімнати бранця. «Фарс скінчився, друже», – сказав він полковникові Герінельдо Маркесу. «Ходімо звідси, поки наші п'янички тебе не розстріляли». Полковник Герінельдо Маркес не міг приховати презирства. «Ні, Ауреліано», –
відказав він. Краще померти, ніж бачити тебе в зрадниках. А ти й не побачиш, мовив полковник Ауреліано Буендія. Взувай чоботи і допоможи мені покінчити з цією смердючою війною. Кажучи це, він іще й гадки не мав, що війну набагато легше почати, ніж закінчити. Необхідний був майже рік кривавої жорстокості, щоб домогтися від уряду вигідних для повстанців умов миру. І ще один рік, щоб переконати своїх прибічників у необхідності погодитися на ці умови. Він дійшов до немислимих меж нелюдськості, придушуючи повстання своїх власних офіцерів, що відмовлялися торгувати перемогою, і щоб остаточно зламати їхній опір, не погребував навіть підтримкою військ противника. Ще ніколи не воював він краще, ніж тоді. Впевненість у тому, що нарешті він воює за своє звільнення, а не за абстрактні ідеї та гасла, які політикани можуть вивертати на виворіт залежно від обставин, повнила його палким завзяттям. Полковник Герінельдо Маркес, який боровся за поразку так само переконано і віддано, як доти боровся за перемогу, докоряв йому задаремну відвагу. «Не турбуйся», – сміхнувся полковник Ауреліано Буендія. «Вмерти набагато важче, ніж дехто думає». Щодо нього це була правда. Тверда переконаність у тому, що день його смерти визначено наперед, вкривала його чудесним панциром, наділяла безсмертям аж до вказаного строку, робила невразливим для небезпек війни і дозволила йому зрештою здобути поразку, яка дісталася йому значно важче, набагато кривавішою і дорожчою ціною, ніж перемога. За 20 років війни полковник Ауреліано Буендія нерідко заїжджав додому. Але повсякчасний поспіх, обов'язковий військовий почет, ореоло майже легендарної слави, до якого не залишалося байдужою навіть Урсула, зробили його врешті-решт чужою людиною для близьких. Під час своєї останньої появи в Макондо, коли він найняв окремий будинок для 3 коханок, він лише двічі або тричі спромігся прийняти запрошення на обід і побачитися зі своєю родиною. Ремедіос Прекрасний і близнюки, що народилися саме в розпалі війни, майже не знали його. Та й Амаранта ніяк не могла поєднати образ брата, який провів юність, виготовляючи золотих рибок, з образом міфічного воїна, котрий встановив між собою і рештою людства відстань у 3 метри. Але коли пройшла чутка про перемир'я, і всі стали думати про те, що полковник Ауреліано Буендія скоро повернеться додому і знову перетвориться на звичайну людину, доступну для любові близьких, родинні почуття, які так довго пробували в летаргійному сні, ожили з небувалою силою. «Нарешті, – мовила Урсула, – в нас у Господі знов буде чоловік». Амаранта перша запідозрила, що вони втратили його назавжди. За тиждень до перемир'я він зайшов у будинок без почту з 2 босими ординарцями попереду, які склали в галереї сідло і збрую, мула та скриньку з віршами. Єдине, що зосталося від колишньої імператорської екіпіровки полковника Ауреліано Буендія. Амаранта побачила, що він проходить повз двері її майстерні й покликала його. Здавалось, полковникові важко було згадати, хто це стоїть перед ним. «Я Амаранта», – привітно мовила вона, зрадівши його поверненню, і показала руку з чорною пов'язкою. «Бачиш?» Полковник Ауреліано Буендія усміхався так само, як і того далекого ранку, коли вперше побачив її з цією пов'язкою, ідучи по Макондо, засуджений на смерть. «Просто жах», – зауважив він, – «як збігає час». Урядові війська змушені були поставити охорону біля будинку. Полковник Ауреліано Буендія повернувся осміяний, обпльований, звинувачений у тому, буцімто він, намагаючись продатися якнайдорожче, навмисне затягував війну. Його трусило від лихоманки та холоду, під пахвами знову поздувалися нариви. За 6 місяців цього дня, зачувши про перемир'я, Урсула відчинила і прибрала спальню сина, обкурила миром усі кутки, гадаючи, що він вернеться і спокійно дожидатиме старості серед ветхих ляльок Ремедіус. Та насправді за 2 минулі роки він звів останні рахунки з життям, ба навіть
зі старістю. Проходячи повз ювелірну майстерню, яку Урсула прибрала з особливою дбайливістю, він і не зауважив того, що в замку стримить ключ, не помітив дрібного, але болючого руйнування, вчиненого в будинку часом. Руйнування, яке після такої довгої відсутності тяжко вразило будь-кого, хто зберіг живими свої спогади. Ніщо не озвалося болем у його серці. Ні пооблуплюваний тиньк на стінах, ні занедбані бегонії, ні посточувані термітами балки, ні оброслі одвірки. Він не потрапив у жодну з усіх цих підступних пасток, понастановлюваних на нього тугою. Сів у галереї, не скинувши чобіт, закутавшись у плащ, ніби зайшов у дім, щоб перечекати негоду, і цілий вечір дивився, як лє на бегонії дощ. І тоді Урсула зрозуміла, він недовго проживе з нею. Якщо не нова війна, подумала вона, то тільки смерть. Це припущення було таке чітке і переконливе, що Урсула сприйняла його як пророцтво. За вечерею Ауреліано II взяв хліб правою рукою, а ложку лівою. Його брат-близнюк Хосе Аркадіо II взяв хліб лівою рукою, а ложку правою. Узгодженість їхніх рухів була така точна, що вони здавалися не двома братами, які сиділи один проти одного, а химерним пристроєм із дзеркал. Цю виставу, придуману близнюками того дня, коли вони усвідомили свою повну схожість, було показано на честь новоприбулого. Але полковник нічого не помітив. Він був такий далекий від усього, що навіть не звернув уваги на Ремедіос Прекрасну, яка пройшла до спальні повз двері їдальні зовсім гола. І лише Урсула насмілилася вивести його із задуми. «Якщо ти збираєшся знов від'їхати, – сказала вона посеред вечері, – то хоч спробуй запам'ятати, які ми були на вигляд сьогодні ввечері». І тоді полковник Ауреліано Буендіа зрозумів, що Урсула була єдиною з усіх людей, якій вдалося розгледіти вбивство його душі, і вперше за багато років наважився подивитися їй просто в обличчя. І побачив поорану зморшками шкіру, стерті зуби, сухе безбарвне волосся і здивований погляд. Він порівняв її з найдавнішим із своїх спогадів про неї, якою вона була того дня, коли він передрік, що горщик із киплячим супом упаде на підлогу, і горщик справді впав і розбився. В одну мить він помітив подряпини, мозолі, рани і шрами, які залишили на ній понад піввіку буденних турбот і праці. А потім зауважив, що ці сумні сліди не викликають у нього навіть звичайного співчуття. Тоді він зробив останні зусилля, щоб знайти в своєму серці те місце, де він згноїв усі свої добрі почуття, і не міг знайти його. В давнішу пору він принаймні відчував щось схоже на сором, коли запах власної шкіри нагадував йому Урсулин запах, і його думки нерідко зверталися до матері. Але війна знищила все. Навіть Ремедіос, його дружина, поставала нині, мов якийсь неясний образ тієї, що годилася йому в дочки. Від численних жінок, зустрінутих у пустелі кохання, які порозкидали його сім'я по всьому узбережжі, в його почуттях не лишилося й сліду. Здебільшого вони приходили до нього в темряві і йшли геть перед світанням, а вранці про них нагадувало тільки відчуття пересиченості в усьому тілі. Єдине, що встояло проти часу і війни, була прихильність, яку він відчував у дитинстві до свого брата Хосе Аркадіо, але вона ґрунтувалася не на любові, а на спільництві. «Даруйте», – вибачився він у відповідь на Урсулині слова, – «це війна у всьому винна». Назавтра заходився знищувати будь-які сліди свого перебування на світі. В ювелірній майстерні він не чіпав лише того, що не мало на собі відбитку його особи. Свою одежу подарував ординарцям, а зброю закопав на подвір'ї з тим самим спокутним почуттям, з яким його батько закопав списа, що ним убив Пруденцію Агіляра. Залишив собі тільки револьвер з одним єдиним патроном. Урсула ні в що не втручалася,
І тільки раз сказала «ні», коли він був зібрався зняти освітлювальний незгасною лампадою дагеротип Ремедіос у вітальні. «Цей портрет давно вже не твій», – сказала Урсула. «Це родинна святиня». Напередодні підписання перемир'я, коли в будинку не зоставалося майже жодної речі, яка могла б нагадати про полковника Ауреліано Буендіа, він приніс до пекарні чемодани з віршами, саме коли Санта-Софія де ля П'єдад наготувалася розпалити печі. «Розпали ось цим», – сказав він, простягаючи їй сувій пожовклих паперів. «Старий мотлух добре горітиме». У Санта-Софії де ля П'єдад, мовчазної, поступливої, яка ніколи не перечила навіть власним дітям, склалося таке враження, ніби їй пропонують зробити щось заборонене. «Це важливі папери», – сказала вона. «Ні», – відповів полковник, – «таке пишу тільки для себе самого». «Тоді», – запропонувала вона, – «самі їх і паліть, полковнику». Він не лише так учинив, ба ще й порубав сокирою чемодан і повкидав цурпалки в вогонь. За кілька годин перед цим його навідала Пілар Тернера. Не бачивши її багато років, полковник Ауреліано Буендіа здивувався, як вона постаріла і погладшала, та як притух її колись дзвінкий сміх, але водночас був вражений тією майстерністю, якої вона досягла у ворожінні на картах. «Бережи рота», – застерегла його колись Пілар Тернера, і він подумав, хіба ж ці слова не стали дивовижним передбаченням його близької долі, коли вона сказала їх минулого разу, саме за розквіту його слави. Невдовзі після зустрічі з Пілар він, намагаючись не виказати особливої зацікавленості, попросив свого особистого лікаря, котрий щойно видалив йому гнізь наривів, показати, де точно міститься серце. Лікар вислухав його, а тоді коричневою від йоду ватою намалював йому на грудях коло. Вівторок. День підписання перемир'я. Випав холодний і дощовий. Полковник Ауреліано Буендіа з'явився не о 5-й ранку, як завжди, а раніше, і випив свою звичну чашку кави без цукру. «В такий день, як сьогодні, ти народився на світ», – сказала йому Урсула. «Всіх налякали твої розплющені очі». Він не звернув на неї уваги, бо прислухався до маршового кроку солдатів, сигналів сурми та уривчастих команд, що розтинали світанкову тишу. Хоча після стількох років війни полковник Ауреліано Буендіа мав би вже звикнути до цих звуків, він відчув слабкість у колінах і сироти на шкірі, як за юних літ, коли вперше побачив голу жінку. І невиразно подумав, піймавшись нарешті в пастку туги, що якби у той час одружився з тією жінкою, то не спізнав би ні війни, ані слави і залишився просто безіменним ремісником, щасливою твариною. Ця запізніла і несподівана слабкість отруїла йому сніданок. Коли о 6-й годині ранку прийшов полковник Герінельдо Маркес із групою повстанських офіцерів, полковник Ауреліано Буендіа здавався ще мовчазнішим, замисленішим і самотнішим, ніж звичайно. Урсула намагалася накинути йому на плечі нового плаща. «Що подумає уряд?» – умовляла вона його. «Подумає, що в тебе не лишилося грошей навіть на плащ, тому ти й здався». Плащ він не взяв, але в дверях, побачивши струмені води, що лилися з неба, погодився надягти старого фетрового капелюха Хосе Аркадіо Буендіа. «Ауреліано», – іще попросила його Урсула, – «обіцяй мені, якщо тебе там спіткає лиха година, згадай про свою матір». Він усміхнувся їй відчуженою усмішкою, клятвено підняв руку і, не мовивши ні слова, пішов з будинку назустріч погрозам, докорам і прокляттям, які будуть супроводити його через усе місто. Урсула взяла двері на засув, вирішивши не відчиняти їх до кінця свого життя. «Ми обернемося у прах у цьому будинку без чоловіків», – подумала вона, – «але не дозволимо, щоб усілякі людці втішалися, бачачи наші сльози». Весь ранок вона намагалася знайти в будинку, заглядаючи в найпотаємніші кутки, бодай щось, що нагадало б їй про сина, але так нічого і не знайшла.
Церемонія відбулася за 20 кілометрів від Макондо, під велетенською сейбою, довкола якої згодом було засновано місто Неєрландію. Представників уряду та партії і делегацію повстанців, уповноважено скласти зброю, обслуговувала дзвінкоголоса юрба послушниць у білому, що нагадувала наполоханому дощем голубину зграю. Ауреліано Буендіа приїхав на брудному, облізлому мулі. Він був неголений і страждав радше від болю, завданого наривами, аніж від усвідомлення страшної загибелі всіх своїх мрій. Бо вичерпав до решти надію, лишив позаду славу і тугу за славою. За його бажанням не було ні музики, ні фанфар, ні святкового калатання в усі дзвони, ні вигуків ура. Не було жодного іншого вияву радости, який міг би порушити жалобну атмосферу перемир'я. Мандрівного фотографа, якому вдалося зробити з полковника Ауреліано Буендіа один знімок, що міг би зберегтися для нащадків, примусили знищити негатив, не дозволивши навіть проявити його. Церемонія підписання перемир'я тривала якраз стільки часу, скільки було потрібно для того, щоб усі поставили свої підписи. Делегати сиділи за простим сільським столом у центрі латаного-перелатаного циркового шатра, довкола стояли останні віддані полковникові Ауреліано Буендіа офіцери. Перш ніж збирати підписи, особистий представник президента республіки хотів був зачитати акт капітуляції, але полковник виступив проти. «Не гаймо часу на формальності», – мовив він, і наготувався підписати папери, не читаючи їх. Тоді один з його офіцерів порушив сонну тишу шатра. «Полковнику», – сказав він, – «зробіть нам таку ласку, не підписуйтеся першим». Полковник Ауреліано Буендіа погодився. Після того, як документ обійшов круг столу, серед такої глибокої тиші, що за шкребанням пера об папір можна було розпізнати кожен підпис, перше місце все ще лишалося порожнє. Полковник Ауреліано Буендіа наготувався заповнити його. «Полковнику», – озвався тоді другий його офіцер, – «ви ще маєте можливість врятувати своє добре ім'я». Не змінившись на виду, полковник Ауреліано Буендіа підписав перший примірник акту. Ще не встиг він розписатися на останній копії, як біля входу до шатра з'явився офіцер повстанських військ, тримаючи за вуздечку вантаженого 2 скринями мула. Попри свою зовсім зелену молодість, він здавався сухою і стриманою людиною. Це був скарбничий повстанців округи Макондо. Щоб вчасно прибути на місце підписання перемир'я, він зробив важку 6-денну подорож, тягнучи за собою конаючого з голоду мула. З великою обережністю він зняв скрині зі спини мула, розчинив їх і виклав на стіл одну за другою 72 золоті цеглини. Це було ціле багатство, що про його існування всі якось забули. Серед загального безладу останнього року центральне командування розвалилося, революція переродилася в криваве суперництво ватажків, і годі було визначити, хто за що відповідає. Золото повстанців, відлите в блоки, вкриті потім глиною, лишилося поза контролем. Полковник Ауреліано Буендіа примусив відзначити 72 золоті цеглини в акті капітуляції і підписав його, не допускаючи обговорень. Виснажений юнак і далі стояв перед ним, дивлячись йому в вічі своїми світлими, кольору золотавого цукрового сиропу очима. «Ну що там іще?» – спитав полковник Ауреліано Буендіа. Молодий офіцер стиснув зуби. «Розписку», – відповів він. Полковник власноручно написав йому розписку. Потім випив склянку лимонаду, з'їв шматок бісквіту, запропоновані послушницями, і пішов до намету, приготованого на той випадок, якби він забажав перепочити. Там він скинув сорочку, сів на край розкладачки і о 3:15 пополудні вистрелив із пістолета в коло, яке його особистий лікар обкреслив йому на грудях йодом. В той самий час у Макондо
Урсула підняла кришку горщика з молоком на плиті, дивуючись, що це молоко довго не закипає, і побачила, що він повен хробаків. «Ауреліано вбили!» – вигукнула вона. Відтак, скоряючись звидці, виробленій самотністю, подивилася на подвір'я і побачила там Хосе Аркадіо Буендіа, сумного, промоклого під дощем і набагато старішого, ніж тоді, коли він помер. «Його вбито по-зрадницьки», – уточнила вона, і ніхто не потурбувався закрити йому очі. Вночі Урсула постерегла крізь сльози світляні оранжеві диски, що швидко перетинали небо, мов падучі зірки, і вирішила, що це знамення смерті. Вона все ще ридала під каштаном, припавши до колін свого чоловіка, коли принесли полковника Ауреліано Буендіа, загорнутого в зашкарублий від засохлої крові плащ. Його широко розплющені очі палали нестямною люттю. Він був у безпеці. Наскрізна рана виявилася такою чистою і прямою, що лікар без жодного зусилля засунув йому в груди і витяг через спину просочений йодом шнурок. «Це мій шедевр», – задоволено мовив лікар. «Тут єдине місце, де куля могла пройти, не зачепивши жодного життєвого центру». Полковник побачив себе в оточенні перейнятих співчуттям послушниць, які виспівували повні безнадії псалми за упокій його душі, і тоді пожалкував, що не вистрелив собі в рота, як був збирався зробити спочатку, щоб просто посміятися з передбачення Пілар Тернери. «Якби в мене зосталася бодай якась влада, – сказав він лікареві, – то я б розстріляв вас без слідства й суду. Не за те, що ви врятували мені життя, а за те, що зробили з мене посміховисько». Невдала смерть повернула полковникові Ауреліано Буендіа втрачений престиж. Ті самі люди, котрі вигадали легенду про те, що він продав перемогу за будинок зі стінами із золотої цегли, розцінили спробу самогубства як благородний вчинок і проголосили полковника мучеником. Згодом, коли він відмовився від ордена пошани, яким його відзначив президент республіки, навіть найзапекліші його вороги з лібералів з'явилися до нього з проханням відмовитися від умов перемир'я і розпочати нову війну. Будинок наповнився подарунками, присланими, щоб загладити колишні провини. Зворушений підтримкою, нехай запізнілою з боку товаришів по зброї, полковник Ауреліано Буендіа не відкидав можливості вдоволення їхнього прохання. І в один час, здавалося, так захопився ідеєю нової війни, аж полковник Грінельдо Маркес навіть подумав, чи ж той, бува, не чекає приводу, щоб оголосити її. Цей привід і справді з'явився, коли президент республіки відмовився встановити пенсії учасникам війни, лібералам і консерваторам, перш ніж справу кожного з них не розгляне спеціальна комісія і Конгрес не затвердить закон про асигнування. «Це сваволя!» – вергав громи полковник Ауреліано Буендіа. «Та ж вони постаріють і повмирають раніше, ніж одержать пенсію». Тоді він уперше залишив гойдалку, куплену для нього Урсулою на час одужання, і, ходячи туди й сюди по спальні, продиктував категоричне послання президентові республіки. В цій так ніколи й не опублікованій телеграмі він звинувачував президента в порушенні умов неірландського перемир'я і погрожував оголосити війну не на життя, а на смерть, якщо питання про пенсійні асигнування не буде вирішено протягом найближчих 2 тижнів. Його вимоги були такі справедливі, що дозволяли сподіватися на підтримку навіть тих учасників війни, які належали до партії консерваторів. Та замість відповіді уряд посилив військову варту біля будинку Буендіа, поставлену буцімто для охорони полковника, і заборонив провідувати його. Такі самі заходи було вжито про всяк випадок і до інших небезпечних для уряду командирів повстанців. Операцію провели так своєчасно, рішуче і успішно, що через 2 місяці після перемир'я, коли полковник Ауреліано Буендіа остаточно видужав, усі найвідданіші його помічники були або мертві, або у вигнанні, або на урядовій службі. Полковник Ауреліано Буендіа вийшов із спальні в грудні і з першого погляду зрозумів, що про нову війну годі й думати.
Із завзяттям уже ніби неможливим для своїх літ Урсула ще раз обновила весь будинок. «Тепер вони побачать, хто я така», – зауважила вона, коли їй сказали, що її син житиме. «Не буде жодного чепурнішого і гостиннішого будинку, ніж цей будинок божевільних». Вона веліла вимити і пофарбувати його, замінила меблі, упорядкувала сад, посадила нові квіти і порозчиняла всі двері та вікна, щоб сліпуче сяйво літа проникло аж у спальні. Потім повідомила всіх про закінчення численних, нашарованих одна на одну жалоб. Перша зняла стару чорну одіж і вбралась, як молода. В домі знову залунали веселі звуки піаноли. Зачувши їх, Амаранта згадала П'єтро Креспі, гарденію у вечірньому присмерку, запах лаванди, і в глибині її зів'ялого серця знову спалахнула злість, чиста, облагороджена часом. Якось увечері, прибираючи вітальню, Урсула попросила солдатів, що охороняли будинок, допомогти їй. Командир варти, молодий офіцер, дозволив зробити це. День по дню Урсула давала солдатам усе нові доручення. Вона стала запрошувати їх до столу, дарувала їм одежу і взуття, навчала читати і писати. Згодом, коли уряд зняв охорону, один солдат залишився жити в будинку і служив Урсулі ще багато років. А молодий командир охорони, доведений до божевілля зневагою Ремедіос Прекрасної, вмер від кохання під її вікном на світанні першого дня Нового року. Мене багато років. На смертному ложі Ауреліано II згадає той дощовий день, коли він зайшов до спальні, щоб подивитися на свого первістка. Хоча син виявився хирлявим, плаксивим і нічим не нагадував Буендіа, батько довго не задумувався, яке йому дати ім'я. «Він буде зватися Хосе Аркадіо», – сказав він. Фернанда дель Карпіо, гарна жінка, з якою Ауреліано II одружився за рік перед цим, погодилася з чоловіком. Урсула, навпаки, не могла приховати невиразного почуття тривоги. Уперте повторення тих самих імен за довгу історію родини дозволило дійти висновків, які видавалися їй остаточними. Тим часом, як усі Ауреліано були відлюдькуваті і мали гострий розум, усі Хосе Аркадіо відзначалися поривчастою заповзятливою вдачею і були тавровані знаком трагічної приреченості. Під цю класифікацію не підпадали тільки Хосе Аркадіо II і Ауреліано II. В дитинстві вони були такі подібні один до одного і такі непосидющі, що навіть Санта-Софія деля П'єдад не розрізняла їх. У день хрестин Амаранта надягла кожному на зап'ясток браслет з іменем і вбрала близнюків костюмчики різного кольору, на яких вишила їхні ініціали. Але коли хлопці почали ходити до школи, то взяли собі за звичку мінятися одягом, браслетами і навіть іменами. Учитель Мельчор Ескалона, навчений упізнавати Хосе Аркадіо II по заданій сорочці, втратив самовладання, виявивши, що у хлопчика в сорочці зеленого кольору браслет з іменем Ауреліано II, а другий хлопчик у сорочці білого кольору запевняє, що Ауреліано II – це він, дарма що на його браслеті написано Хосе Аркадіо II. Відтоді вже ніхто не міг із певненістю сказати, хто з них хто. Навіть коли вони виросли і життя зробило їх різними, Урсула знай питала себе, чи не помилилися вони, бува, самі якогось разу захопившися своєю заплутаною грою в перевдягання, і чи не переплуталися назавжди. Поки близнюки ще не досягли юних літ, вони були двома синхронними механізмами. Пробуджувалися завжди одночасно, в одну й ту саму хвилину відчували бажання піти помитися, хворіли на одні й ті самі хвороби і навіть бачили одні й ті самі сни. Вдома всі вважали, що хлопчики просто узгоджують свої дії, аби тільки поблазнювати. І ніхто не мав гадки про справжню причину. Аж до того дня, коли Санта-Софія деля П'єдад дала одному з них води з цитриною. І щойно він умочив губи, як другий сказав, що лимонад не солодкий. Санта-Софія деля П'єдад, яка справді забула покласти цукру в склянку, розповіла про це Урсулі. Усі вони такі, відказала та, нітрохи не здивувавшися. Божевільні зроду. Нарешті все вкрай заплуталося.
Той, що після витівок із перевдяганням залишився з іменем Ауреліано II, виріс здоровенний, як його дід, Хосе Аркадіо Буендіа. А той, що став зватися Хосе Аркадіо II, виріс худий, як полковник Ауреліано Буендіа. І єдине, що зосталося спільне у близнюків, це властивий усій родині самотній вигляд. Можливо, саме оця невідповідність зросту, імен та вдач і наштовхнула Урсулу на думку, що близнюки переплуталися ще в дитинстві. Основна різниця між ними виявилася якраз у розпал війни, коли Хосе Аркадіо II попросив у полковника Герінельдо Маркеса дозволу подивитися на розстріл. Незважаючи на заперечення Урсули, його бажання було вдоволено. Навпаки, Ауреліано II здригався від самої тільки думки побути присутнім на страті. Хлопець волів сидіти вдома. Коли йому сповнилося 12 років, він спитав Урсулу, що там таке в зачиненій кімнаті. «Папери й книжки Мелькіадеса», – відповіла вона, – «та ще оті чудернацькі нотатки, які він робив останні роки свого життя». Це пояснення, замість заспокоїти Ауреліано II, ще дужче розпалило його цікавість. Він так наполягав, так гаряче обіцяв нічого там не попсувати, що Урсула зрештою дала йому ключі. Ніхто ще не заходив до кімнати відтоді, як звідти винесли труп Мелькіадеса, а на дверях почепили замок. Його частини наче аж злилися в одне ціле від іржі. Та коли Ауреліано II порозчиняв вікна, світло влилося до кімнати так звично, ніби осявало її щодня. Ніде не було видно ані найменших слідів пилу чи павутиння. Все здавалося прибраним і чистим, ба навіть краще прибраним і куди чистішим, ніж у день похорону. Чорнильниця досі була повна чорнила, і ржа зовсім не зачепила блискучих металевих поверхонь, а в горні, де Хосе Аркадіо Буендіа кип'ятив ртуть, і далі горів вогонь. На полицях стояли книжки, обтягнуті зморщеною від часу, блідокоричневою, як засмагла людська шкіра, тканиною. І так само, цілі й неушкоджені, лежали манускрипти, дарма що кімната була замкнена уже чимало років. Повітря всередині здавалось навіть свіжішим, ніж у решті кімнат будинку. Все залишалося в тому самому цілковитому порядку і через кілька тижнів. Коли Урсула зайшла з відром води та щіткою, щоб вимити підлогу, то побачила, що їй тут нічого робити. Ауреліано II сидів, уп'явшись очима в якусь книжку. Хлопчик не знав її назви, бо вона не мала обкладинки. Але це не заважало йому тішитися зібраними в ній історіями. Про жінку, яка сідала за стіл і їла тільки рис, та ще й беручи кожну рисинку 2 золотими шпильками. Про рибалку, який позичив у сусіди грузило для сітки і потім вдав йому на віддяку рибину, а в її череві лежав величезний діамант. І про лампу, що виконувала будь-яке бажання, і про летючий килим. Вражений, він спитав Урсулу, чи все оте правда. І вона відповіла, що правда, що багато років тому цигани приносили до Макондо чарівні лампи і летючі мати. «Річ у тім, – зітхнула вона, – що світ помаленьку наближається до загибелі, і такі речі більше не трапляються». Дочитавши книжку, де багато історій не мали кінця через брак сторінок, Ауреліано II поставив собі за мету розшифрувати Мелькіадесові манускрипти. Але це виявилося неможливим. Літери були схожі на білизну, розвішану сушитися на дротині, і нагадували радше ноти, ніж звичайне письмо. Якогось спекотного полудня, старанно досліджуючи рукописи, Ауреліано II відчув, що він у кімнаті не сам. Біля сяючого вікна, склавши руки на колінах, сидів Мелькіадес. На вигляд йому було не більше 40 років. Він був у тому самому стародавньому жилеті і капелюсі з крисами, подібними до воронячих крил. По блідих вилицях, ніби розтоплений спекою жир, спливав піт. Достоту таким цигана бачили Ауреліано і Хосе Аркадіо, коли ще були дітьми. Ауреліано II відразу впізнав його. Цей спадковий спогад передавався від покоління до покоління і дістався йому від діда. «Здорові були», – сказав Ауреліано II. «Здоров був, юначе», – відповів Мелькіадес.
Відтоді протягом кількох років вони бачились майже щовечора. Мелкіадес розповідав хлопчикові про світ, намагався передати йому свою застарілу мудрість, але не захотів розтлумачити манускрипти. Ніхто не повинен знати, про що тут мовиться, доки манускриптам не сповниться 100 років, пояснив він. Ауреліано II навіки зберіг у таємниці ці зустрічі. Якось Урсула зайшла до кімнати, саме коли там був Мелкіадес, і наляканий Ауреліано II вирішив, що його відособлений світ зараз загине. Але Урсула не побачила цигана. «З ким це ти тут розмовляєш?» – спитала вона. «Ні з ким», – відповів Ауреліано II. «Такий був і твій прадід», – сказала Урсула. «Теж говорив сам до себе». А тим часом Хосе Аркадіо II здійснив свою мрію. Нарешті він побачив, як розстрілюють людину. До кінця свого життя буде він пам'ятати синюватий спалах 6 одночасних пострілів, розкотисту луну в горах, сумну усмішку і розгублений вигляд засудженого, який усе ще стояв, дарма що його сорочка була залита кров'ю, і всміхався далі, хоча його відв'язували від стовпа і клали у великий ящик, повний вапна. «Та ж він живий», – подумав Хосе Аркадіо II. «Вони поховають його живцем». Це справило на нього таке сильне враження, що відтоді він зненавидів усе військове і саму війну. І то не за страти, а за страшний звичай ховати розстріляних живцем. Ніхто не спостеріг, коли саме Хосе Аркадіо II став бити в дзвони на дзвіниці та допомагати падре Антонію Ісабелю, наступникові Буркотуна, правити месу і доглядати бойових півнів у дворі парафіяльного будинку. Полковник Герінельдо Маркес, довідавшись про це, вичитав Хосе Аркадіо II за те, що той займається справами, які в лібералів викликають лише відразу. «Бачте», – відповів Хосе Аркадіо II, – «мені здається, що з мене вийшов консерватор». І він вірив, що так йому й судилося. Обурений полковник Герінельдо Маркес розповів про це Урсулі. «Тим краще», – схвально зауважила вона. «От якби він став священником, може б тоді Господь нарешті війшов у наш дім». Невдовзі стало відомо, що падре Антоній Ісабель готує хлопця до першого причастя. Підголюючи півням шиї, падре навчав його катехізису. А коли удвох садовили на гнізда квочок, пояснював йому на простих прикладах, як воно вийшло, що Бог на другий день творіння постановив, щоб курчата вилуплювалися з яєць. І ще тоді в падре Антонію Ісабеля почали виявлятися перші ознаки старечого недоумства, через яке він по кількох роках сказав, що, видно, диявол, поставши проти Бога, здобув перемогу і посів трон небесний, нікому не відкриваючи, хто він насправді, щоб заманювати в свої тенета необережних. Під опікою такого сміливого наставника Хосе Аркадіо II за кілька місяців зробився не тільки знавцем теологічних хитрощів, скерованих на те, щоб збити диявола, а й фахівцем півнячих боїв. Амаранта пошила йому полотняний костюм із коміром і краваткою, купила пару білих черевиків і виписала золотом його ім'я на банті для свічки. За 2 ночі до першого причастя падре Антоніо Ісабель зачинився з ним у ризниці, щоб висповідати його за допомогою зводу гріхів. Список був такий довженний, що старий священник, звиклий лягати спати о 6 годині, заснув у своєму кріслі, перш ніж добувся до кінця. Цей допит розкрив очі Хосе Аркадіо II. Його не здивувало запитання падре, чи він не робив поганих справ із жінками, і він чесно відповів, що ні. Зате його спантеличило запитання, чи він не робив цього з тваринами. Хосе Аркадіо II причастився в першу п'ятницю травня, але його цікавість розпалилася вкрай. Тоді він вирішив спитати у Петроніо, недужого паламаря, який мешкав на дзвіниці і за чутками харчувався кажанами. Петроніо відповів йому: «Та є такі розпусті християни, що роблять це діло з ослицями».
Ця відповідь не вдовольнила цікавості Хосе Аркадіо II. Тож він якнайдокладніше розпитував Петроніо далі, аж тому врешті-решт урвався терпець. «Я сам ходжу по вівторках вночі», – зізнався він. «Якщо ти обіцяєш, то нікому не пробовкаєшся, то я візьму тебе з собою наступного вівторка». І справді, наступного вівторка Петроніо зійшов із дзвіниці, несучи в руках маленький ослінчик, що його призначення доти нікому не було відоме, і повів Хосе Аркадіо II до найближчої стайні. Хлопчик так уподобав ці нічні виправи, що минуло чимало часу, перш ніж його побачили в закладі Катаріно. До того ж він зробився запеклим півнярем. «Повіднось цих птахів в інше місце», – наказала йому Урсула, коли він уперше з'явився в будинку зі своїми добірними пернатими бійцями. «Надто багато горя зазнав наш дім від півнів, а ти ще несеш». Хосе Аркадіо II не став сперечатися і забрав своїх півнів, але й далі муштрував їх у будинку Пілар Тернери, своєї бабусі, а вона надала в його розпорядження все необхідне, аби тільки втримати хлопця біля себе. Незабаром, успішно вдаючись до хитрощів, яких його навчив падре Антоніо Ісабель, він почав заробляти на півнячих боях стільки грошей, що їх вистачало не тільки на поповнення його пташника, а й на вдоволення чоловічих потреб. У ту пору Урсула порівнювала Хосе Аркадіо II з його братом і неспроможна була збагнути, як це два близнюки, що здавалися ніби однією роздвоєною особою в дитинстві, врешті стали такими різними людьми. Але їй недовго довелося сушити над цим голову, бо трохи згодом і Ауреліано II теж почав виявляти схильність до байдикування та розпусти. Поки він сидів затворником у Мелькіадесовій кімнаті, то був такий самий відлюдькуватий, поринулий в свої думки юнак, як і полковник Ауреліано Буендіа замолоду. Та незадовго до Неєрландської угоди одна випадкова подія витягла його з усамітнення і звела віч-навіч із життям. Молода жінка, яка продавала квитки лотереї, де розігрувався акордеон, раптом привіталася з Ауреліано II, як із давнім знайомим. Ауреліано II не здивувався, бо його часто плутали з братом, але він не відкрив дівчині її помилки. Ні тоді, коли вона спробувала власкавити його серце сльозами, ані тоді, коли привела його до своєї кімнати. Вона дуже прив'язалася до нього після цієї першої зустрічі і почала навіть підтасовувати карти, щоб акордеона виграв він. Через 2 тижні Ауреліано II виявив, що дівчина спить навпереміну то з ним, то з його братом, маючи їх за одного чоловіка. Але замість з'ясувати стосунки, силкувався якомога довше приховати правду. До Мелькіадесової кімнати він більше не повернувся. Щодня по обіді сидів у дворі і на слух учився грати на акордеоні, попри бурчання Урсули, яка на той час через жалобу заборонила вдома музику, та й крім того зневажала акордеон як інструмент бродячих музикантів, спадкоємців Франциско людини. Однак Ауреліано II зрештою став акордеоністом, віртуозом, і залишався ним далі навіть після того, як завів собі жінку та дітей і став одним із найшановніших у Макондо. Майже 2 місяці поспіль він ділив жінку зі своїм братом, стежив за ним, розладжував його плани, а коли впевнювався, що Хосе Аркадіо II не навідає цієї ночі їхньої спільної коханки, вирушав до неї сам. Якось вранці він відчув, що захворів, а через 2 дні наскочив у купальні на брата, який стояв, притулившись обличчям до стіни, весь мокрий від поту, і заливався гіркими сльозами. І тоді все зрозумів. Брат признався, що його прогнала коханка, бо він заразив її, як вона це назвала, поганою хворобою. Розповів також, як намагається лікувати його Пілар Тернера. Ауреліано II почав нишком промиватися гарячою марганцівкою і вживати різні сечогонні засоби. І по 3 місяцях потаємних страждань вони обидва вилікувалися. Хосе Аркадіо II більше не пішов до тієї жінки. Ауреліано II виблагав у неї прощення і залишився з нею аж до смерти. Звали її Петра Котес.
Вона прибула до Макондо саме в розпал війни разом із випадковим чоловіком, що жив із прибутку від лотерей, і коли він помер, вела далі його справи. Це була дуже охайна молода мулатка з жовтими мигдалевими очима, що надавали її обличчю жорстокого, як у пантери, виразу, та зате вона мала щире серце і справжнє покликання до кохання. Коли Урсула дізналася про те, що Хосе Аркадіо II розводить бойових півнів, а Ауреліано II грає на акордеоні під час гамірних банкетів у своєї коханки, вона мало не збожеволіла від сорому. Ці два близнюки ніби зібрали в собі всі родинні вади, не успадкувавши жодної чесноти. Урсула вирішила, що ніхто більше в її роду не дістане імен Ауреліано і Хосе Аркадіо. Та коли у Ауреліано II народився первісток, вона не суперечила батьковій волі. «Я згодна», – сказала Урсула, – «але з однією умовою. Виховувати його я буду сама». Дарма, що їй вже виповнилося 100 років, і вона майже осліпла від катаракти. Урсула зберегла кипуче завзяття, цілісну вдачу і тверезий розум. Вона була певна того, що ніхто краще за неї не зможе виховати дитину так, щоб з неї вийшла доброчесна людина. Людина, яка відновить престиж родини і нічого не знатиме про війну, бойових півнів, поганих жінок і божевільні задуми. Ці 4 лиха, які, на думку Урсули, сприяли занепаду її роду. «Цей уже буде священником», – урочисто пообіцяла вона. «І якщо Господь продовжить мені життя, він стане папою». Всі розсміялися, зачувши її слова. Сміх лунав не тільки в спальні, а й в усьому будинку, де зібралися того дня галасливі друзяки Ауреліано II. Війна давно вже закинута на те горище пам'яті, де зберігаються погані спогади, на якусь коротку мить нагадала про себе лясканням корків від шампанського. «За здоров'я папи!» – гукнув Ауреліано II. Гості хором повторили тост. Потім господар будинку грав на акордеоні, вгору шугали ракети, а для людей, що зібралися біля будинку, було замовлено святкові барабани. На світанку, сп'янілі від шампанського, гості зарізали 6 телиць і відіслали юрбі на вулицю. І ніхто з родини не обурився. Відтоді, як Ауреліано II узяв на себе турботи по будинку, такі бенкети стали звичною справою, навіть коли для них не було такого поважного приводу, як народження папи. За кілька років, без жодних зусиль зі свого боку, завдяки лише чистому везінню, Ауреліано II став одним із найбагатших жителів долини. А все тому, що його худоба та домашня птиця відзначалися надзвичайною плодючістю. Кобили приносили йому трійні, кури неслися 2 на день, а свині так швидко набирали ваги, що ніхто не міг пояснити таку неймовірну плодючість інакше, як чаклунством. «Відкладай гроші», – сказала Урсула своєму легковажному правнукові. «Таке везіння не може тривати ціле життя». Та Ауреліано II не зважав на її слова. Що більше пляшок шампанського відкорковував він, частуючи своїх друзів, що нестримніше плодилася його худоба, то більше він упевнювався, що ця удача залежить не від його поведінки. Вся таємниця була в його коханці Петрі Котес, чия любов мала властивість збуджувати живу природу. Він був твердо переконаний, що саме в цьому джерело його багатства, тож намагався тримати Петру Котес неподалік від своїх стад. Одружившись і завівши дітей, Ауреліано II за згодою Фернанди і далі зустрічався з коханкою. Дужий і здоровенний, як і його діди, він, однак, відзначався життєлюбством і чарівною привабливістю, і в нього майже не залишалося часу стежити за худобою. Досить було йому взяти з собою до своїх розплідників Петру Котес, проїхатися з нею верхи своїми пасовиськами, і кожна позначена його тавром тварина ставала жертвою нездоланної епідемії розмноження. Як і все добре, що ставалося за Ауреліано II і Петрою Котес за їхнє довге життя, це запаморочливе багатство впало на них зненацька. Поки не скінчилася війна, Петра Котес жила на прибутки від своїх лотерей
І Ауреліано II часом влаштовував такі лотереї, щоб витрясти трохи грошей з Урсулиних скарбничок. Коханці були легковажною парою, не мали ніяких турбот, крім однієї, як найраніше вкластися в ліжко щовечора, навіть у заборонені церквою дні, і жирувати там аж до ранку. «Ця жінка тебе занапастить!» – кричала Урсула правнукові, бачачи, як він повертається додому, переставляючи ноги, мов той сновиде. «Вона тобі так заморочила голову, що ти скоро скрутишся від кольок і доведеться прикладати тобі до живота холодну жабу». Хосе Аркадіо II з великим запізненням дізнався про свого заступника і не розумів братової пристрасті. Він згадував Петру Котес як звичайну жінку, досить таки ледачу в ліжку і геть позбавлену потрібних для кохання якостей. Зостаючися глухим до Урсулиного лементу і до братових глузувань, Ауреліно II думав лише про те, як знайти таке діло, що дозволило б йому утримувати будинок для Петри, і колись однієї шаленої ночі вмерти з нею, на ній чи під нею. Коли полковник Ауреліано Буендіа знову відкрив свою майстерню, спокусившись нарешті мирними втіхами старості, Ауреліано II подумав собі, що виготовлення золотих рибок може стати прибутковою справою. Він просидів багато годин у задушливій кімнаті, спостерігаючи, як тверді пластини металу, що їх полковник обробляв з незбагненним терпінням у всьому зневіреної людини, поволі перетворювалися на золоті лусочки. Робота здалася йому такою важкою, а спогад про Петру Котес був такий невідчепний і владний, що через 3 тижні Ауреліано II зник із майстерні. Саме в цей час він приніс Петрі Котес кроликів, щоб вона розіграла їх у лотерею. Тваринки почали плодитися і рости неймовірно швидко. І Петра Котес ледве встигала продавати квитки. Спочатку Ауреліано II не помічав, що розмноження набуває загрозливого розмаху. Але якось вночі, коли ніхто в місті вже й слухати не хотів про кролячі лотереї, він пробудився від сильного шуму за стіною. «Не бійся», – сказала Петра Котес, – «то кролики». Але вони вже більше не змогли заснути, вимучені безперестанною метушнею за стіною. Вранці Ауреліано II відчинив двері і побачив, що весь двір забитий, мов вибрукований кроликами. В світлі вранішньої зорі їхня шерсть змінилася блакитною барвою. Петра Котес сміялась, як навіжена, і не змогла утриматися, щоб не пожартувати. «Це ті, що народилися сьогодні вночі», – сказала вона. «Який жах!» – вигукнув він. «А чому б тобі не спробувати цього з коровами?» Невдовзі Петра Котес, щоб звільнити двір, зміняла кроликів на корову, яка 2 місяці потому привела трійню. З цього все й почалося. В одну мить Ауреліано II став власником пасовиських гуртів і ледве встигав розширяти стайні та напхом напхані свинарники. Весь цей раптовий достаток здавався маренням, і Ауреліану II ставало смішно. Йому нічого не залишалося, як викидати різкі коники, щоб дати вихід своєму гуморові. «Плодіться, корови, життя бо коротке!» – кричав він. Урсула з острахом питала себе подумки, чи не вплутався, буває, її правнук у якісь темні оборудки, чи не зробився злодієм або ж крадієм худоби. І щоразу, коли бачила, як він відкорковує шампанське, просто задля втіхи полити собі голову піною, кричала на нього, звинувачуючи в марнотратстві. Вона цим так надокучила Ауреліану II, що якось, вернувшись додому на світанні в піднесеному настрої, він узяв скриню з грошима, слоїк із клейстером та щіточку і, наспівуючи на повен голос старі пісні Франциско Людини, обклеїв увесь будинок, усередині і зовні, від верху до низу, кредитками вартістю в 1 песо. Старовинна будівля, що її відколи привезено піанолу постійно фарбували в білий колір, набула вигляду ніби мечеті. Поки Урсула та інші родичі обурювались і кричали, а народ, заповнивши вулицю, щоб побути при такому уславленні марнотратства, виказував свою радість, Ауреліано II пообліплював геть усе, від фасаду до кухні, навіть купальню, і викинув решту кредиток у двір. «Тепер, – мов він на завершення, – я сподіваюся, що ніхто в цьому будинку не говоритиме мені більше про гроші». Так воно далі й було.
За Урсулиним наказом кредитки разом із прилиплими до них шматками глини повіддирали від стін і знову пофарбували будинок у білий колір. «О, Господи!» – молилася Урсула, – «зроби нас такими ж бідними, якими ми були, коли заснували це місто, щоб нам на тім світі не довелося розплачуватися за марнотратство». Але її молитви було розтлумачено небом зовсім в іншому розумінні. Один із робітників через необережність штовхнув велику в людський зріст гіпсову статую святого Йосифа, яку хтось приніс у будинок наприкінці війни. Статуя впала і розбилася на друзки. Виявилося, що вона була повнісінька золотих монет. Ніхто не міг пригадати, як цей святий опинився в будинку. «Його принесли 3 чоловіків», – нарешті пояснила Амаранта, «і попросили дозволу залишити у нас, поки вщухне дощ. Я їм сказала, поставте в куток, щоб ніхто не наткнувся. Вони його туди обережно поставили, і відтоді він там і стояв. Бо ніхто по нього так і не прийшов». Останнім часом Урсула запалювала перед статуєю свічки і била поклони, і гадки не маючи, що молиться не святому, а майже 200 кілограмам золота. Із запізненням, виявивши своє мимовільне поганство, Урсула засмутилася ще дужче. Потім зібрала з підлоги здоровенну купу монет, розсипала їх у 3 мішки і закопала в потаємному місці, сподіваючись, що рано або пізно 3 незнайомці прийдуть по них. Багато років по тому, у важкі часи своєї старости, Урсула мала звичай встрявати в розмови численних приїжджих, які заходили до них у будинок, і запитувати їх, чи то не вони, бува, залишили тут святого Йосифа з гіпсу, щоб постояв, поки вщухне дощ. Достаток, що так непокоїв Урсулу, був у той час звичайним явищем. Макондо купалося в казковому багатстві. Зроблені з глини та очерету хатини перших переселенців змінилися цегляними будівлями з дерев'яними віконцями від сонця і цементовими підлогами, які допомагали легше зносити задушливу полудневу спекоту. Про поселення, засноване колись Хосе Аркадіо Буендіа, нагадували тільки запелюжені мигдалеві дерева, яким випало вистояти перед найсуворішими випробуваннями. Та річка з прозорою водою, що її камені, схожі на доісторичні яйця, були роздроблені на скалки шаленими молотками каменярів, коли Хосе Аркадіо II задумав розчистити річище і відкрити по річці навігацію. То був божевільний задум, який можна було порівняти хіба що з фантазіями Хосе Аркадіо Буендіа, бо численні камені й пороги робили неможливим судноплавство від Макондо до моря. Але Хосе Аркадіо II у несподіваному для нього пориві нерозважності наполягав на своєму проекті. Доти він жодного разу не виказував надмірної уяви. Він навіть не зустрічався з жінками, якщо не брати до уваги нетривалої пригоди з Петрою Котес. Урсула завжди вважала його найжалюгіднішим паростком роду Буендіа, нездатним відзначитися навіть як півняр. Та якось полковник Ауреліано Буендіа розповів Хосе Аркадіо II про іспанський галеон, застряглий на мілині за 12 кілометрів від моря, що його щорнілий каркас полковник бачив на власні очі в роки війни. Ця історія, яку вже давно всі вважали вигадкою, стала для Хосе Аркадіо II откровенням. Він продав своїх півнів, найняв за ці гроші робітників, купив інструмент і взявся за нечувану справу. Заходився дробити каміння, копати канали, розчищати підводні мілини, ба навіть рівняти пороги. «Я вже це знаю на пам'ять», – кричала Урсула. «Схоже на те, що час рухається по колу, і ми знову повернулися до того, з чого почали». Коли річка, на думку Хосе Аркадіо II, зробилася судноплавною, він детально виклав братові свої задуми, і той дав йому гроші, необхідні для їх здійснення. Після цього Хосе Аркадіо II зник на довгий час. У Макондо вже стали подейкувати, мовляв, його проект купити судно – не що інше, як виверт,
щоб видурити гроші у брата і розтринькати їх. Аж враз поширилася чутка про якийсь дивний корабель, що наближається до міста. Жителі Макондо, котрі давно вже позабували про запаморочливі починання Хосе Аркадіо Буендіа, позбігалися до річки і, не вірячи своїм очам, дивилися, як до берега підходить перший і, як виявилось, останній корабель, що будь-коли пришвартовувався біля їхнього міста. Це був всього лише плід з бальсових колод, і його тягли за товсті линви 20 чоловік, що йшли берегом. На носі стояв Хосе Аркадіо II із сяючими від щастя очима і керував цим складним маневром. З ним прибув цілий гурт вродливих жіночок, які ховалися від пекучого сонця під яскравими парасольками. На їхні гарні плечі були накинуті шовкові шалі, обличчя вкривав шар рум'ян та білил, волосся прикрашали живі квіти, на руках поблискували золоті браслети, в роті вправлені в зуби діаманти. Бальсовий плід став єдиним плавучим засобом, що його Хосе Аркадіо II спромігся провести вгору проти течії аж до Макондо. Та й то всього один раз. Проте він так ніколи і не визнав, що його задум провалився, навпаки, проголосив своє діяння великою перемогою людської волі над силами природи. Хосе Аркадіо II відзвітувався перед братом в усіх витратах до останнього сентаву і невдовзі знову поринув з головою в буденні турботи про бойових півнів. Єдиним, що зосталося від цього невдалого починання, був подув нового життя, принесений у Макондо французькими жінками, чиє чудове мистецтво змінило традиційні методи кохання. А невсипуще дбання про громадське благо спонукали зрівняти з землею застарілий заклад Катаріно і перетворити глуху вуличку в щось на взірець галасливого ярмарку з японськими ліхтариками і журливою музикою органчиків. Саме ці жінки і ініціювали той кривавий карнавал, який на 3 дні втяг усе Макондо у вир безумства і дав Ауреліану II нагоду познайомитися з Фернандою дель Карпіо. Королевою карнавалу було проголошено Ремедіос Прекрасну. Урсула, яку бентежна краса правнучки кидала в дрож, не змогла перешкодити обранню. Доти вона пускала Ремедіос Прекрасну на вулицю тільки разом з Амарантою, коли треба було йти до меси, але й тоді примушувала дівчину закривати обличчя чорною мантиллю. Навіть найменш благочесні чоловіки, з числа тих, хто міг, перевдягнувшись священником, правити блюзнірські меси в закладі Катаріно, приходили до церкви, сподіваючись бодай на мить побачити обличчя Ремедіос Прекрасної, про чию казкову красу з захватом, ба майже зі священним жахом гула вся долина. Минуло чимало часу, перш ніж декому вдалося глянути на обличчя дівчини. І краще було б їм не діждати такої нагоди, бо відтоді більшість із них забула про спокійний сон. А той, завдяки кому здійснилося їхнє бажання, чужинець, кабальєро, сам назавжди згубив спокій, загруз у трясовині мерзоти і злиднів, і кілька років по тому його, заснулого на рейках, розкраяв на частини нічний поїзд. Від першої хвилини, тільки-но він з'явився в церкві в своєму зеленому вельветовому костюмі і гаптованому жилеті, всі зрозуміли, що він приїхав дуже здалеку, можливо, навіть з іншої країни, приваблений чарами Ремедіос Прекрасної. Він був такий гарний і стрункий, тримався з таким спокоєм і гідністю, що поряд із ним П'єтро Креспі здавався б просто недоноском, і багато жінок із заздрісними усмішками перешіптувалися, що це його треба було б закрити мантильєю. Він не знав нікого в Макондо. Приїжджав у досвіта в неділю, як принц із казки, верхи на коні зі срібними стременами й оксамитовим чапраком, і після меси покидав місто. Кабальєро був такий показний, що відколи його вперше побачили в церкві, всі вирішили. Між ним і Ремедіос Прекрасною розпочався безмовний і напружений двобій.
укладено таємну угоду, і це має завершитися не тільки коханням, але й смертю. Шостої неділі кабальєро з'явився з жовтою трояндою в руці. Він, як звичайно, слухав відправу стоячи, а коли вона скінчилася, заступив дорогу Ремедіос Прекрасній і підніс їй троянду. Дівчина квітку взяла дуже природним рухом, ніби й чекала цього дарунку. Відтак на мить трохи підняла мантилью і вдячно усміхнулася кабальєро. Ото й усе, що вона зробила. Але для нього, та й не тільки для нього, а й для всіх чоловіків, які дістали нещасливий привілей зберегти це в пам'яті, ця мить стала навіки незабутньою. Відтоді кабальєро почав приходити під вікно Ремедіос Прекрасної, ведучи з собою цілий оркестр, який іноді грав аж до ранку. Ауреліано II, єдиний, хто перейнявся до кабальєро щирим співчуттям, намагався похитнути його наполегливість. «Не марнуйте часу», – якось порадив він йому вночі. «Жінки в цьому домі впертіші за ослиць». Він запропонував незнайомцеві свою дружбу, запросив викупатися в шампанському, намагався пояснити, що представниці жіночої статі роду Буендіа мають крем'яне серце. Але так і не спромігся здолати його затятість. Полковник Ауреліано Буендіа, у якого від нічних концертів увірвався терпець, пригрозив кабальєро, що вилікує його від туги пістолетом. Але ніщо не могло примусити закоханого припинити залицяння, аж поки він сам не упав у глибокий розпач. І тоді з гарного, елегантного молодика він перетворився на жалюгідного обірванця. Ходили чутки, що кабальєро відмовився від влади і багатства на своїй далекій батьківщині. Хоча насправді ніхто так ніколи й не довідався, звідки він родом. Юнак зробився п'яницею, забіякою, і тепер завжди зустрічав світанок, валяючись буквально у власних виверженнях у закладі Катаріно. Найсумнішим у його трагедії було те, що Ремедіос Прекрасна була байдужа до нього навіть у той час, коли він з'явився в церкві виряджений як принц. Вона взяла в кабальєро жовту троянду без жодного кокетства, просто потішена цим небуденним вчинком, і трохи підняла мантилью, аби краще роздивитися його обличчя, а зовсім не для того, щоб показати йому своє. Правду кажучи, Ремедіос Прекрасна була істота не від світу цього. Вона вже стала дівчиною, а Санта Софія де ля П'єдад все ще мила і одягала її, і навіть коли Ремедіос Прекрасна почала робити це сама, все ще доводилося пильнувати, щоб вона не малювала на стінах звірят паличкою, вимазаною власною какою. Вона дожила до 20 років, так і не навчившися ні читати, ні писати, ані послуговуватися столовими приборами, і ходила по будинку гола. Її природа опиралась будь-якій умовності. Коли молодий офіцер, начальник охорони, освідчився їй у коханні, вона відкинула його просто тому, що була здивована такою легкодумністю. «Ну й дурень», – сказала вона Амаранті. «Каже, що вмирає через мене. Хіба я заворот кишок або що?» Коли ж офіцера справді знайшли мертвого під її вікном, Ремедіос Прекрасна підтвердила своє перше враження. «А що я казала?» – зауважила вона. «Справжнісінький дурень». Здавалося, ніби якась надзвичайна проникливість дозволяла їй бачити саму суть речей, відкидати все поверхове. Так, принаймні, гадав полковник Ауреліано Буендіа, для котрого Ремедіос Прекрасна не була розумово відстала, як усі вважали, а зовсім навпаки. «Дивишся на неї, і ніби не було 20 років війни», – полюбляв казати він. Урсула також дякувала Богові, що він нагородив їхню родину створінням такої виняткової чистоти. Але водночас краса правнучки бентежила її, здавалася її сумнівною вартістю, радше вадою, аніж цінним даром, диявольськими тенетами, розставленими посеред невинності.
Тимто Урсула і хотіла віддалити Ремедіос Прекрасну від людей, уберегти від усіх земних спокус, не відаючи того, що Ремедіос Прекрасна уже в череві матері була надійно захищена від будь-якої зарази. Урсула не могла допустити, щоб її правнучку обрали королевою краси на бісівському шабаші, названому карнавалом. Але Ауреліано II, який загорівся бажанням перевдягтися тигром, умовив падре Антоніо Ісабеля прийти в будинок і розтлумачити Урсулі, що карнавал – не поганське свято, як вона вважає, а народний звичай, освячений католицькою церквою. Нарешті, переконана священником, вона, хоч і згнітивши серце, дала згоду на коронацію. Звістка про те, що Ремедіос Буендія буде королевою свята, за кілька годин облетіла всю долину, аж до найвіддаленіших місць, куди ще не долинула слава про надзвичайну красу дівчини, і викликала занепокоєння тих, для кого прізвище Буендія все ще залишалося символом бунту. Але їхня тривога не мала жодних підстав. Якщо когось у той час і можна було назвати сумирним, так це постарілого і зневіреного полковника Ауреліано Буендія, який потроху втрачав будь-який зв'язок із життям країни. Він сидів, зачинившись у своїй майстерні, і єдиним способом спілкування з довколишнім світом була для нього торгівля золотими рибками. Один із тих солдатів, які охороняли його в перші дні миру, продавав їх по містах і селах країни, звідки повертався навантажений золотими монетами та новинами. Він розповідав, що уряд консерваторів за підтримки лібералів збирається переробити календар так, щоб кожен президент перебував при владі 100 років. Що нарешті підписано конкордат зі Святим Престолом, із Рима приїжджав кардинал, у якого корона була всіяна діамантами, а трон зі щирого злота. Що міністри-ліберали сфотографувалися, стоячи перед кардиналом навколішках і цілуючи його перстень. Що примадонну іспанської трупи, що гастролювала в столиці, було викрадено з її акторської убиральні невідомими у масках, і наступного дня вранці, в неділю, вона танцювала гола в літньому палаці президента республіки. «Не говори мені про політику», – відказував йому полковник. «Наше діло – продавати рибки». Коли чутка про те, що полковник не хоче нічого знати про становище в країні, бо багатіє зі своєї майстерні, дійшла до Урсули, вона засміялася. Її напрочуд практичний розум не міг збагнути, який зиск має полковник зі своєї комерції, міняючи рибок на золоті монети, а потім обертаючи ці монети на рибок, і так без кінця, і що більше продає, то більше повинен працювати, щоб підтримувати це безнадійно зачароване коло. Як по правді, полковника Ауреліано Буендія цікавила не торгівля, а робота. Йому доводилося так зосереджуватися, вставляючи в оправу лусочки, укріплюючи дрібненькі рубіни очі, шліфуючи зябра та приробляючи хвости, що не лишалося жодної вільної хвилинки для спогадів про розчарування від війни. Точність і тонкощі ювелірного мистецтва вимагали такої зосередженої уваги, що за короткий час полковник Ауреліано Буендія постарів дужче, ніж за всі роки війни. Від постійного сидіння в нього зігнулася спина, від тонкої роботи зіпсувався зір, але зате він здобув душевний супокій. Останній раз полковник займався питанням, що стосувалося війни, коли група ветеранів, яка складалася з лібералів і консерваторів, попросила допомогти їм домогтися обіцяних урядом довічних пенсій. Справа з їхнім затвердженням так і не зрушила з місця. «Забудьте про це», – сказав їм полковник Ауреліано Буендія. «Ось бачите, я відмовився від пенсії, щоб не мучитися аж до смерти, дожидаючи її». Спочатку його навідував вечорами полковник Герінельдо Маркес. Вони сідали вдвох на вулиці біля дверей будинку і згадували минуле. Але Амаранті було не сила зносити спогади, що пробуджували в ній, коли вона бачила цього стомленого чоловіка, чия дедалі більша лисина вже підштовхувала його до безодні передчасної старости,
І Амаранта діймала полковника Герінельдо Маркеса несправедливою зневагою доти, доки він почав приходити тільки у виняткових випадках, а потім і зовсім перестав. Його розбив параліч. Відлюдькуватий, мовчазний, далекий від нових віянь життя, якими повнився дім, полковник Ауреліано Буендіа потроху зрозумів, що таємниця спокійної старости – це не що інше, як укладення чесної угоди з самотністю. Він ставав о 5-й годині ранку після неглибокого сну, випивав на кухні свою вічну чашку чорної кави без цукру і замикався в майстерні. А о 4-й годині дня проходив галереєю, тягнучи за собою табуретку, не звертаючи ніякої уваги ні на палахкі кущі троянд, ні на розлите довкола сяйво сонця на вечірньому прузі, ні на зрозумілий вигляд Амаранти, чия повсякденна журба явно шуміла у надвечірній тиші, мов кипляча вода в казані. І сидів на вулиці доти, доки дозволяли москіти. Одного разу хтось із перехожих насмілився порушити його самотність. «Що поробляєте, полковнику?» «Та, як бачите, сиджу», – відказав він. «Чекаю на свій похорон». Отже, занепокоєння, викликане в деяких колах тим, що в зв'язку з коронуванням Ремедіос Прекрасної ім'я полковника Ауреліано Буендіа знову з'явилося у всіх на вустах, не мало реальної підстави. Проте багато хто був іншої думки. Не відаючи про близьку трагедію, жителі Макондо радісними юрбами ринули на міську площу. Карнавал досяг уже своєї найвищої точки безуму. І Ауреліано II, який нарешті здійснив свою мрію перевдягтися тигром, ходив щасливий серед неосяжного натовпу, охрипнувши від безперестанного рикання. Аж ураз на дорозі з долини показався великий гурт ряджених. Вони несли на позолочених ношах жінку, чарівнішу за яку годі було собі й уявити. На якусь хвилю мирні жителі Макондо поскидали маски, щоб якнайкраще роздивитися сліпуче створіння в смарагдовій короні і горностаєвій мантії, яке здавалося наділеним справжньою монаршою владою, а не отією мішурною, що створюється з блискіток і пап'є-маше. Знайшлося чимало проникливих людей, які запідозрили підступ. Але Ауреліано II відразу поклав край замішанню. Він проголосив прибулих почесними гостями і з Соломоновою мудрістю всадовив Ремедіос Прекрасну та королеву самозванку на один п'єдестал. Аж до півночі захожі, перевдягнуті бедуїнами, брали участь у загальних веселощах і навіть зробили свій внесок у свято, чудову піротехніку і віртуозну акробатику, що викликали у всіх спогади про давно забуте мистецтво циган. Та невдовзі в розпалі веселощів хитку рівновагу було порушено. «Хай живе ліберальна партія!» – вигукнув хтось. «Хай живе полковник Ауреліано Буендіа!» Спалахи пострілів затьмарили блиск феєрверків. Крики жаху заглушили музику. Радощі змінилися панікою. Ще багато років по тому люди подейкували, що почет королеви-самозванки був насправді ескадроном регулярних військ, і під пишними бурнусами бедуїнів були сховані карабіни. Уряд надзвичайним декретом відкинув це звинувачення, пообіцявши провести суворе розслідування кривавої події. Та правду так і не було з'ясовано. І остаточно перемогла версія про те, що почет королеви, без найменшого на це приводу, за знаком свого командира, розгорнувся в бойовий порядок і безжально відкрив вогонь по натовпу. Коли спокій було відновлено, в місті не виявилося жодного з удаваних бедуїнів, а на площі зосталися лежати хто вбитий, хто поранений, 5 паяців, 4 коломбіни, 16 козирних королів, 1 чорт, 3 музиканти, 2 пери Франції і 3 японські імператриці.
Серед безладу і загальної паніки Хосе Аркадіо II вдалося сховати в безпечному місці Ремедіос, а Ауреліано II приніс додому на руках королеву-самозванку в подертій сукні і забрудненій кров'ю горностаєвій мантії. Вона звалася Фернандою дель Карпіо. Її вибрали як найгарнішу з 5000 найпрекрасніших жінок країни і привезли до Макондо, пообіцявши проголосити королевою Мадагаскару. Урсула доглядала її, мов рідну дочку. Замість осудити дівчину, місто перейнялося співчуттям до її простодушності. Через півроку після цієї бойні, коли поодужували поранені і пов'янули останні квіти на братській могилі забитих, Ауреліано II вирушив по Фернанду дель Карпіо до далекого міста, де вона жила зі своїм батьком. Привіз її до Макондо і справив бучне весілля, яке тривало аж 20 днів. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.